Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Розділ 34. Євгеній знав Страхоцького ще з часів, як цей був неперемінним вотантом, але знаючи, що у пана судді пам'ять коротка, представився йому і заявив, що заступає справу Ілька Марусяка. «А, пан меценас», – засуєтився суддя. Прошу, ось ваше місце, а як же, Ілька Марусяка. Будемо його судити нині. Добре. Євгеній представився заступникові прокуратора і зайняв своє місце. Суддя тим часом приступив до вікна і почав своїм звичаєм писати пальцем по спітнілій шибі. Та ось увійшов практикант, що поводився тут зовсім як господар дому. Він уклонився Євгенію, наблизився до нього і спитав: «Пан меценас заступають Ілька Марусяка?» «Так. Будемо старатися, щоб якнайшвидше прийшов на чергу. Прошу пана совітника». Пан Страхоцький, почувши цей голос, покинув свою каліграфію і подроботів на своє місце. «Ага, зачинаємо», – пищав він, сідаючи. «Возний, закличте, хто там перший?» «Ага, Дмитро Бабій і Олекса Чапля», – мовив практикант. Возний отворив двері зали і крикнув до сіней: «Дмитро Бабій і Олекса Чапля». В сінях залопотіли важкі чоботи, і по хвилі війшли два селянини в латаних кожухах, поклонились низько і станули при дверях. При їх виді лице судді Страхоцького, з добродушно заляканого, зробилось якимсь тупо жорстоким. «Ближче сюди», – запищав він. Селяни зробили 2 кроки і знов зупинилися. «Ближче сюди», – знов запищав суддя і почервонів на лиці. Селяни знов рушили несміло наперед, аж Возний узяв їх за плечі і, попихаючи, поставив перед судейським столом. «Чого вам треба?» – запищав до них Страхоцький. Селяни поклонилися. «Та прошу ласки найяснішого трибуналу – нічого». «Як то нічого? Адже маєте нині термін?» «Так». «За образу честі?» – докинув практикант. «Ага, за образу честі», – мовив суддя. «Та то прошу найяснішого трибуналу, яка то образа була. Він мене назвав злодієм, я його назвав злодієм. Ну, то вирівнялося. Він мені, вибачайте, матір споплюжив. Я йому споплюжив матір. Ну, то жадній кривди нема». «А за що ж ти його заскаржив?» «Та бо, прошу пана, він мене назвав соціалістом, а я того не міг стерпіти». «То така тяжка образа?» «А так, скавзував мене на ціле село». «А що ж то значить?» «Та то ніби, що я десь церков обікрав». «Та не брешіть, бокуме», – перервав йому другий селянин. «То лиш вам так наговорили, то зовсім так не значить». «А що ж то значить?» – запитав суддя. «Та то, прошу пана, значить, як хто Великий піст скором не їсть». Прокуратор, Євгеній і практикант засміялися. Суддя Страхоцький дуже не любив сміху. Йому все здавалося, що то з нього сміються. Тож, зирнувши гнівно на присутніх, піднесеним голосом запищав до селян: «І ви, драби, задля такої дурниці смієте трудити суд? Та ми вже перепросилися, прошу пана суддії». «Перепросилися? Коли?» «А от тепер, у сінях». «Тепер? А не могли ви перепроситися вчора і не тратити дня на термін? Ну, коли вже тут прийшли, то мушу вам дати пам'ятку. Просидите оба по добі в арешті, щоб знали на другий раз, як докучати судові». Євгеній аж ахнув при таким несподіванім обороті справи. Тим більше, що речення судді не було ніяким вироком, бо ж справа була залагоджена перед судом. Практикант і прокуратор звернулися і всміхнулись. Практикант так само всміхнувся і до Євгенія. Видно було, що вони привикли до таких концептів пана судді. «Возний», – крикнув пан Страхоцький, – «поклич ординанса, нехай візьме оцих 2 і заведе до арешту». Селяни стояли, як остовпілі, далі почали проситися. «Возний, виведіть їх», – мовив практикант і значуче моргнув Возному. Цей приступив до селян, шепнув їм щось, і вони зараз успокоїлись і пішли. Розуміється, не до арешту, а на вулицю. Викликано другу справу. 2 жидів-конкурентів. Рум'янець гніву відразу уступив з лиця судді.
Жидівські справи були, звичайно, замотані, і він полишав ведення розправи прокураторові і практикантові, що любили розмовляти з жидами жаргоном, для нього майже зовсім незрозумілим. Бідний суддя нудився, і нараз, коли практикант випитував жидів про справу, Страхоцький з плачливим видом обернувся до нього. «Пане, але ж я не урядую». Практикант перервав індагацію і глянув на суддю. «Дайте ж мені хоч який акт, який папір, щоб я знав, що урядую». Практикант схопився з місця, вийняв із шафи перший ліпший плік актів і тицнув його підніс судді, що зараз углибився в читання якихось зовсім незрозумілих для нього зізнань, рекурсів і реплік, і був зовсім заспокоєний. Проходячи попри Євгенія, практикант сказав йому півголосом: «Коли маєш ще залагодити якісь справи, то може йти, бо перед Ільком Марусяком на порядку ще 10 інших справ, а в тім числі 3 жидівські, а все потриває, в усякім разі, зо 2 години». Євгеній пригадав собі, що справді має поробити деякі виписки в регістратурі, і вийшов, наказавши Марусякові, щоб пильнував черги і не відходив нікуди. Через 1,5 години, поробивши виписки і поснідавши в поблизькім заїзді, він вернув. Марусяк сидів на коридорі під стіною. «Ну що?» – запитав його Євгеній. «Ще вас не кликали?» «Ні, ще там якісь жиди шваркочуть». Марусяків противник, високий, сивобородий жид, ходив по коридорі і з-під лоба позирав то на Марусяка, то на адвоката. Присутність адвоката, видимо, непокоїла його. «От Юда!» – гнівно шептав Марусяк до Євгенія, затискаючи кулаки. «Глядіть, як нас пасе очима. З'їв би, якби міг. Адже підплатив суддію, щоб мене конче засудив, щоб я не міг бути вибраний до Ради громадської». «Як то підплатив? Хіба суддя бере?» «Не суддія, а суддіїха, адже його рух я ще вчора голосила». «Ну-ну, піде Марусяк завтра на термін, а верне за місяць. Скажіть йому, щоб набрав досить футрашу, бо буде годувати не тільки себе, але й арештанські воші. А в Раді громадській тоді буде, як на моїй долоні волосся виросте». Марусяк ще щось хотів говорити, коли жид підійшов до Євгенія і, торкнувши його за плече, мовив, підіймаючи ярмурку на голові: «Прошу вас, пане, на одне слово». «Чого вам треба?» – запитав його Євгеній. «Я би хотів просити, я би мав пану щось сказати». «Говоріть, але я би хотів у 4 очі». «Говоріть і в 6, я з вами ніяких секретів не маю». «То пан адвокат? І пан хочуть боронити оцего?» «Так. А пан знає, що то за чоловік?» «Знаю». «Так», – протягнув жид. «Ну-ну». І він відвернувся, силкуючися надати своєму лицю згірний і байдужий вигляд. Євгеній знав цей жидівський маневр. І він знав, що жид не має нічого особливого сказати йому. Але рад би своїм секретним говоренням з адвокатом наполохати селянина, посіяти в його душі недовір'я до адвоката, а це в усякім разі можна буде потім використати. Цього, власне, не хотілося Євгенію, і для того він ніколи не піддавався на такі маневри. Та ось нарешті викликано справу Лейби Хамайдеса проти Ілька Марусяка. Євгеній, а за ним обі сторони війшли до зали. В ній було вже душно, чути було запах цибулі, хлопських кожуків і людського поту. Страхоцький сидів на своїм кріслі блідий, змучений і майже сонний. Прокуратор сидів також задуманий. У нього була молода і гарна жінка, яку він дуже любив, але не менше підозрівав, що ошукує його з капітаном від уланів. Була, власне, 11-та. Пора, коли його міля одягається, і коли, говорено йому, капітан заходив до неї кілька разів. Прокуратор кляв у душі оцей проклятий уряд і всі ці справи, що заставляють його сидіти тут і не дозволяють хоч на хвилину скочити додому, поглянути, що там робиться. І ще той дідчий адвокат. Якби не він, можна було б спокійно тепер зробити перерву хоч на півгодини, а так Страхоцький уперся конче перевести ще всю розправу і позбутися Євгенія, і аж тоді зробити перерву. А тоді для нього бігання додому
може бути зовсім безпредметове. Тільки один практикант держався бадьоро і свобідно, і був, бачилось, душею сеї зали. Він випитав обі сторони щодо родоводу і, ткнувши Страхоцькому якийсь папір у руки, взявся за перо, щоб протоколувати розправу. Ну ти, Ілько, як там тебе? Марусяк, признаєш себе винним? Запитав суддя. Ні, відповів Ілько. Ні? Як то ні? Адже ж ти бив Лейбу. Та бив. А знаєш, що бити не вільно? Та знаю. І як же ти смів його бити? Бо мусив? Як то мусив? Бо він би був мене набив. Був би тебе набив? А як ти знаєш, що був би тебе набив? Бо кинувся на мене з колом. То найби був бив, а ти б його був заскаржив. Ні, дякую, красненько. Волить він мене скаржити. Ну, то тепер будеш сидіти за бійку. Пане Лейбо, правда то, що ви хотіли його бити? Неправда, прошу високого трибуналу, мовив Лейба, піднімаючи ярмурку на голові. Відки він знає, що я хотів? А видиш, мовив Страхоцький до Ілька. Лейба каже, що то неправда. То він перший кинувся на вас. Обернувся він знов до Лейби. І він перший ударив мене. А ви його вдарили? Ні, ані разу. То ще не все, прошу високого трибуналу. І він обікрав мене. Брешеш, жиде, крикнув Ілько. Я маю свідки. І він обікрав мене. А коли я упімнувся за своє, він ще й набив мене. Я 3 неділі лежав хворий. Ти міг лежати й 3 роки, бо й так нічого не робиш, тільки коров сеш із людей, буркнув Ілько. Мовчи, хлопе, завищав суддя. Ах ти поганине. Чи бач його, обікрав, ще й набив, і ще й лається перед судом. Кличте свідків. Перепрошаю пана совітника, відізвався Євгеній. Я хотів би запитати дещо у пана Лейби Хамайдеса. А, прошу, поквапився суддя. Пане Лейбо, мовив Євгеній, обертаючись до Лейби. Ви ще досі не сказали нам, де то була та бійка. Де була? Де була, то була, а бити не вільно. Ну, все вже побачимо, а я просив би відповісти мені на моє питання. Що я буду пану відповідати? Буркнув жид і відвернувся лицем до судді. Прошу занотувати в протоколі, що пан Лейба не хоче відповідати на моє питання. Ну, то, може, ви, Ільку, скажете нам, де це було? У моїй хаті. А що ж робив пан Лейба в вашій хаті? Видумав собі якусь крадіж і прийшов робити ревізію. Ну, то, певно, прийшов з війтом? Ні. З присяжним? Ні. З польовим? Або з ким-небудь із громади? Ні. Як то, сам? Ні, не сам. Узяв собі до помочі 2 жидів і ще 3 піяків, таких, що у нього днюють і ночують. Влетіли нападом до моєї хати, перестрашили жінку і дітей, а коли я запитав їх, яким правом нападають на мене, Лейба казав мене в'язати, а потому кинувся на мене з буком. Ну, я мусив боронитися. Правда це, пане Лейбо? Запитав Євгеній. Неправда? Ага. Перед цим маємо відповідь. Нехай свідки скажуть, мовив Ілько. Прошу високого трибуналу, я противлюся його свідкам. Але ж це ваші власні свідки, ті, яких ви привели, мовив протоколянт. Жид не знав, що на це сказати. Покликали першого свідка, Лейбового зятя Гершка. Скажіть нам, Гершку, що ви знаєте про цю справу? Запитав суддя. Я те знаю про цю справу, забалакав Гершко швидко, мов говорив вивчене на пам'ять. Що оцей Ілько вкрав у моєго тестя вночі? Перепрошаю пана совітника, перервав його бесіду Євгеній. Я би просив заприсягти всього свідка. Що, заприсягти? Скинув Гершко і зирнув на адвоката ненависним оком. Ага, заприсягти, похопився суддя і нараз зупинився. Але бо... А пан прокуратор мають який внесок? Згоджуюся з внеском пана оборонця. Ну, Гершку, будеш присягати? Обернувся суддя до свідка. Я? Присягати на таку дурницю? То не дурниця. Ви зачали говорити про крадіж, замітив Євгеній. Про крадіж? Що то за крадіж?
Ділетка кукурудзи хіба то крадіж? Смагався жид. Принесіть тору, мовив суддя до возного. Жид поблід, затремтів. Прошу високого трибуналу, я не буду присягати. А мусиш, лайдаку? Озвірився на нього суддя. Я не можу. Я не знаю цієї справи докладно. Я нічого не бачив. Я бачив, але не все. Я Лейбін свояк. Я зрікаюся свідоцтва. Прошу записати заяву свідка до протоколу, спокійно мовив Євгеній. Гершка пустили. Він сів на боці і почав хусткою обтирати піт із чола. Був увесь мокрий, мов із лазні вихопився. Все тіло на нім дрожало. Другий жид таки мусив присягати, але був так змішаний, що з його зігнань ніхто не міг бути мудрий. Про крадіж він чув від Лейби, бійку бачив, все було в Ільковій хаті, але чого він там зайшов і як прийшло до бійки, цього він не міг собі пригадати. Покликано хлопів. Ті присягали байдужно, але з їх зігнань стверджено зовсім не те, чого хотілося Лейбі. Виходило, що про крадіж кукурудзи Лейба почав говорити аж того дня, коли щинилась пригода. Що того дня мали бути вибори до Ради громадської, що Лейба перед тим радився з деким із громадян, якби не допустити Ілька до ради, і ухвалено кинути на Ілька підозріння за крадіж, наробити йому сорому ревізією в його хаті і так занеславити його в громаді. Лейба казав Війтові йти на ревізію, але Війт не хотів, то Лейба пішов сам, і так щинилася бійка. Чи у вас, Лейба, така велика власть у селі, що може розказувати Війтові? Запитав Євгеній. Ой так, у нас, що Лейба скаже в селі, то мусить бути. Переслухи скінчилися. Встав прокуратор. Справа про крадіж досі не вияснена, і що до неї ведеться слідство. У всякім разі, на оскарженім тяжить підозріння. А справа побиття Лейби очевидна, оскаржений сам признався. Всі зізнання свідків у тім факті нічого не можуть змінити, бо про конечну оборону тут не може бути мови. От тим-то я піддержую оскарження і прошу засудити оскарженого. Євгеній почав вияснювати справу, але бачив, що суддя немов дрімає і майже не слухає його промови. Він говорив коротко, зводячи докупи зізнання свідків і виказуючи нестійність обвинувачення. Суддя, очевидно, почав нетерпеливитись. Протоколянт пильно писав щось на карточці. Розправа скінчена. Слухайте вироку, пискнув суддя. Всі повставали. В імені його величества цісаря, зачав він, дивлячись на вікно, та потім нараз глипнув на Ілька, і його хопила за серце злість на цього мужика, що так багато часу мусив з ним згаяти, і він, хапаючися жменею за живіт і корчачись, пищав далі. Ти, злодію, розбишако, суд признає тебе винуватим і засуджує на 4 тижні арешту. Він зупинився, щоб перевести дух. В тій хвилі протоколянт сунув йому в руки записку на картці паперу. Суддя перебіг її очима, і на його лиці виступив плачливий вираз. Але пан прокуратор піддержує оскарження, мовив він майже крізь сльози, мов дитина, невинно висічена, нахиляючись до протоколянта. Сей устав і щось живо почав толкувати йому. На лиці судді, мов на лиці дитини, намалювалися за чергою зачудування, перестрах і тупа резигнація. Протоколянт сів на своє місце, а суддя взяв картку до рук і почав читати. Однак з огляду, що крадіж не доказано, і що бійка була наслідком безправного нападу Лейби на дім Ілька, і в тім разі зовсім оправданим супротивленням, то суд увільнює оскарженого Ілька Марусяка від вини і кари. Ай-вай! Ой, горе з єврейської! Зойкнув Лейба. Прокуратор поклонився і сів, переглядаючи дальшу справу. Євгеній і Марусяк, поклонившися судові, вийшли з зали. Я знав, що так буде, радісно мовив Марусяк, перериваючи важкі Євгенієві думки при виході з цього захисту справедливості. Ви знали? А то відки? О, пан практикант, у нас добрий панич. І недорогий. Тут давніше пан ад'юнкт був. О, то до того, з чим будь не можна було показатися. Розділ 35. Відбувши ще 2 терміни,
І залагодивши все, що мав залагодити в Гумниськах, та пообідавши в жодіськім заїзді, Євгеній таки того самого дня рушив з поворотом, але іншою дорогою на Буркотин. Хоча ця дорога була дальша, та проте Євгеній не хотів ночувати в Гумниськах, надіючись таки бути коло півночі дома. Загорнувшися добре в подорожну бунду, він велів Беркові поганяти коней і, опершися плечима о зад каретки, віддався своїм невеселим думкам. Він був загалом невисокої думки про наше судівництво, але те, що бачив у Гумниськах, могло б бути менше загартовану душу довести до розпуки. Той мертвий шаблон та ремісницька буденність вимірювання справедливості, повна зневага до провідних ідей законодавства і панування мертвої букви, та ще в сполученні з повною безцеремонністю людей, утопілих або й зовсім хворих духом, тут доведені були до справжньої карикатури на всяке судівництво. До якої байдужності на закон і на людську кривду треба було дійти, щоб не тільки видавати подібні вироки, як їх видає Страхоцький, але толерувати їх. Ну, та Страхоцький напівідіот, йому не диво. Але що ж ті, що, знаючи його, вислали його сюди на вислугу? Навіть хоч би прокуратор і практикант паралізували його ідіотичні присуди, то й тоді ще його спосіб ведення розправ мусить підкопувати повагу того найвищого царського атрибуту, тої порфіри, вложеної на блазня. Та чи паралізують же вони все? Практикант, як бачимо, бере. Страхоцький хоч ідіот, а також свою користь нюхом чує. А прокуратор, молодий чоловік, обтяжений сім'єю, дбає про аванс і, певно, не схоче для якоїсь там хлопської кривди заводити історії і робити скандалу. Значить, псувати собі кондуїту у вищих сферах. Певна річ, Страхоцький виїмок. Але, на нещастя, образ малого суду, який бачив Євгеній у Гумниськах, не виїмок, а тип. На це складається багато причин. І само збюрократизування судівництва, що заставляє людей з найменшою дрібницею волочитись по судах, і величезне число справ, які мусить залагоджувати один суддя, і які навіть найздібнішого і найсумліннішого чоловіка з часом доводять до байдужності і отупіння. І саме життя в малих містечках, далеких від усякого духовного і товариського життя, де урядникові поза кругом своєї сім'ї лишається тільки шинок і карти. І дуже невелика пенсія, що у людей, обтяжених сім'єю, просто відчиняє двері перекупству, а особливо влазливому, цинічному жидівському перекупству. І в кінці сама тісна та невисока освіта наших суддів, прокураторів та адвокатів. Оте нещасне наука для хліба, що не дає такому функціонерові нічогісінько, крім знання параграфів, не торкаючи ані психології, ані суспільних відносин, ані історії, ані етики, присипляючи ще в університеті його душу і серце і випускаючи його в світ машиною, яка й працює так, як її наведуть переможні обставини. Якою ж іронією супроти сього бриніли в Євгенієвих ухах пишні фрази про незалежність судівництва, про непідкупність суддів, про строголегальність їх поступовування і про високе почуття справедливості різних пресвітлих трибуналів, до якого так часто в своїх промовах люблять відкликатись адвокати. Адже ж оте інстинктове у Страхоцького пильнування, що скаже прокуратор, це не одинцевий феномен, вона має свою довгу і міцну традицію. Адже важніше слідства робляться скрізь по Галичині по вказівках прокуратора, а через нього, звичайно, по вказівках політичної власті. Адже ж кожний трибунал у Галичині має суддів. Вони нараз становлять більшість, що так само, як Страхоцький, ховають сумління у жменю, а зате наострюють ухо якнайпильніше на те, що говорить прокуратор. Розділ між судівництвом і адміністрацією – перша основа справді независлого судівництва. У нас існує тільки на папері, а на ділі це ідеал, до якого нам дуже далеко.
А коли Євгенієва думка від тих вищих сфер перейшла вниз до народної маси, до селянства, йому зробилося страшно. Адже ж те, що він бачив сьогодні, і чи тільки сьогодні, ті погляди селян на суди, судівництво, ті їх чуття, з якими вони входять до судового будинку, все ж усе око в око те саме, що було перед 1848 роком. Змінилися форми, але дух, суть патримоніального судівництва живе й досі. Той сам, хто гнав хлопа на панщину, брав рекрути, стягав з нього податки, виганяв його з хати за лінивство і при кожній з тих нагод міг тисячними способами скривдити його. Той сам був і його суддею, мав судити про його кривди. Закони, патенти та інтимати були надруковані в великих книгах, мовою чужою і незрозумілою для народу. Але суддям вони були здалі тільки на те, щоб їх параграфами прикривати свою самоволю, городити собі з них плід, що забезпечував би їм безкарні скривдження і визискування народу. Завдати когось до суду – це в народному понятті була страшна погроза, і більше, як коли би хто похвалявся. Ось я розіб'ю тобі каменем голову. Хорони мене, Боже, і від панської карності і людської ненависті. Війшло в народну поговірку. Хто йшов до суду, хоч би правда 100 раз була на його боці, тремтів і вважав себе нещасливим, бо панського суду ніхто не певен. Виграти справу в суді значило таке саме щастя, як трафити на лотерію. Чи справедливо, чи несправедливо виграна справа, про це питати нікому і в голову не приходило. І чи ж ті селяни, які нині суддю Страхоцького вважають острим, а його практиканта добрим за те, що дешево бере, чи ж ті селяни не стоять вповні на становищі патримоніального суду? І так роблять не тільки зовсім темні, загукані селяни, але й такі, як оцей Ілько Марусяк, що в своїм селі ведуть боротьбу з різними темними елементами і стоять на чолі поступовішого молодого покоління. Роблять так, бо мусять. Ті самі непереможні обставини, що накручують суддів на лад патримоніальної машини, пруть їх, селян, мов безопірну солому, в гирло тої машини. Євгенію зробилося страшно і душно в пудлі брички. Він волів відслонити її і визирнув на світ. Дорога йшла простою, як струна, лінією по м'якім піску. Довкола рівними темно-зеленими стінами тягся сосновий молодник, засаджений перед кількома роками коштом почести краю і правительства, почести кількох околичних дідичів при дармій праці селян. Давніше тут стояв великий сосновий ліс, але ті пани вирубали його так чисто і раціонально, що зруб висох, і з-під стертого дерна виступив рідкий пісок. Цілі околиці грозило занесення родючих піль тим піском. І ось почалися заходи для виєднання субвенцій на заліснення сеї пустелі. Піскові поля спершу засівано якимсь коренастим та твердим зіллям, що росло на піску, а по кількох роках утворило на піску густу дернину, де можна було садити молоді сосни. Рівночасно уряд заборонив панам тої околиці на кілька літ вирубувати решти великого старого лісу. І сій забороні завдячила своє врятування також гарна діброва в Буркотині, яку, зрештою, пан маршалок устиг тим часом гарно обтяжити гіпотечними позичками. Євгеній оглядав молодий лісок. Темно-зелені сосонки стояли густими, рівними лавами по оба боки дороги. Вони були посаджені рядами, так що, їдучи дорогою, око раз за разом вбігало поперек головної лави і продиралося значний шмат вглиб лісу. Але за хвилю і віз рушав далі. Око зісковзувалось із одної лінії, вбігало на другу, щоб із неї знов зісковзнутись за хвилину. Євгеній зирнув наперед себе. Сосни, сосни, сосни рівними рядками протяглись аж геть-геть далеко, де обі їх лінії по обох боках дороги немов зливалися з собою. Глипнув поза себе те саме. Кінця лісу ніде не видно. Одинока каретка котилася тихо, мов загублена серед того темно-зеленого шпилькового моря. І скрізь воно рівне,
мов пристрижене якоюсь величезною машиною. Ніде ані вищого дерева, ані лісничівки, ані яру, ані закруту дороги. Тільки тут і там край шляху бововніють біло-сині басаматисті мильові стовпи з понаписуваними на них числами. Євгеній знову звернув наперед себе. Його зір зупинився на однім стовпі, що стояв, як йому здавалось, не в такім місці, де його, судячи по віддаленню, слід було надіятися. В сірій мряці, що злегка налягала на ліс і закривала небо, цей стовп видався зовсім чорним. Зрештою, і його форма була якась не зовсім звичайна, скорше подобав на старий обгорілий пень, ніж на правильно обтесаний, в краєві фарби помальований стовп. «Слухайте, Берку», – запитав нарешті Євгеній, – «що це там стоїть коло дороги? То якийсь стовп, не правда?» «Ні, прошу пана, то хлоп». Наближалися потрохи. Євгеній побачив, що мнимий стовп справді рухається і поступає супроти них. А коли над'їхали ще ближче, Євгеній пізнав, що це був дійсно селянин високого росту, старий, сивоусий дід у чорній довгій, понижче колін суконній гуні і в чорнім повстянім капелюсі. Він здалека кланявся їм, а коли порівнялися з ним, простягнув обі руки і крикнув: «Прошу пана». Євгеній думав, що старий просить милостині, але Берко, видно, ліпше зрозумів цей поклик, бо зупинив коней. Євгеній пильно оглядав чоловіка, що, кланяючися, наближався до нього. «Прошу ласки панської», – мовив старий, – «і перепрошаю запитання, відки пан їдуть?» «Із Гумниськ. А куди пан їдуть?» «До Буркотина». «О, Господи, тобі слава!» – мовив чоловік і перехрестився. «Так це ось туди до Буркотина?» «Так», – мовив Берко. «А навіщо вам того треба?» «Йой, та же, говоріть мою біду», – мовив старий. «А діть, оце вже від самісінького рана блуджу в тім лісі. Десь нам ялівчина втекла в ліс ще вчора, то шукали хлопці цілу ніч. А я вийшов рано та й заблудив у поганий час. А тут такий проклятий хащ, що ні стежки, ні прикмети жадної. Ходжу й ходжу, всюди однаково, а кінця нема. Вже ніг собі не чую. Ледве-неледве виплентався на гостиниць. А тут знов та сама біда. Сюди гляну, рівно й кінця не видно. Туди гляну, знов рівно й кінця не видно. Куди йти? Пробував навгад іти от сюди. І він показав у противний бік від Буркотина. Ішов, усе одно, а кінця нема. І почало мені до голови таке йти, що все я не в той бік іду. Сів, спочиваю, та бо холодно, а тут як на те, ані душі живої. Вже чоловік не знав, що з собою робити, та ось Богу дякувати, що ви над'їхали. А ви ж відки? Та з Буркотина. Ну, то сідайте коло мене, підвеземо вас, мовив Євгеній. Щира радість малювалася на лиці старого. А Бог би вам, панночку, радість дав, що ви мене, старого, не лишаєте в тім лісі. Бігми я вже так ослаб, що не знаю, чи здужав би до вечора доволіктись додому. Ну, чи не прислів'я, тільки й час блудити. Та й ще кому? Мені, старому, що тут замолоду знав кожний корчик, кожне дерево. Старий, балакаючи, звільно вліз у каретку і сів на низенькім сидженні напроти Євгенія. Цей просив його сідати поруч себе, але старий не захотів. «Ні, буде з мене й тут. І за це вам велике спасибі», – мовив він, ставлячи свою палицю між коліна, опираючи свої жиласті, спрацьовані долоні на її костур, а бороду на долонях. Його сірі, розумні очі почали пильно вдивлятися Євгенія. Берко рушив. Євгеній наразі мовчав. У його в голові шибнуло дивне порівняння. Оце старий, що заблудив у близькім сусідстві рідного села, що стоїть насеред гладкого рівного шляху і не знає, в який бік йому додому? Чи ж це не символ усього нашого народу?
Змучений важкою долею, він блукає, не можучи втрапити на свій шлях. І стоїть, мов оцей заблуканий селянин, серед шляху між минулим і будущим, між широким, свобідним розвоєм і нещасним видінням, і не знає, куди йому йти. Немає сили ані надії дійти до цілі. Хто то вкаже тобі дорогу? Хто підвезе тебе, мій бідний народе? Зітхнув Євгеній. Розділ 36. Лице старого селянина прояснилося. А я пана знаю, мовив він. Яким чином? Адже ви нас боронили там, у суді. Ви пана Дукат Рафалович, правда? Євгеній придивився ближче старому і пізнав свого бувшого клієнта. А ви, Демко Горішний? Бодай пан здорові були, як пан собі затямили. А куди пан їдуть? Був у Гумниськах на терміні, а тепер, вертаючи, поїхав на Буркотин, хотів побачити ваше село. Ой, є що бачите, сумовито відповів Демко. Біда нас присідує, паночку. Чимраз дужче та й дужче. А ви знаєте, нащо пан біг біду сотворив? Запитав Євгеній. Та нащо? Аби люди билися з нею. Та то воно так, але, як той казав, биймось, мужику, моя шабля, а твій кий. Певно, що то нерівно, але то ще не рація, щоби і кий із рук кидати, і йти голіруч. Ну, а як же ваша справа з паном та пасовиськом? Та не знаю, щось наші преліпотенти на пана відказують. Нібито на мене. А так, кажуть, вибачайте, паночку, що ви не хочете вести нашої справи, що ви радили їм відкупити у пана Дідича те пасовисько. То неправда. Ну, та як собі хочуть. Не вірять мені, то я їм папери віддав. Нехай собі шукають іншого адвоката. Та вже знайшли? Пошепки нахиляючись до Євгенія, мовив Демко. А кого? Та пана Шнадельського. Що? Пан Шнадельський. Пан, певно, знають його. І він сам до нас зголосився. Каже, що я вам усе зроблю, не давайте на підмову тамтому пану в місті, бо він підкуплений і запропустить вашу справу. І давно то було? О, вже пару тижнів тому. Пан Шнадельський часто буває у нас у селі. Він їздить по селах і геть бере хлопські справи. Наші люди дуже до нього горнуться. Кажуть, що він дуже великий адвокат і має доступ до самого цісаря. Бійтеся Бога, люди, скрикнув Євгеній. Але ж це ошуканець. Це не жаден адвокат. І він не має права ніяких справ провадити. Що пан говорить? З переляком скрикнув Демко. Можете мені вірити. Говорю вам як чесний чоловік, а не для того, що він риє підо мною. Ой, Господи, а наші люди до нього, як до Бога, моляться. Та бо він уміє говорити з людьми. Так уміє придобритись, що думав би чоловік. Оце святий із неба зійшов. Я вам говорю по правді. Зрештою, можете піти чи до старости, чи до кого хочете, і запитати його, чи пан Шнадельський адвокат, чи ні. Та то правда. А тепер скажіть мені, ви знаєте, у вашого пана десь є дубовий ліс? А є. І красний? О, чудо, а не ліс. Там дуби такі грубі, а рівні, як свічки. І багато їх. О, то великий шмат ліса. Буде зо 200 моргів. А будемо ми їхати попри нього? Ні, з цього боку села ні. Аж як переїдете за село та потім під гору, то там будете їхати через Зіброву. А нащо пан про це питають? Та так, мені цікаво, чи пан не думає її рубати. Вже би давно був вирубав, але заказали з намісництва. А інші кажуть, що банк не дозволяє рубати, бо наш пан задовжений у банках, а на то ліс то взяв більше, як 10 тисяч, і без банку не сміє рушити. Тим часом бричка минула ліс і заїхала в село, що лежало в долині над рікою. Посеред села, між високими липами і ясенями, стояв двір пана маршалка Брикальського. У пана маршалка сьогодні полювання, мовив Демко, показуючи очима на двір. У Діброві дики стадами ходять.
Шкоду страшенну роблять по полю. На самій бульбі люди тисячні шкоди понесли, а панові було байдуже. Аж як йому самому дики цілий копець з бульбою розбили, то спросив полювання. Чуєте, як там трублять та гукають? І справді, з широких сугорбів, покритих високим дубовим лісом, що тепер під пожовклим листям виглядав, мов лан велетенського сліпого збіжжя, чути було гомін стрілецьких труб, крики та верески нагінки і де-де цюкані рушниць. В'їхали в село. Проїхавши крутою вуличкою між городами, вибрались на широкий майдан, що розкинувся перед корчмою. Велика мурована корчма з заїздом, своїми обдряпаними стінами і своїм нехарним виглядом добре достроювалась до болотистого майдану. Перед корчмою стояла досить велика купа селян. Ще більше число їх тислося до сіней, а з шинку чути було глухий гомір, і видно було крізь поочинювані вікна густий стиск голов. «О, Васе, що за ярмарок?» – мовив здивований Демко. «Може, пан тут стануть трохи спочити?» «Треба буде коней попасти», – узбізвався з козла Берко. «Віце аж до міста не буде вже заїзду». «Добре, попасемо і поглянемо, що таке». Бричка звернула до корчми. Селяни проступилися в дві лави, а побачивши якогось пана в бричці, познімали капелюхи. З гуркотом бричка вкотилася в коршемні дельовані сіни. Розділ 37. В корчмі було ціле віче. За столом сидів панок, яких 30 літ. Високий, статний, зі здоровими вусами і гладко виголеним, трохи забитим лицем. Довкола нього з усіх боків сиділи й стояли, тиснучись докупи головами, селяни. Перед паном стояла гальба пива, і між селянами кружили 2 квартові фляшки горілки. Чарки і фляшки йшли з рук до рук. У корчмі стояла духота, запах горілки, мокрих кожухів, людського поту і міцного тютюну мішались докупи. Пан за столом, внуривши очі в гальбу пива, говорив голосно. «Остерігаю вас, браття хлопи, не вірте нікому. Не вірте панам, не вірте попам, не вірте урядникам, не вірте адвокатам, не вірте професорам, бо всі брешуть, усі до одного. Всі тільки на те дбають, аби хлопським добром поживитися, з хлопа 7 шкір стерти, а потім сміятися з нього, як із дурня». «Ой, правда, правда», – зітхали селяни. «П'ють нашу кров, ще й сміються з нас». «Ні на кого не надійтесь», – говорив далі пан. «Ані у пана, ані у попа, ані у старости, ані у суді нема вашої правди. Там усюди купована правда, усюди фальшивство, всюди кривда. Тільки один цісар наш тато, від нього одного можна надіятись справедливості. Тільки він один дбає за нас, бо ми всі його діти». «Так, так», – потвердили ті, що сиділи за столом. «Шукайте собі чоловіка, щоби був щира хлопська душа, хлопська кістка, і такого чоловіка шліть до цісаря, щоб він переказав йому всю вашу біду і всю вашу кривду. Тільки він один може вам допомогти, може вкоротити руки і панам, і попам, і жидам». «Ой, то, аби жидам укоротив. Жиди світ зуймили, жиди нам жити не дають», – зітхали селяни. «Не вірте жидам, не вірте нікому, бо всі вас дурять. Кожний, аби лише своє горло заляти, аби свого мацька наповнити. А як хлоп бідує та гарує, проте йому байдуже. Ой, бідує, ой, гарує, що й світа Божого не бачить», – залунав у один голос стоїн по всій корчмі. А такий адвокат що? Сидить собі в місті в припишних палацах, вигідно, ясно, тепло і чисто, пошкрябає в канцелярії пером, помели в суді язиком, а ти, хлопе, плати йому, солоно плати. «Та й кобито хоч поміч», – обізвався хтось із купи. «А то я 3 роки правувався за свою дідизну. Та й що з того? Пропало моє поле, ще й кошти мусив платити». А вийдете, і то не одному таке діється, адже в кожній справі, яка є в суді, все бодай один мусить програти. А хто програє, звичайно,
Хто слабший, хто не вміє боронитись, хто не має чим мстити. Ну, а хто ж у нас найслабший, найбідніший? Хлоп. Тому хлоп усе мусить програти. І тому кажу, не вірте панам, не вірте попам, не вірте адвокатам, нікому не вірте. А особливо не вірте от цьому пану, що видає себе за вашого приятеля, а дбає тільки про те, щоб одурити, обдерти і викпити вас. Залунав різкий, смілий голос від дверей корчми. Пан за столом підняв голову і встав із місця при тих словах. «Що там за дурень рило рознімає?» – крикнув він. «Люди», – говорив Євгеній, виступаючи на середину корчми, де йому зроблено місце. «Знаєте мене, хоч не всі. Я адвокат Рафалович, той, що боронив вас у суді. Остерігаю вас, що цей пан Шнадельський не є жаден адвокат, ані жаден оборонець. Не має права провадити ніяких справ. А хто йому повірить, яке діло, може бути певний, що пропаде його діло і ті гроші, які дасть йому. Мушу вам ще сказати, що пан Шнадельський служив у суді, і відтам його прогнали за крадіжки і за фальшиві векселі». «Брешеш, драбе», – ревнув Шнадельський, підскочивши за столом. «І мушу вам іще додати», – говорив Євгеній, не звертаючи уваги на Шнадельського, «що цей пан повинен би ще нині дістатись до криміналу за ті ошуканства, яких допустився на людях, і які, надіюсь, не уйдуть йому сухо». «Безличнику, падлюко», – казився Шнадельський, але Євгеній стояв обернений до нього плечима і говорив далі. «Остерігаю вас, люди, не давайте йому жодних справ, ані жадних грошей, бо будете жалкувати, як буде запізно». «Бийте його, бийте на мою відповідь», – репетував Шнадельський і, вхопивши гальбу, кинув неї щосили на Євгенія. Але замість Євгенія гальба вдарила в голову старого Демка, що стояв у бік адвоката. «Пане, що робиш? За що б'єш?» – крикнув Демко, випростовуючись і підносячи свою окривавлену голову. «Го, стійте, що тут таке?» – гукали одні, чуючи брязк скла. «Бийте його, бийте п'явку людську!» – ревів Шнадельський. «Я відповім за все!» «Коби міг за себе відповісти, ошуканче!» – крикнув Євгеній. «Як смієш битися?» – ревів Демко і сунувся до стола. Щинився страшенний гармидер і заколот. Одні стояли за Шнадельським, другі за Євгенієм. Але закривавлена Демкова голова поджала прихильників Шнадельського, а його нагла команда «Бийде» також зробила зовсім не таке враження, якого він бажав собі. В корчмі знявся крик. Одні тислись до стола, другі від стола. Євгенія попихали в стиску сюди й туди. Опівкінці якась сильна рука не взяла його за плечі і не випхала до сіней. «Пане, бійтеся Бога, їдьте геть», – шептав йому Демко. «Тут готово бути нещастя. Їдьте, поки час. Спасибі вам, що стерегли нас. Все протверезить людей. Але не зараз. Їдьте, їдьте». Євгеній сів на бричку і поїхав. А в корчмі довго ще йшов гармидер, і серед нього розлягався п'яний вереск Шнадельського. Розділ 38. Євгеній вернув зі своєї поїздки до Гумниськ в несподівано бадьорім і войовничім настрої. Він належав до тих натур, які нелегко виходять із спокійного, зрівноваженого настрою, та зате, виведені з нього, не попадають у сентименталізм, не тонуть в розливі почуття, але набирають натури бойового коня, закусують водила і йдуть назустріч небезпеці. Зразу він біг утертою адвокатською дорогою. Падав карне донесення проти повітового лікаря занедбали щеплені дітей, а в справі Шнадельського пішов насамперед розмовитися з прокуратором. «Подайте донесення», – сказав прокуратор, коли Євгеній оповів йому про шахрайство цього пана. Євгеній послухав його ради і був би, може, вспокоївся, якби його донесення не були мали зовсім несподіваний для нього, хоч досить натуральний серед наших відносин, наслідок. Донесення проти лікаря звернено йому з тим, що власть
а розслідивши поданий ним факт, дисциплінарним способом полагодила справу, але для карного переслідування не знайшла ніякої підстави. А донесення проти Шнадельського повело за собою правдивий скандал. Прокураторія зайнялася справою, вступне слідство поручено перевести Страхоцькому, а сей, ідучи за прокураторськими вказівками, почав від того, що під ескортою жандармів велів спроваджувати до гумниськ одного за другим із тих селян, які були поіменовані в донесенні. Жандарми для більшого ефекту заковували селян, самих найбагатших і найповажніших господарів, у кайдани і гнали їх до суду як злочинців. Страхоцький індагував їх своїм способом, і в пересланих вищому судові протоколах їх переслухань стояло чорне на білі, у всіх згідно, що вони ні про що не знають, ніяких грошей Шнадельському не давали, ні про яку бранку від нього не чули, і навіть якби чули, то не думали б увільняти незаконним способом своїх дітей від обов'язку цісарської служби. На основі цих протоколів Євгенію переслано з суду резолюцію, що його донесення було основане на фальшивих інформаціях і пустих хлопських поговірках, і як таке не заслуговує на поважне трактування. «Он як?» – аж скрикнув Євгеній, прочитавши цей незвичайний документ. Ні, панове, ця штука не піде так гладко». І він рушив знов до Гумниськ, і, розвідавши докладно, як велося вступне доходження, описав усе і подав до президії краєвого суду у Львові. Переждав кілька тижнів, а не можучи дождатися ніяких наслідків, описав усе в формі кореспонденції і вислав до редакції одної з львівських часописів. Редакція надрукувала кореспонденцію, але прокураторія сконфіскувала її від першого рядка до останнього за ширення ноторично неправдивих фактів і побудження до ненависти проти судейського стану. Євгеній не задовольнився цим. Він переробив свою допис і вислав її в один опозиційний дневник у Відні, де тоді про Галичину панували ще неподільно такі погляди, які подобались піддержувати всемогучій у краю шляхетсько-польській компанії. Допис була Віденською прокураторією пропущена і зробила в Галичині сенсацією. Вся польська преса запалала патріотичним обуренням на нужденного пасквілянта, що, мовляв, плюгавить рідне гніздо. Урядово спростовано наведені в дописі факти на основі протоколів Страхоцького, але проте від Міністерства справедливості прийшло телеграфне візвання до президії Львівського суду здати спроваздання про все порушене в дописі і починати відповідні зарядження, щоб подібні справи не виринали на прилюдний вид і не отруднювали становища правительства. Почалися переслухи. Президент окружного суду поїхав до Львова, давши перед тим Шнадельському допізнання, щоб присів фалди. В цілім повітовім судівництві кілька місяців було повно клекоту і таємних шепотів. Скінчилося перенесенням у інші повіти жандармів, що буцімто самовільно, не порозумівши свою інструкцію, заковували в кайдани селян, визваних до суду в характері свідків. «Значить, нема винуватих?» – аж скрикнув Євгеній, довідавшися про це, і під таким титулом «Нема винуватих» написав другий допис до Віденської газети. Подавши висвідок доходження в справі Шнадельського і зазначивши, що цього пана за весь час навіть не кликано до суду для переслуху, він з поля судівництва перейшов на інші поля публічного життя в Галичині, всюди показуючи прояви гнилизни і занепаду. Та цим разом ефект був зовсім не такий, якого надіявся автор дописі. Навіть віденським опозиціоністам караски видали занадто чорними, і редакція надрукувала допис з увагою, що немає причини не вірити фактам, наведеним у дописі, але загальні висновки автора щодо стану публічного життя в Галичині видаються їй занадто песимістичними. Галицькі мамелюки підняли правдивий вереск радості з приводу сеї уваги. Оце вже навіть віденські тевтони починають відрікатися галицького пасквілянта, що, пересолюючи сам свої клевети,
сам себе звів до безглуздя. Розумні люди в Галичині від першої хвилини аж надто добре знали вартість тих безсовісних клевет. Тепер ще й уже й сліпі будуть бачити, наскільки можна няти віри подібним фальшивим оборонцям невинності. Найменше вдячні будуть йому, певне, селяни, в яких обороні буцімто виступає сей пан. Вони своїм здоровим хлопським розумом дуже добре знають, хто їх правдивий приятель, вміють оцінити по заслузі свого непрошеного опікуна, котрого вигадкам з повною свідомістю і рішучістю завдали брехню перед лицем суду. Це цинічне потоптання правди обурювало Євгенія до дна душі. Чекайте лише. Ось вони заговорять своїм язиком, ті селяни, і тоді почуєте, що вони думають про вас, мовив він сам до себе. Думка про конечність розбуджування селян до політичного життя, організування їх для політичної боротьби за свої права виступила в його душі не як далекий теоретичний постулат, а як справа невідхильно потрібна, без якої навіть найбільшому народолюбцеві не можна й кроку зробити наперед. Зараз по новім році він скликав тих священиків і селян із повіту, до яких мав найбільше довір'я, і, порадившися, вони рішили скликати в перший тиждень Великого посту, перше в цьому повіті і загалом у Галичині, народне віче в своїм місті. До того часу були в Галичині тільки два народних віча, оба у Львові. Вони були голосні в цім краї, будили всюди щирий запал, але на провінції ніхто ще не думав скликати подібні народні збори. Євгенію прийшлось довго толкувати навіть своїм довіреним про потребу віча, навіть про можливість його скликання, бо закон про збори, не вважаючи на своє більш як десятилітнє існування, був досить для загалу галицьких русинів невідомою землею. І так само, як і інші політичні закони, крім одного хіба параграфа 19 основних законів, що давав русинам язикову рівноправність на папері. Кінець кінців, зібрані приватно Євгенієвім домі повітові патріоти, згодились на те, що треба скликати віче. Євгеній обняв реферат про стан повіту і потребу політичної організації. Один священик мав говорити про справи просвітні, а отець Зварич – про справи економічні. Всі мали відтепер розвинути по селах агітацію за вічем, освоювати селян з думкою про потребу політичної роботи і дбати про якнайчисленнішу участь на вічі. Всі три референти уконституувались як вічовий комітет і мали зі своїми підписами внести до староства подання про скликання віча в законнім терміні. Євгеній мав таке почуття, що підсаджує свої плечі під високу і важку кам'яну гору з наміром зрушити її з місця. Він знав, що це праця страшенна, довга і важка, але сказав собі в душі: все одно мушу двигнути. Розділ 39. Пан маршалок Брикальський ходив дуже заклопотаний. Його вірителі тисли його за довги і проценти та й перестали тиснути. Він знав, що це не була добродушність з їх боку. І він просився у своїх мучителів, заклинався, що по жнивах посплачує все, але жиди знали добре, що далекі ті жнива, по яких пан маршалок зможе платити, бо поки що у нього збіжжя продане ще на пні. Застав оренда побрана на 2 четвероліття наперед. Лісу дрібного ще не можна рубати, а на дубовий нема купця. І справді, настала осінь, а пан маршалок як був не при грошах, так і лишився. А вірителям приходилось сотий раз почути від нього звісне панське «почекай», прицукроване для відміни такими словами, як «коханий мошку», «любий пане Готтесман» і так далі. І в додатку новий реченець. Коло Нового року, напевно, заплачу, але то, напевно, шляхетське слово гонору. Не можна сказати, що пан маршалок говорив все на вітер, щоб кидав шляхетським словом гонору, мов половою. Ні, він мав уложений, дуже гарний, геніальний план, як підрятувати свої злидні. В повіті, бачите, були 2 каси. Кредитове земське товариство, що давало гроші на гіпотеку, щонайменше по 500 ринських,
Це була так звана панська каса, утворена перед 20 роками з 10-тисячного капіталу, записаного одним дідичем-патріотом на заснування шпиталю в місті. А до пори здійснення сеї цілі, коли то вона здійсниться, ужитого на кредитові цілі. Цей основний капітал збільшено ще кількаразовою дотацією з повітових грошей і різними іншими зривками. Так що тепер каса обертала номінально мало не 50-тисячним фондом. Обік неї була повітова каса задаткова, прозвана також хлопською касою, задля того, бо перед 10 роками її утворено з громадських кас позичкових, стягнених із сіл і взятих виділом повітовим у свій заряд. Ця каса виносила 80 тисяч і уділювала дрібні позички від 10 ринських на короткий реченець і запорукою відповідної громадської власті. Розуміється, панська каса була завсіди порожня. Головним її довжником був пан маршалок. Він те й знав, що коли приходилось платити рати, велів дописувати їх далі. Причим ані процентів проволоки, ані складної провізії йому не числено. Зате в господарці хлопською касою виділ повітовий держався з системи якнайбільшої оглядності в уділюванні і якнайбільшої безоглядності в стяганні позичок. Так що селяни чимраз менше мали охоти шукати в ній рятунку в своїх грошових клопотах. Гроші в касі дармували, опроцентовувались дуже низько, і це причиняло немало гризоти батьківському серцю пана маршалка. Він дивувався, як це селяни в своїй глупоті йдуть за позичками до жидів лихварів або до інших банків, а оминають свою власну касу. І в його голові дозріла геніальна думка – ліквідувати обі повітові каси, зілляти їх у одну, а на ділі повернути готові гроші хлопської каси на латання дір вічно голодної великої власності, в першій лінії своєї власності. На це треба було ухвали повної ради повітової. Це був би для пана маршалка найменший клопіт. Селян і селянських заступників, щоб піднести б голос проти цього грабіжницького замаху, а в раді повітовій не було. Правда, сиділо там кілька війтів і 2 чи 3 священики. Але це були люди смирні, що дбали о ласку пана маршалка, і доведення опозиції в такій кардинальній справі були зовсім нездібні. Але несподівано для пана маршалка опозиція вийшла з такого боку, відки її всього менше слід було надіятися. В раді повітовій засідав також близький сусід пана маршалка і його давній супірник, граф Кшивотульський, звісний у цілім повіті зі свого саркастичного гумору і своєї безоглядної правдомовності. Отже, коли на раді повітовій одна з креатур пана маршалка виступила з внеском реформ кас повітових і зілляння їх у одну, граф Кшивотульський виступив проти цієї думки, яка, по його словам, у повіті може наробити багато квасу. Це буде значити, що ми з хлопів обдерли ходаки, щоб полатати панські черевики. Гумористично висловився граф, знаючи дуже добре, що своєю опозицією проти цього протесту затягає петлю на шиї пана маршалка. Виступ графа Кшивотульського додав духу і репрезентам селянства в раді повітовій, а декому з них попросту отворив очі на значення цієї реформи. Отже, і вони про сам сором мусили виступити проти проекту, але своїм звичаєм пересолили справу, домагаючися відкинення проекту відразу. Цей внесок упав, і справу передано окремій для цього вибраній комісії, яка мала роздивити предложений план ліквідації і нарис нового статуту і піддати свої внески на увагу раді. Отже ж тепер пан маршалок крутився і агітував між членами ради повітової, щоб приспати, так сказати, в колисці опозицію проти своєї пожаданої реформи. І він розвинув незвичайний запас добродушності і людяності в розмовах з вітами, висловлював надзвичайно ліберальні погляди на руську справу в розмовах зі священиками, піднімався на високість далекоглядного патріота, толкуючи про добродійні наслідки реформи, заїздив навіть на засідання рад громадських у селах, заражених, по його думці, духом опозиції, і вдавався в розмови з селянами, але на свою превелику радість почував від них замість опозиційних аргументів тільки звичайне «так, та розуміється, та ми всі за паном маршалком». І вже наперед готовився тріумфувати над опозицією. Тільки один Кшивотульський наповняв його острахом.
До сього вовка в Кармазині він не важився приступити зі своїм звичайним підлещуванням. Він довго турбувався, як його уговкати, і не знаходив способу. Виручив його з цього клопоту Шнадельський. Розділ 40. Невесело заповідалась зима для Шнадельського. Не то, щоб він робив собі щонебудь із напучувань пана президента і з його ради присісти фалди. Але стріча його з Євгенієм мала інші неприємні для нього наслідки. Зерно сумніву, кинене Євгенієм у селянські душі, почало хоч помалу сходити. Селяни, яких понатягав Шнадельський, хоч не зневірились відразу в його адвокатській здібності, зробилися, однакож, значно скупіші на гроші. Почали зразу чемно, а далі чимраз остріше допоминатися за лагодження своїх справ. Шнадельський мусив брехати, викручувались, але ті брехні робили чимраз менше враження. Дійшло до того, що деякі селяни почали лазити по судах, допитуючись, що зробив пан адвокат Шнадельський з їх справами. І тут довідувались, що ніякого адвоката Шнадельського в суді не знають, і що коли вони пану Шнадельському подавали які гроші за ведення своїх справ, то це пропащі гроші, і треба їм домагатись від нього їх звороту, або позивати його до суду. І справді, на Шнадельського посипались багательки від оцеганених ним селян. Але він сміявся з них. «Тікай, голий, бо тебе обдіру». Це був зміст тої філософії, якої він держався в таких справах. Але діло почало дедалі робитися ще неприємнішим. Особливо ті селяни, що подавали йому значні суми грошей на увільнення своїх синів від великої бранки, і потім за це потерпіли судове слідство, почали пересікуватись до нього. Це були переважно люди маючі, впливові по селах. Вони тепер були певні, що Шнадельський мав їх за дурнів і що їх гроші пропали. До суду жалуватись вони не йшли, але з різних сіл почали до Шнадельського доходити погрози, щоб не важився показувати ока в тім і тім селі. Шнадельський ще сміявся, поки в однім селі його не спіткала немила пригода. Він сидів у корчмі за столом і, власне, велів своїм звичаям дати другу кварту горілки для купи селян, що, обступивши його, пили, гомоніли і слухали його балакання. Шнадельський говорив про хлопську кістку, про конечність не вірити нікому, крім цісаря, про здирства панів, попів і адвокатів, коли нараз до нього наблизився якийсь здоровенний і, очевидячки, сильно п'яний парубіка і промовив з п'яним усміхом. «А потрактував би з пане і мене порційкою, Бог би тобі здоров'я дав». «І овшім, побратиме, і овшім», – мовив Шнадельський, і, взявши фляжку, налив чарку і подав її парубкові. «Ваше здоров'я», – мовив сей, вихилив чарку одним духом і наставив іще раз. Шнадельський налив, проговорюючи: «Люблю таких лицарів. Схоче чого, то не ховається поза піч, як і відданиця від парубка, але скаже просто в очі». «Га-га-га», – зареготався парубок, випивши другу чарку. «Ваша правда, пане, я такий. Що на серці, те й на язиці». «Так і роби», – заохочував його Шнадельський. «І роблю так, ось із вами. За те, що ви добрий пан і не пожалували для мене, га-га-га, 2 порційок, велике вам спасибі. А за те, що ви у мого стрика видурили 30 срібла за ту бранку, а він корову продав від малих дітей, а вам гроші дав, а ви з нього насміялися і ще потім його, як злодія, у ланцюгах до міста водили, по судах тягали. За те, панночку, ось вам раз, а ось і 2, і ще раз». І парубіка, замахнувшися, вцілив своєю долонищею Шнадельського в лице. Раз, і другий, і третій. Шнадельського обілляла кров, і він, мов сніп, повалився під шенковий стіл, і парубок з п'яним криком кинувся на нього. Ледве-не-ледве інші присутні здужали оборонити Шнадельського і віддати в руки шинкареві, що, протверезивши його, сховав у своїм ванькирі, а ніччю своєю фірою відвіз до Гумниськ. Ця пригода і погрози селян значно остудили запал Шнадельського до хлопської кістки. І він мусив залишити свої грабівницькі поїздки по селах і почував жахом, що його чекає непочесна будущина покинутого писаря, того, що по шиночках за кварту горілки, 3 гальби пива, пачку тютюну або за кілька шісток грішми пише людям скарги, рекурси, подання та супліки,
зносить боязькі пестощі і наруги і залежить від ласки кожного судді і кожного ад'юнкта, що може відкидати всі його вироби або навіть покарати його за покутнє писарство. Він був молодий ще, амбітний, бажав життя і його радощів, але давно відвик добиватися їх простою, чесною дорогою. Тепер почало йому робитись тісно на світі, як рибі, зловлені у сіті, і він чимраз частіше роздумував над способами, як вийти з цього прикрого положення. Здавна, ще коли його прогнали з суду, він носився з думкою виїхати до Америки, і ця думка не покидала його й досі. Але як виїхати? Без шелега при душі не рушиш з місця, а їхати на те, щоб, ставши на місці, опинитись без шелега при душі, це ж значило їхати ще на гіршу біду, на важку працю, якої ж Надельському страшенно не хотілося. Ні, вже як їхати, то з добре наладованою мошонкою, щоб там у краю доларів було о що руки зачепити. Відки і як узяти гроші для цієї цілі, все йому було байдуже. Зразу він думав, що йому вдасться натоманити потрібну суму в селян, але ця надія ошукала його. Що ж тепер? Був час, коли він думав запомогтися повітовими грішми, і в тій цілі заскакував коло пана маршалка, маючи надію через нього одержати місце касієра при котрій-будь повітовій касі. Але президент суду остеріг маршалка, щоб не допускав до скандалу. І Шнадельському дали зрозуміти, що нараз всі посади при касах повітових обсаджені, а маршалок додав від себе, що про якесь місце для нього можна буде подумати аж по доконаній реформі кас. Таким робом і Шнадельський був заінтересований у тім, щоб реформа доконалася якнайшвидше і щоб опозиція проти неї затихла. Через те граф Кшивотульський, що так собі для концепту взявся вести опозицію, був для Шнадельського ворогом, і він пильно мишкував у його маєтності, поки не винайшов поліно, яке можна би було в саму пору кинути графові під ноги. Розділ 41. Справа була ось яка. Граф Кшивотульський, хоч любив опозицію і промовляв популярно, причисляв себе до консерватистів і негативно дивився на всякі реформи, починаючи від знесення панщини. Він усе ще стояв на тім, що знесення панщини зруйнувало панів матеріально, а хлопа морально, що хлоп без панської опіки мусить згинути, що пан – одинока, натуральна для хлопа інстанція і в господарських, і в громадських, і в судових справах. Граф Кшивотульський не признавав ані нових судів, ані нової процедури, ані нового карного порядку. Одинокий параграф, пригідний для хлопа, бук, говорив він, доказуючи, що ані арешт, ані грошові кари не відповідні для селянина. Він жив і досі в традиціях давнього патримоніального порядку і дуже любив, коли з села люди приходили до нього, просячи розсудити їх справи. Такі вірні піддані були у нього добре записані і мали ласку в дворі. Чи зайву купу дров із лісу, чи шматок облога під пасовисько, чи яку-небудь іншу полегшу, вони діставали перші. Та виходили й навпаки. Граф любив відразу виконувати свої присуди, а присуд на винуватого, звичайно, випадав Канчуки. Отже, трапилося, що покараний почував себе покривдженим і йшов до суду жалуватися не тільки на свого суперника, але й на графа суддю. Правда, в суді, звичайно, приймали такі скарги сміхом, з уданим спочуванням випитували селянина, чи дуже боліли його графські канчуки, чи граф бив власною рукою, чи він не зголошував рекурсу проти засуду і виміру кари, і чи добровільно йшов до графа судитися. На тім справа кінчалася, і для графа не мала ніяких неприємних наслідків. Та ось сталася справа трохи інакша. Два селянини в графовім селі посварилися. Один, покривджений, пішов до графа на скаргу і попровадив свідків. Граф вислухав справу і післав по противника. Та сей заявив, що графського суду не признає і до двора не піде. Це страшенно обурило графа, і він у супроводі своїх гайдуків сам пішов до оскарженого і, заставши його на подвір'ї, велів простягти його і власноручно вліпив йому 25 канчуків. А може, й це було б увійшло графові на сухо, бо селяни в його селі були загукані і знеохочені до судової правди. Та трапилося так, що в ту саму пору нагодився в селі Шнадельський. Цей відразу зрозумів, що з тої справи можна щось зробити.
написав іменем побитого донесення до прокураторії за публічне насильство, зневагу і тяжке ушкодження тіла. Велів селянинові засвідчити через лікаря одержані побої і долучити те свідоцтво до подання, а сам скочив із цією новиною до пана маршалка. І маршалок зрозумів важність факту і, не гаючись довго, поїхав до міста і подався просто до президента суду. Президент знав уже про справу графа Кшивотульського, і коли маршалок в часі розмови натякнув злегка на неї, він не скрив свого невдоволення. Дуже прикра справа, повторяв він, морщачи чоло. Тим прикріша, що не можна її затушувати, докинув маршалок. Не можна, живо кинувся президент. Не можна, пане президенте. Народ дуже обурений, усюди ні про що не говорять, як тільки про самоволю графа, а в додатку маємо в повіті літерата, готов підкоритись у справу і знов осматрувати нас у Відні. Ах так? Мовив президент і задумався. Це було якраз по другій Євгенієвій кореспонденції, і пан президент мав іще в свіжій пам'яті всі ті клопоти, яких наробила йому перша. Та з другого боку, думка тягати до суду і кримінально карати пана графа Кшивотульського видалась йому чимсь таким диким та нечуваним, що він по хвилі з зачудуванням і острахом видивився на пана маршалка. Але чого ж хочете? Чи маю карати пана графа як простого злочинця? Маршалка забавляло заклопотання пана президента. Думаю, пан президент ліпше від мене будуть знати, що з ним зробити. Я думав би тільки одно – перевести слідство і нагнати пану графові трохи страху. А там буде вже діло практичного розуму і світлої прокураторії, як повернути справу. Але затушувати справу перед слідством я вважав би дуже непорадним. Президент згодився на це. Почалося слідство, і вельможний граф Кшивотульський мусив раз, і другий, і третій їздити до міста і ставитись для переслухів у слідчого судді, вислуховувати довгенькі виклади про припаси обов'язкового закону, що були для нього чимось нечувано новим і незрозумілим, і в кінці зупинитися перед загрозою, засісти публічно на лаві скаржених і відпокутувати за свої патріархальні погляди кількома місяцями в'язниці. Все це було для нього страшно неприємна справа. Тим неприємніша, що, дякуючи заходам маршалка і Шнадельського, вона у всіх дрібницях була голосною в повіті і всюди збуджувала живі розмови, спочування з одного, насміхи, радість і кпини з другого боку. Коли таким робом каша була заварена, і маршалкові здавалося, що його противник скрушив достаточно, він приступив до виконання свого плану. Одного дня граф Кшивотульський, що від часу нещасного слідства нікуди не виїжджав і нікого чужого не бачив у себе, був дуже зачудований, бачачи, як на його подвір'я заїжджає звісна йому чвірка пана маршалка, а з карети висідає вдягнений у шубу сам пан маршалок. Граф повітав свого противника чемно, але холодно, а маршалок, не гаючись довго, виявив ціль свого приїзду. Я вважав конечним заявити коханому графові свою пошану і симпатію, мовив він солоденько. Безглузді язики силкуються розгородити нас тернами всяких поговорів, але ми оба стоїмо занадто високо, щоб та піна могла досягти нас. А щоб відразу прийти до цілі моєї візити, дарує коханий граф, що я тільки на хвилиночку страшенно зайнятий, так ось вона. Буде коханий граф ласкав і відвідати мене 4 грудня в моїм домі. Святої Варвари, іменини моєї пані, надіюсь, невеличкого, але дібраного товариства. Правда, можу числити на коханого графа. Але ж, пане маршалку, ніяких але, коханий сусіду, ніяких але. Ця просьба не стільки від мене, скільки від моєї магніфіки, а їй, коханий граф, чай же не відмовить. Коли так, нерадо згодився граф. Так, коханий графе, прошу, дуже прошу. І від себе. Обоїм нам дуже залежить на твоїй присутності. Лис, міркував собі граф по від'їзді пана маршалка. Який інтерес може він мати в тім, щоб так лащитись коло мене? І то, власне, тепер. І видумав мене ж загачити своєю Варварою. Досі в таких нагодах завідомлював білетиком, а тепер бух чвіркою порадує.
Обоїм нам дуже залежить. Чую втім якусь спекуляцію. Але яка вона, не можу зміркувати. Ну, та вже сяк чи так, дав слово, то мушу додержати. Розділ 42. Іменини пані Маршалкової мали бути сімейним праздником незвичайної важності. Щоб гідно відсвяткувати його, пан маршалок зважився зробити невеличку фінансову операцію, позичити у одного з готесманів пару тисяч, обігнати ними кошти празника, а зрешти, яка би лишилася, викупити кілька дрібних паршивих векселів і сплатити проценти залягаючих довгів, бодай ті, яких задавнення грозило найбільшими прикростями. Першу часть цього плану він виконав без великої трудності. По кількаденнім намислі жид гроші дав. Але коли прийшлося сплачувати векселі і проценти та виробляти деякі пролонгати, показалося, що крім 2 чи 3 зовсім дрібних векселів, усі інші були вже перепродані. Пан маршалок аж задеревів, але лаяти з жидів, докоряти їм, грозити не передавались ні на що. Кожний жид заслонювався тяжкими часами, браком гроша, неможливістю довше чекати. Кому продано вексель, навіть цього не міг довідатись пан маршалок. Цей продав у конторі, другий якомусь агентові, інший якомусь незвісному пану. Це відкриття було для пана маршалка мало чим приємніше і відчуття деліквента, якому закладають петлю на шию. Він догадувався, що жиди брешуть, що знають добре, в чиїх руках знаходяться його векселі і довжні записи, але видушити від них назву цього таємного свого ворога не міг. Небезпека задля своєї таємничості видавалась йому ще грізнішою, ніж була на ділі, і його кидало то в жар, то в холод при самій думці, що першого ліпшого гарного дня, от хоч би в сам день праздничних іменин його магніфіки, до його двора може заїхати секвестратор і опечатати та взяти під свій заряд усі його добра і достатки. Він не говорив нікому по ті свої побоювання, але того дня не важився видати ані цента на вина, матерії і ласощі, потрібні для сімейного празника. Позичені у жида гроші пекли його, видавались неначе коротенькою проволокою, якоюсь продовжено речениць виконання смертного присуду. З грішми в портфелі він вернув додому, сам мов отруєний, і, не говорячи нічого, віддав гроші жінці, нехай сама робить із ними, що знає. Пані Маршалкова не дуже допитувалась про психічний стан свого мужа. Це була дама практична, не заражена ніякими чутливими романтизмами. Одержавши гроші, вона енергічно зайнялась приготуванням до своїх іменин і лишила пана маршалка жертвою його гризоти та тривоги. Бувши в місті на засіданні Ради повітової, він здибав Шварца, що, знаючи про приготування до фамілійного празника, предложив вельможному панству свої услуги при всяких покупках і інших справах. Пан маршалок прийняв його предложення з байдужним, сквашеним виглядом, немов цей праздник був для нього гірким, як хрін. Пан маршалок, мають якусь гризоту, закинув налазливий бувший канцеліст. Навіть велику, зітхнув пан маршалок і звірився Шварцові зі своїм клопотом. О, коли лиш стільки, скрикнув сей, то можу зараз служити пану маршалкові своєю інформацією. Панські векселі знаходяться в руках Вахмана. Вахмана? Тої п'явки? Скрикнув маршалок. А відки ж ви це знаєте? О, я віддавна маю його на оці. Цей чоловік – причина моєго нещастя, а я не привик дарувати своєї кривди. З одним львівським жидом він трактував про перепродання всього панського довгу, а цей знов обернувся до мене за деякими інформаціями. Відти я й довідався про те, що той вовк наострив свої зуби на пана маршалка. О, від нього можна надіятись всього найгіршого. Пан маршалок знав це й сам, і без Шварцового впевнювання, але не знав найважнішого, як захоронити себе від зубів цього вовка. Тож, відіславши Шварца з його услугами до пані Маршалкової, який просив не говорити нічого про ці прикрі довгові справи, сам він, ходячи по гарній маршалківській залі в будинку Ради повітової, почав міркувати, що йому робити далі. Та нараз зупинився. На його лиці засяяв усміх, і він навіть ударив себе долоною по чолі. Гай-гай, що за дивне створіння, чоловік?
Найближчі, найнатуральніші думки приходять йому в голову найпізніше. До найближчої мети мусить доходити крутими, далекими манівцями. Адже що може бути простіше, як конверсія всіх оцих векселевих довгів на одну позичку в будущій зареформованій повітовій касі? Йому, маршалкові, позички, хоч і як високої, каса не посміє відмовити. Значить, коби тільки якнайшвидше доконати реформи. А ця справа була майже запевнена. Опозиція Кшивотульського вже тепер дуже слаба, а по іменинах пані Маршалкової надіятися і зовсім перестане існувати. Ліквідація обох існуючих кас – проста формальність, і перед Великоднем у Великім пості можна буде позбутися от цього упиря, що морив його душу. Треба тільки ще одного – випросити у Вагмана проволоку до того часу. І, роздумавши це, пан маршалок переждав, доки почало смеркати, і, одягши свою легку загортку, пішки, крадучись вулицями і пильнуючи йти так, щоб його ніхто не пізнавав, поспішив до Вагманового помешкання. Вагман прийняв пана маршалка покірно, просив його сідати, а сам, стоячи перед ним, запитав, чим може служити. Пан маршалок усміхнувся на кутні зуби. Чув, що у вас мої векселі? Дещо є. Ви завдали собі праці скупити їх? Продавали, то я купував. Яку ціль мали ви, скуповуючи мої довги? Інтерес, прошу вельможного пана маршалка. Пан маршалок – добра фірма, то чому ж не маю купити? І що ж думаєте робити з ними? Що маю робити? Надіюся, що пан маршалок сплатять, адже папери добрі. Не бійтеся, пане Вагман, свого підпису я ніколи не заперечу. Може, вельможний пан маршалок хочуть зараз сплатити дещо? Бачите, пане Вагман, дещо я міг би, але думаю, що ліпше буде все відразу. У вас там багато тих папірців? Буде на 50 тисяч, а може і трохи більше. Отже, бачите, у мене накльована фінансова операція, що дозволить мені сплатити все те відразу. Але коли? До Великодня найдалі. Можете до того часу переждати. Що ж, пан маршалок знають. У грошових справах всяка добродушність кінчається. Я пана маршалка не хочу руйнувати, бо то для мене не є ніякий інтерес. Але все-таки ліпше було би сплатити все якнайшвидше. Знають, пан маршалок, гроші родять, проценти ростуть. Це вже моя страта. Що маю робити? Прийде час, то заплачу все. Тільки прошу підождати. Найдалі до Великодня. Що ж, пан маршалок знають. Такі папери – то перелітні птахи. Сьогодні вони в моїх руках. Завтра трафиться купець, і я продам їх. А тоді не можу ручитись ні за що. Розуміється, пане Вагман, розуміється. Я проти того нічого не говорю. Але дві чемності можете мені зробити? Які? Одну ту. Доки папери в ваших руках, не робіть ніяких кроків до Великодня. До того часу, надіюсь, усе сплатити. Все можна. А друге? А друге те. Як продасте кому мої папери, дайте мені знати, кому. Часом такий купець не бажає собі того. Пан маршалок глянув підозріло на Вагмана. Маєте на 5-го такого купця? Та наразі не маю, але, може, трафиться? Робіть, як знаєте, кинув недбало маршалок. Але все перше обіцюєте мені? Нехай буде й так. І все при цім можете обіцяти мені, що дасте знати, коли продаватимете мої папери? Нехай і так буде. Слово честі? На хайрем. Пан маршалок подав Вагманові ласкаву руку і вийшов геть. Розділ 43. Іменини пані Маршалкової відбулися гучно-бучно і гідно піддержували традицію ставропольської гостинності, дому Брикальських. З'їхалися мало що не вся шляхта з повіту, розуміється, з виїмком шляхтичів Мойсеєвої віри, до яких пані Маршалкова почувала сердечну антипатію. Приїхав пан президент окружного суду, також спеціально доконче запрошений паном маршалком. Вже надвечором прибув граф Кшивотульський бричкою, запряженою парою огнистих шпаків. Хоч граф, він із опозиції іншим
неутитулованим шляхтичем у повіті ніколи не їздив чвіркою. Швидко по його приїзді розпочався обід. Господар і господиня заскакували коло нього, даючи йому до пізнання, що властиво на його приїзд ждали всі. До обіду покликано при ударі 6-ї. Графа Кшивотульського посаджено на чільній місці, праворуч пані Соленізантки. Ліворуч неї сів пан президент, а праворуч графа засів господар дому. Далі позасідала решта товариства, розуміється, самі свої, гербові, і відповідно до уродження й маєтку. Другий стіл для панських офіціалістів і менше видатних гостей був заставлений у офіцинах, а третій для візників і двірні – челядній. Пані Маршалкова строго перестерігала звичаю і етикету. Перший стіл мав по старому звичаю мати 12 дань, другий – 6, а третій – 3. Граф Кшивотульський і загалом всіми часами був не в добрім гуморі, а, побачивши президента між гістьми, скваснів до решти. Він сидів між господинею і господарем, як сам не свій, піддержував розмову слабо, їв і пив мало, а на сердечне припрошування пані Маршалкової і відповідав чемно, але без того дотипу, який робив його звичайно душею товариства. Він почував, що його зваблено в лапку і що йому, мабуть, не втекти з неї. Тим часом розмова при столі йшла оживлена, розуміється, зовсім не політична. Про пси, коні і мисливські пригоди. Між 5-м і 6-м данням пан маршалок з найневиннішим у світі лицем запитав Кшивотульського, чи він перечитав уже нарис статуту нової реформованої каси, розісланий усім членам Ради повітової. Одержав і я сей елаборат, але подумав собі, шкода часу і атласу, відповів граф. Однако я просив би конче коханого графа прочитати його, чемненько мовив пан маршалок, і надіюсь, що прочитання розсіє ті упередження, які пан граф має до сеї реформи. Як то? Хіба сей новий статут лишає річ по-старому? Ні, навпаки, він поступовий, можна сказати, революційний, з усміхом мовив маршалок. Знаєш, коханий маршалку, що я ворог усякої революції? А таки надіюсь, що тебе, коханий графе, наверну на сю, спеціально на сю революцію. Мусила бути якась незвичайна? І є. Подумай собі. Ми реформуємо властиво нашу панську касу. То значить, переводимо будущу спільну касу на статут теперішньої хлопської. Робимо її спільною для всіх у повіті, хто потребує кредиту. Хто найбільше потребує, той найбільше візьме, байдужно втрутив граф. Розуміється, потвердив маршалок, удаючи, що не зрозумів особисто алюзії. А спеціальними параграфами означено найвищі межі, до яких може доходити кредит для великої, а до яких для дрібної посілості. Нова кість незгоди, знов байдужно втрутив граф, делікатно оббираючи удо печеної качки. Зовсім ні. Вони обчислені на основі дотеперішніх балансів. Зрештою, при спеціальній дискусії можна цифри змінити. Ходить тільки о принцип, адже дві повітові каси – це подвійна адміністрація, подвійний кошт. Все так. В усякім разі, дуже прошу любого графа. Але ж, розуміється, перервав живограф. Це ж мій обов'язок переглянути статут. Ми не зрікаємось твоєї цінної опозиції, з солодким усміхом мовив маршалок. Навпаки, вона нам дуже пожадана, але почуваємо, що в основному питанню по нашім боці правда. Ну, маршалку, мовив трохи уражений граф, за кого ж ти мене маєш, думаючи, що я можу бути в опозиції проти справедливого проекту? В такім разі ми погодимось, радісно мовив маршалок і протягнув графові обі руки. Сей обтер пальці правої руки серветкою і подав її маршалкові. Обід помалу доходив до кінця. Коли подали індика, гостям поналивано шампана, і граф Кшивотульський підніс тост за здоров'я Соленізантки, оздоби польського жіноцтва, господині повіту, пані Маршалкової. Тост прийнято з ентузіазмом. Граф поцілував руку господині, а за його прикладом робилися по черзі всі інші гості. Потім пішло морожене, цукри і фрукти, і тут маршалок у довгій, цвітистій промові подякував усім гостям за честь, а обертаючися спеціально до графа, гаряче славив згоду і єдність усіх
найблагородніших і найповажніших людей у повіті. Остерігав перед розладдям у їх рядах, перед лицем ворога, що встає знизу і піднімає до бою проти сього острова ладу, традиції і цивілізації всі темні сили. І сей тост прийнято з великим одушевленням, а маршалок і граф кинулись собі в обійми. Вже геть по 9 гості повставали за стола. Дами разом з паною маршалковою пішли до її покоїв, а мужчини перейшли до кабінету пана маршалка на чорну каву і цигара. Пан маршалок ішов передом попід руку з графом. «А що, коханий графе, твоя справа в суді?» – запитав, мов знеходя. «А», – всміхнувся йовіально граф. «Ось мій нинішній візаві». І він, обернувшися лицем, говорив так, щоб чув його й президент, що йшов зараз за ними. «Ось пан президент ласкавий, хоче конче мене на старі літа впакувати до криміналу». «Вільні жарти, пане графе, вільні жарти», – трохи заклопотаний мовив президент. «Ну, але скажіть так, по щирості, це була велика сатисфакція для вас, судовиків, посадити мене так на місячок, на 2, а?» Президент переборов своє заклопотання і прийняв поважний вид. «Пане графе», – мовив він, – «тільки Бог знає, скільки клопоту наробила мені досі ця справа. Задля неї досі скажу по секрету, хоч це урядова тайна. Я був 2 рази у президента краєвого суду і раз у намісника. О, а я й не знав, що Гриць Галабурда, так називався побитий графом селянин, така велика фігура, що його відворотною стороною цікавляться аж такі великі достойники. Чи не жадали фотографії?» «Отак пан граф завсіди», сумно хитаючи головою, промовив президент. «Кілька разів можна було вбити цю нещасну справу, якби пан граф були лише хотіли не серйо». «Я? Хіба я зачинав її?» «Ну, до певної міри так», несміло мовив президент. «Пардон, коханий президенте, хлоп приходить до мене зі скаргою, я вислухаю його і бачу, що справа ясна, як сонце». «Дарують, шановний граф», перервав президент. «Справа зовсім не така ясна, а головно, пан граф не мали ніякого права судити її». Що мені там ваші писані права?» офукнувся граф і пустив величезний клуб диму просто в лице президентові. «Перепрошую, панове», – вмішався пан маршалок, «але мені здається, що дискусія зійшла на невластиву дорогу. Шановний пан президент сказав перед хвилею, що справа могла б бути залагоджена. Даруйте, що я вмішуюся в це діло, але мені, як і загалом усьому обивательству, безмірно залежить на тім, аби ця справа була залагоджена без скандалу. Це конче потрібне для поваги нашого стану, цілого повіту. І я нічого більше не бажаю», – додав президент. «Так вільно спитати, як пан президент представляють собі її залагодження?» «Схотіть, панове, зрозуміти», – мовив, немов звиняючися президент, «що я не можу попросту взяти і кинути справу під сукно. Вона занадто голосна, а в додатку маємо тут у повіті кореспондента». «Їдовиту гадюку», – додав маршалок. «Притім справа не в моїх руках. Слідство скінчене. Акти має в руках прокуратор». «Ну, хто хоче в горох, той уже знайде стежку», – буркнув граф. Президент закусив губи і замовк. «Коханий президенте», – задобрював його маршалок, бачачи, що графова увага болюче діткнула його. «Прошу не переривати собі. Ми цікаві знати, який можливий вихід із цієї справи. Я не сумніваюся, що наш любий граф зробить усе, що зможе, щоб задовольнити вимоги права». «Вихід тут дуже простий», – мовив успокоєний президент. «Панове, знаєте, старий правний аксіом, де нема позовника, там немає судді. Хоча в цьому випадку скаргу веде прокураторія. Але я не сумніваюся і готов із свого боку зробити все, що зможу, в тім напрямі, щоб вона відступила від оскарження, коли тільки первісний покривджений зажадає того». «Грицького Галабурда?» – скрикнув граф. «А що, чи не казав я, що він тут головна особа?» «Беру на себе Грицька Галабурду», – мовив маршалок, «і надіюся ще завтра доставити його з такою заявою до прокураторії». Граф Кшивотульський витріщив очі. «Добре би було», – мовив далі президент.
Якби з громади покривдженого явилась депутація у прокуратора і в мене і зложила свідоцтво. І все беру на себе, поспішно мовив маршалок. Ну, а нам нічого більше й не треба. Але якусь опору, якесь покриття мусимо мати. Коли лиш всього вам треба, все ж при тій популярності, яку має наш коханий граф, найлегша річ у світі. Що, любий графе, не маєш нічого проти того, щоб я взяв всю справу в свої руки? Граф мовчки подав руку йому, а потім президентові. Ці три панове поєднались. Це поєднання запечатало справу реформи повітових кас і справу Гриця Галабурди. Хлопських 80 тисяч ринських мали без опозиції піти на латання дір у кишенях пана маршалка. Гриць Галабурда мав замість покарання свого кривдника задовольнитись кільканадцятьма ринськими басарунку, а в повіті мала відтепер панувати прем'єрна єдність між найблагороднішими і найповажнішими людьми, репрезентами блискучої традиції і цивілізації. Розділ 44. Баран сидів у своїй комірці і грівся. Комірка, перероблена з колишньої дрівітні на помешкання сторожа, була маленька, збита з дощок і обліплена глиною, з одним віконцем на подвір'ї. Невеличка залізна піч давала більше диму й чаду, ніж тепла, а на дворі був здоровий мороз. Віконце було ціле покрите льодом і інеєм, що не хотів таяти навіть тоді, коли в печі горів огонь і вовна внизу була майже червона. Баран мерз по ночах, спав накритий усіма лахами, які тільки були у нього в хаті, і нагрівався тільки на дворі при роботі. В його гатчині, бачилось, мороз звив собі тривке гніздо, кидався йому на шию при самім вході, і чим далі в ніч, тим тісніше тулився до нього, проймав його до кості. Навіть поблизу розпаленої печі цей упертий мороз і відчіплявся від нього лише з одного боку, не перестаючи грозити другому. Ніколи ще зима так не докучала баранові. Він крав дрова, тріски, а навіть стару дерев'яну посуду і від усіх партій. Весь день тільки за тим і нипав, щоб роздобути дровець, і топив у своїй ненаситній печі. Топив до пізньої ночі і грівся, проганяв упертий холод, що своїм дотиком будив у його тілі непереможну дрож. І сьогодні він сидить і гріється. В печі догряють якісь опилки, лати з сусідського паркана і скалки з якоїсь розбитої коновки. Худа страва для ненаситної залізної печвари, що розпечена внизу, на горі ледве тепла і грозить швидко вистигнути та лишити його над раном на поталу тріскучому морозові. Пізно вже. На міській ратуші вибила 10, та проте на вулицях іще рух і гамір. Сьогодні святий Сильвестр, кінець року, а міська людність, особливо середній стан, обходить цей день празнично. Не так день, як вечір. Зустрічають Новий рік. У кого сім'я, той в крузі сім'ї, дехто у знайомих. А в кого сім'ї нема, той шукає кавалерського товариства і зустрічає Новий рік у пиварні, в кав'ярні або в інших веселих місцях. А що в урядничім світі таких бурлак багато, а не один і жонатий волить забавитися в кавалерській компанії, ніж при домашніх ларах і пенатах, то й не диво, що по міських вулицях сеї ночі людно і шумно. Тут і там проходять купки панів у футрах та теплих загортках, голосно розмовляючи, ще голосніше регочучись, деколи навіть затягаючи пісень, що по кількох нотах уривається та скриплячи чобітьми по твердім замороженім снігу, що за дня встиг покрити землю досить грубою пуховою периною. Баран тулиться, як може, найближче до печі і ловить вухом ті уривані гудки, які доходять із вулиці в його комірку. Ті хвилі далекого, чужого і майже незрозумілого йому життя не цікавлять його. Він відмахується від них, мов від налазливих мух, зайнятий своїми власними турботами. «О ні, мене не стуриш», — говорить він з дивним усміхом маніака, обертаючись не то до печі, не то до якогось незримого розмовника. «Ні, я вже що бачу, то бачу.
Хоч ти притаївся, удаєш дуже зайнятого, чинишся святим та Божим, але я бачу все, бачу і розумію. Кожне твоє слово розумію. Ти думаєш, що я не знаю, про що ти розмовляєш із тими хлопами, з тими попами і жидами, запихнувшись там у своїм покою. О, паничу, замикайся хоч на 100 колодок. Мене не здуриш? Навпаки, небоже, навпаки. Це якраз свідчить проти тебе. Це ти сам себе зраджуєш. Я чую, час твого панування надходить, і ти готуєшся виступити. Смійся, смійся, а сам твій сміх зраджує тебе. Сам твій сміх говорить мені виразніше, ніж би могло сказати 100 язиків. Він озирнувся, замовк і пильно прислухувався до веселих викриків, п'яних пісень і голосних кроків там, на вулиці. Його чоло зморщилося, на ньому нависла хмара. «Уга! Скрип-скрип! Скрип-скрип!» – передразнював він якось злобно і гірко. І ночі їм нема. Чи завтра весілля, чи страшний суд, вони байдуже собі. П'ють, регочуться, співають. У канцеляріях сидять, судяться, гроші зичать, балі справляють. Мов і ніде нічого. Мов і не догадуються, що конець надходить, що за день, за два все переміниться. Все. Сонце зійде з заходу, води потечуть догори, порядок світа захитається. А він на огнянім возі вийде на високу гору, а його голос залунає, мов грім, а його слуги розбіжаться на всі кінці світа приводити всіх до присяги. Всіх до присяги йому, ворогові, антихристові. А перед присягою кожний мусить зламати хрест, потоптати причастя, виречитись Бога. А по присязі кожному випалять на чолі знак антихристів. А хто не захоче присягати, того на муки, на катування, на смерть. Баран говорив швидко, вперши очі в темний кут. Маленька лойова свічка, що стояла край постелі на баняку, оберненім догори дном, і була приліплена до нього власним лоєм, коптіла, нагорівши. Її світло тремтіло, і баранова тінь на супротилежній стіні також тремтіла. А баран глядів у кут і говорив голосно, задихаючись, і сам почував чимраз більший страх від своїх слів. Його очі робилися недвижні, в них загорялися іскри якогось непевного, дикого огню, а руки, простягнені довкола печі, стискались в кулаки, то знову випручувались, мов силкуючись ухопити щось невловиме. Він дико зареготався. Га-га-га, що їм то значить? Хіба вони й без того не служать йому? Хіба вони всі не є чортом у змові? Їм не страшно приходу Антихриста? Вони, певно, не спротивляться його покликові, підуть за ним, аби лише кивнув, поцілують його і приймуть його печать, і будуть служити йому, як служили досі. Тим-то вони тепер такі веселі. Бачать знаки на небі і на землі, а веселі. П'ють, регочуться, співають, а деякі, може, і знаків не бачать. Посліпли, родились і живуть із зажмуреними очима. Здається, що дивляться, ходять, лічать гроші, читають. А того, що найважніше, що найстрашніше, того не бачать. Від чого душа тремтить, і кров у жилах стигне, і волосся вгору встає. Страшних Божих знаків не бачать. А може й бачать, але так, як телянові ворота. Витищаться, вибалужать очі, постоять та й підуть далі, не зрозумівши, що воно і до чого. Баран опустив голову і засумувався. Його ідея фіксе, недалекий прихід Антихриста, бушувала в його душі, приймаючи найрізніші форми і напрями. Зразу він щодня в полудне ходив, як вартовий, побід Євгенієві вікна, потім покинув все.
без намислу, але так якось забувши і взявшися щоночі оббігати всі стежки і корчі міського саду, шукаючи там похованих помічників та прислужників антихристових. І це заняття він покинув по 2-3 тижнях, а зате знайшов собі інше – бігати щоранку на рогачку і визирати з високого берега за мостом, чи не надходять антихристові полки, які, здавалось йому, якраз цим шляхом повинні надійти одного ранку і завоювати місто. Він бігав так досить довго. Ані сльота, ані перші морози не спиняли його. Розуміється, що від часу тих пошукувань за антихристом і його помічниками він щораз більше занедбував обов'язки своєї служби. Але це йому було байдуже. Страшні образи антихриста і близької катастрофи ані на хвилю не покидали його, а кожна стріча з Євгенієм наповняла його переляком, кидала в дрож. Він робився весь жовтий, кулився і мовчав уперто, та загалом силкувався якнайрідше зустрічати Євгенія, тільки потаємно, здалека, слідив ненастанно за кожним його кроком. Але тепер, оце вже від кількох тижнів, він покинув бігати за рогачку. Недалека катастрофа в його уяві прийняла інші форми і в іншім напрямі попихала його хору волю. Йому здавалося, що конче треба остерегти тих невидющих, безтурботних людей, що, може, й не раді би йти на службу антихриста, але не готуються до боротьби з ним тільки з вродженої сліпоти або з недогадливості та недбальства. В його голові чимраз сильніше вкорінялась думка отворити очі тим людям, розбуркати їх із їх безжурності, вказати грізну небезпеку. Як це зробити? Він про те не думав. Але сама думка щоночі вертала до його голови, стукала в ній, мов хорбак у стіні, і набирала неперепертої сили. Ні, не можна це так лишити. Щоб пекольний цар так і хапнув їх усіх, мов сонний? Ні, гріх мені буде, коли допущу до сього. Розпочу їх. Натуркаю їм до уха. Нехай знають, нехай готуються. Нехай продруть очі, нехай бачать, яка страшна пропасть перед їх ногами. Я знаю, йому це буде не влад. Але що мені до того? Велить мене вхопити, мучити, дерти зі шкіри, палити на терновім огні. Ну, і що ж? І нехай. Я готов. Але не позволю йому таємно вскочити в місто, як вовкові в кошару. Гайже, до діла, крайня пора. Не знаємо дня ні часу, коли прийде злодій, тож годі отягатися. І весь тремтячи з внутрішнього зворушення, Баран устав, надяг на себе, що мав найтеплішого, і вийшов зі своєї комірки, загасивши недогарок свічки. Надворі було ясно, місячно. Сніг на подвір'ї іскрився синявим, фосфоричним блиском. Баран почав сквапно шукати чогось очима. В куті коло його комірки була шепка, прибудована до стіни тої самої комірки. В тій шепці стояла велика балія, обік неї лежали 2 праники. Баран узяв із бандини свій грубий шнур, яким носив дерево з пивниці для партій, почепив балію за вуха і зав'язав собі на плечі, так що її дно стирчало перед ним, мов великий круглий тарабан. А взявши праники в обі руки, вийшов хвірткою на вулицю. На годиннику вибила 11. Найближчі вулиці, облиті місячним світлом, були пусті. Де-не-де на розі вулиці блимала жовтавим світлом лампа. Де-де в шинках світились вікна. А відтам лунали крики та співи. Далеко по передмістях переливалися голоси померзлих колядників, що попід вікнами з акцента витягали звісну щедрівку. Новий рік настає, охоти додає, гей нам гей,
Коляда, коляда, коляда. І разом з останнім ударом годинника понад сонним містом залунав дивний туркіт. Глухий та зичний, мов би по нерівній кам'янистій дорозі їхав важкий віз, а на ньому була величезна порожня скриня. Туркіт ішов зразу повільний і міряний, 2 удари і пауза, 2 удари і пауза, мов важка їзда по грудді. Але ось баран вийшов на ринок, виметений від снігу, гладко утоптаний, і пішов скоріше. Рівночасно його руки швидше замахали праниками, густіше заторохтіли удари, мов величезні градові зерна по новім дасі. Тра-та-та-та, тра-та-та-та. Чимраз дужче, голосніше. Гуркіт котився по гладкій льодовій площі, хвилював у чистім морознім повітрі, бив до замерзлих вікон, а з шиби дзенькотіли. Вбігав до домів, будив зо сну сонних, наповняв тривогою серця веселих, що в товариствах дожидали Нового року. Наглий гуркіт грому немов би дуже перелякав їх. Що це таке? Що сталося? Виривалося з усіх уст. Дами блідли, мужчини тислися до вікон, вибігали на балкони, хапали за гортки і виходили на вулицю. Ціле місто стрепенулося, затривожилося. Навіть п'яні співи і крики по шинках та кав'ярнях замовкли. На передмістях тут і там пси обізвалися глухим виттям, відкликаючися на дивний туркіт, що лунав чимраз частіше, дужче, страшніше серед ясної розіскреної ночі. Що це таке? Горить десь? Напад якийсь? Чути було з різних боків голосні поклики. По вулицях щинився рух. Одні бігли туди, другі сюди, бо одним здавалося, що все тарабанять там, а інші шукали джерела цього гуркоту в іншім боці. 2 поліціянти з міської поліційної стражниці перші побачили барана з балією і праниками і скочили до нього. «Що ти робиш? Стій!» – закричали вони до нього здалека. Баран не оглядався. Ішов і тарабанив щосили. В його голові засіла думка, що мусить отак тарабанячи обійти 3 рази довкола ринок, потім обійти костел, пройти здовж головну вулицю, а потім боковою вулицею вернути додому. Чому якраз так треба було зробити, цього він не знав, але, власне, все мав собі за обов'язок. «Стій! Хто ти?» – кричали, доганяючи його поліціянти. Баран не втікав, але й не ставав. Тільки руки його забігали швидше, удари по дні балії заторохкотіли з більшою силою. «Це баран», – мовив один поліціянт, догонивши його і заглянувши йому в очі. «Ти що робиш, баране?» – крикнув другий поліціянт. «Буджу, буджу», – глухо мовив баран. «Кого будеш?» «Усіх, у кого є уха, у кого душа жива. Та пощо? Щоб не спали, щоб стереглись. Чого їм стерегтися? Ворог близько, ворог надходить». «Який ворог?» «Ворог на огнистім возі, буде ходити в повітрі. Його голос, як грім, його слуги будуть печатати його печаттю всіх прихильників йому, його...» Дальші слова заглушило громове торохтіння праників. «Чи ти вдурів, баране?» – кричав поліціянт. «Дай спокій, пана старосту будеш». «Ви самі посліпли й поглухли», – ревів у відповідь баран, не перестаючи тарабанити. «А я свою службу роблю. Буджу всіх. Уставайте, не спіть, бо ворог близько. Але ми арештуємо тебе. Не смійте. Руки відніме тому, хто доторкнеться мене. Мене Бог послав. Я з Божого розказу. А ви що? Кому служите? Антихристові?» Поліціянти, прості собі передміщани, при тих словах почули острах і почали хреститися. Гурткіт баранових праників видавав всім тепер чимось грісним і віщим, і вони стали мов стовпи, не сміючи ані арештувати, ані спиняти барана. Сей, бубнячи щосили, пішов далі. На поліціянтів наскочила купа нічних бурлак, що з шумом і голосними розмовами йшли на погоню за тарабанщиком. «Що це? Хто се бубнить?» – загомоніли вони. «Баран, сторож баран!»
відповіли поліціянти. Та що, він здурів? Здурів. Та чому його не замкнете, не арештуєте? Та за що? Але ж він ціле місто зо сну збудить. Ну то що з того? Але між компанією знайшовся комісар від староства, і цей зараз підніс голос. Зараз його арештуйте. Що ви тут балакаєте, дурниці? Поліціянти, пізнавши його, салютували. Прошу пана комісаря, і він, очевидно, має напад своєї слабості. Зв'язати його? Нехай не робить галаборуди по місті. А інші з компанії вже пустились наздогін за бараном, кричачи «Лапай! Тримай!». Ці окрики підняли ще більшу тривогу. З різних кутів, з шинків, вулиць і балконів залунали окрики «Лапай! Тримай! Злодії!». З різних сторін чутно було голосні кроки по замерзлім снігу, лускіт дверей, скрип хвірток, гавкання і виття псів. Піднявся такий гармидер, що майже глушив собою невгавне торохкіння баранового тарабана. До того ще небо перед хвилею ясне почало насуплюватись хмарами, а одна з них, сіра, величезна, моментально закрила місяць. Не минуло кілька хвиль, а ціле місто потонуло в пітьмі. Тіні пожерли контури вулиць і домів, тільки сніг під ногами блищав синюватим фосфоричним блиском. Здавалось, немов розбурхане, розполохане місто нараз прикрито чорною плахтою, а під тим чорним покривалом ще дивоглядніше лунали то п'яні, то тривожні крики, стук кроків, виття псів і голосніше над усе сухе та часте торохтіння праників по балії. «Лапай, тримай!» – гомоніли голоси з усіх боків ринку. Та баран раптом змінив свій план і скрутив з ринку в одну з тих тісних бокових вуличок, які густо моталися поміж брудні та безплану будовані жидівські камениці. Крики на ринку, мабуть, перелякали його, бо він, сам не знаючи чого й по що, пустився бігти, не перестаючи проте тарабанити. Лиш часом, коли духу у нього не стало, а руки мліли, він зупинявся десь у темнім куті, спочивав на кілька хвиль, а потім біг далі. Тут він, ось тут було чути. Ні, он там на розі, ні, тут десь. Лунали за ним голоси погоні, і ціла купа сторожів, жидів, панів, поліціянтів увалилася в тісний завулок, стукаючи, кричучи, спотикаючись, кленучи, і тільки від часу до часу видаючи дружні окрики. «Лапай, тримай!» Баран, увесь тремтячи, скочив за якийсь паркан і сховався за невеличким прибудівком. Уся купа бігцем, мов стадо волів, провалила повз нього. Коли вже були досить далеко, баран вискочив із своєї криївки і пустився бігти іншою вуличкою в іншім напрямі, а пробігши зо 100 кроків, раптом задроботів на своїм тарабані, аж в ухах залящало. «Лапай, тримай! Он де він! А що, не казав я?» Чути було здалека крики погоні, а за кілька минут застогнала земля під ногами шаленої купи, що з гомоном, реготом, оханням та прокляттями гнала тепер уже щодуху вслід за бараном. Пощо, властиво, вони бігли? Чого хотіли від барана? Вони самі не знали. Це був якийсь інстинктований рух, у якому тонула індивідуальна свідомість кожного. Можливо, що коли б вони були тепер догонили барана, одна якась гумористична увага була б довела їх до вибуху сміху. Але не менше можливе й те, що в такім разі хтось один був би підняв руку на барана. А за його прикладом усі були б кинулись на нього, мов звіри, і вбили б його на місці швидше, ніж би в їх головах засвітала застанова, що вони роблять, і пощо, і за що. А баран тим часом біг, не спочиваючи. Тепер він не тарабанив раз у раз, мовчки пробігав тісними вуличками, де перескакував через плоти і пробігав огородами з одної вулиці в другу, і тільки на роздоріжжях, у глухих і темних заулках, де було зовсім пусто, він зупинявся і розсипав голосний туркіт свого імпровізованого тарабана. Цей туркіт був немов знаком алярму для юрби його нагінців.
З поблизьких вуличок і з дальших площ лунали їх окрики, тріщали плоти, челапали важкі кроки, і з скаженним завзяттям розлягались крики. «Тримай! Лапай!» Ця дика, безтямна погоня тривала вже майже годину. Баран з 10 разів замилював сліди, відскакував набік, пропускав своїх нагінців повз себе, зміняв напрям своєї втеки. Він бігав по вулицях без плану, тільки кермуючись криками та стуками, що лунали то поза ним, то з лівої руки, то з правої. Він обіг уже значну часть міста, всюди сіючи забобонний переполох, тривогу та неспокій. Увесь спотілий, задиханий і перетомлений, і він ледве дихав. У його висках кров стукала, мов молотами, перед очима крутились скороваві колеса, за горло душило щось, і якась страшенна тривога ставлювала серце. Він тікав тепер щосили, немов сповнивши якийсь страшенний злочин. Бажав сховатися десь, бажав бути дома. Та ось перед ним скінчилася вузька вуличка, і з її гирла він вискочив на широку площу. Якраз в тій хвилі виглянув місяць із хмари і показав його очам контури високого будинку з кінчастими вежами і золотими хрестами. Це був костел, і в Барановій душі мигнула думка, що він мусить оббігти цей костел, барабанячи щосили, мусить це зробити, хоч би мала земля під ним запастися. І він ухопив праники в руки і задріботів ними повалії з останнім напруженням усіх своїх сил. «Лапай, тримай!» – ревла погоня, кількома вуличками підбігаючи до площі, серед якої стояв костел, окружений невеличким сквером. Але баран уже не слухав тих криків, і він біг, тарабанячи довкола костелу в напрямі великих входових дверей. «Ось він! Он де він! Он де!» – кричали нагінці з різних боків, побачивши його. Площа заповнилась задиханими людьми, обсипаними снігом, уоруженими, хто в елегантні ліски, хто в кілля, виламане з плота. Чути було їх важке сапання, дехто хрипів, дехто душився кашлем, а многі придержували в бігу капелюхи на головах. Нараз гуркіт баранового тарабана затих. Його темна фігура, що була так добре видна для всіх, щезла, мов у землю провалилась. Погоня замовкла, заперла дух у собі. Тільки стук соток кроків потрясав землю. То бігли. Де він? Що з ним? Гомоніли задні, напираючи на передніх, що зупинилися, мов овстовпілі. Перед ними на снігу лежав баран, відкинувши на бік праники і балію, кидаючись і б'ючись по снігу в епілептичних корчах. Місяць обливав блідим світлом його посиніле лице, його горло харчало глухо, уста точили піну, змішану з кров'ю. Нагінці стояли довгу хвилю німо. Дехто хрестився, інші відвертали очі, не можучи знести страшного виду. В кінці комісар велів кільком сторожам узяти його і занести до поблизького шинку, щоб не замерз на снігу, поки очуняє. А юрба, так несподівано старабанена докупи, звільна, в якимсь пригнобленні і засоромленні, почала розходитися. Розділ 45. Майже останні з тої купи відійшли Шварц і Шнадельський. Вони проводили всю ніч у Стальського. Здибавшися з ним ще десь коло 8, вони пару годин просиділи в шиночку, п'ючи пиво і балакаючи. Стальський мав уже трохи в голові і коло 10 встав і мовив до обох товаришів: «Що нам тут сидіти? Ходіть до мене. Стрітимо Новий рік у родиннім кружку». Шнадельський почав вимовлятися: «Може, вже пізно? Може, вашій пані наробимо клопоту?» Що там, моя пані? Не турбуйтесь про неї. Ходіть. Можемо зовсім не займати її». І Стальський, набравши в клепику різних віктуалів та напитків, гукнув на фіакра, і всі три поїхали до його дому. В гостині було темно, але в Регіниній спальні ще світилося. Стальський почав стукати. Прийшлося чекати досить довго,
поки з кухні не вийшла служниця з освічкою і не відчинила. Регіна хоч не спала, але, як звичайно, так і тепер не виходила зі своєї спальні. «Пані, певно, спить уже», – мовив пошепки Шнадельський, роздягаючися зі свого плаща. «Ні, не спить», – голосно сміючись, мовив Стальський. «Прошу, панове, зовсім без церемонії, будьте як у себе дома». І він почав наказувати служниці, щоб якнайшвидше наставила самовар і принесла, якої треба було, посуди. За кілька минут усі три товариші сиділи при столі, торкалися склянками, пили і закусували. Розмова, зразу ведена несміливими, притишеними голосами, робилася щораз голоснішою. Шнадельський оповідав масні анекдоти, що збуджували гучний регіт, а Шварц спробував навіть затягати пісень. У цій хвилі нечутно отворились двері від покою ліворуч, і в них стала Регіна, вся в чорному, бліда, мов із воску виліплена. Голосом, ледве чутним зі зворушення, вона промовила: «Перепрошаю панів, але я сьогодні не здорова. Може, панове були ласкаві забавлятися трохи тихіше?» Шварц і Шнадельський машинально обернулися на кріслах у той бік, відки почули голос. І тільки в слідуючій хвилі догадалися встати. Але Стальський, очевидно, чекав уже на щось подібного з свого боку жінки, бо, не кажучи ані слова, схопився з місця, підбіг до неї і, обнявши її за стан, енергічним рухом втягнув її до гостиної. «Але ж, Регінко», – мовив солоденько та з притиском, «хто ж вигадав бути такою нечемною супроти гостей? Ходи сюди. Позволь представити їх тобі. Пан Шнадельський, пан Шварц, сердечні хлоп'ята, готові до всякої услуги. Правда, панове?» «О, з цілого серця, з дорогої душі», – хором сказали Шварц і Шнадельський, кланяючись. «Просимо, не пускай нам тут комедії про якусь слабість», – говорив далі Стальський. «Я знаю, у тебе трошки голова болить. З невиспання, так, а трошки, може, зо злості, тобто від жовчі. Ось ми тобі зараз заординуємо лік. На от цього солоденького випий, як рукою відніме». Він притяг Регіну до стола, незважаючи на її опір, посадив її на кріслі і, наливши чарку лікеру, підніс їй. Вона легенько відтрунила його руку, та в тій хвилі та рука дрогнула непропорціонально сильно і так штучно, що весь лікер вихлюпнувся Регіні в лице і на сукню. «Але ж, Регінко, як же ж можна бути такою необережною?» З незміненими солодощами в голосі мовив Стальський. «Чи бач, усе розіллялося?» І в тій хвилі він відвернувся від неї і з найбайдужішеньким видом почав зі Шнадельським розмову про якісь зовсім далекі речі. Регіна встала і пустилась іти геть. «Але ж просимо тебе, посидь коло нас», – мовив Стальський, перериваючи свою розмову зі Шнадельським. Однак Регіна, затуливши хусткою лице, облите лікером і гарячими слізьми, вийшла. «Ви образили паню», – мовив Шнадельський. «Це з педагогії», – реготав Стальський. «Як то так?» «А так, вона у мене дуже амбітна, то я хочу трохи зігнути, надломити її амбіцію». «Але, може, пані справді нездорові?» – закинув Шварц. «Не вірте їй, ані слова не вірте. Всі жінки – комедіантки, нездорова. Не бійтеся, щоб зробити чоловікові яку пакість, якусь прикрість. На все у неї завсіди знайдеться і сила, і постанова, і концепт. Але зробити щось приємного? Ох, ні, вона нездорова». «Ну, здається, ви з супружого життя винесли досить нерожеву філософію», – завважив Шнадельський. «Пане», – мовив Стальський, розвалюючися на кріслі і закурюючи цигару, «маю того життя і тої філософії от поти. І якби хто нині увільнив мене від сеї от окраси родинного огнища», – він кивнув головою в бік тих дверей, якими вийшла Регіна,
то я вважав би його найбільшим своїм добродієм. Ну, жартуйте здорові, мовив Шварц. Пане, мені не до жартів, мовив поважно Стальський. Попробували б ви пожити з нею 10 літ так, як я. Тоді могли б говорити в цій справі. Знаєте, я вже надіявся, що нарешті доля увільнить мене. В цій хвилі його промову перервав дивний шум і гармидер, що доходив з надвору. Вже від доброї чверті години здалека доносився глухий гуркіт, мов торохтіння далекого грому. Але присутні, зайняті тим, що діялось у покої, не звертали на нього уваги. Та ось гуркіт залунав десь поблизу, затріщав, немов валився якийсь дерев'яний будинок, або сипалось каміння з горища, і рівночасно залопотіли кроки по вулиці, почулися різкі крики. «Тримай, лапай!» Усі схопилися з місць. Що це? Що там діється? Валиться щось? Біжать за кимсь? Чи злодій? Чи розбій який? Гармидер зближався чимраз ближче. Торохтіння замовкло, а за хвилю різким гуркотом обізвалося ось тут, десь недалеко, мов за стіною. Шварц і Шнадельський скочили до своїх загорток. Пробі, що це таке? Чи не горить де? Тримай, лапай! Залунали скажені крики на вулиці, і, мов буря, пролопотіла попід вікнами масова погоня. Шварц і Шнадельський уже були одягнені і, попрощавшися зі Стальським, вискочили за браму і щезли в пітьмі. Гармидер віддалився так само швидко, як набіг. Стальський добру хвилю наслуховував іще край вікна, потім вернув до стола, налив собі чарку горілки і випив. Налив другу і випив. Думав щось, усміхався сам до себе, а потім налив іще одну чарку і випив. Розділ 46. А Шварц і Шнадельський тим часом поспішали за чорною купою людей, що бігли наздогін дивовижного тарабанщика. Вони не бігли і для того лишилися ззаду. Цікаві були дізнатися, що сталося властиво, але ніхто з тих, кого зустрічали на вулиці, не вмів їм сказати нічого певного. Це були такі, що втомлені біганиною вставали, щоб перевести дух, або вертали додому, переконавшися, що небезпеки ніякої нема. Одні говорили, що це якийсь божевільний і відкись вирвався, другі, що то гонять якогось убійцю. Один п'яний сторож, що серед бігу повалився сніг і не міг порядно встати на ноги, говорив ухаючи, що то злий дух страшить по місті і заповідає кінець світу. Тільки на кінці погоні, коли Шварц і Шнадельський дійшли під костел і там застали всю купу, зібрану довкола барана, вони довідалися всього докладно від поліціянтів. Коли барана понесли геть, вони позакурювали цигара і, обтолюючися загортками, рушили й собі ж. Площа ще де-де лунала від кроків людей, що спішили хто додому, а хто знов до шинку кінчити забаву, перервану несподіваною пригодою. Шварц і Шнадельський ішли звільна, простоючи до ринку. «Дивний собі той Стальський», – мовив Шнадельський, спльовуючи. «Не розумію, чого він хоче, представляючи нам такі сцени». «Ха-ха-ха», – зареготався Шварц. «Вони, здається, обоє в змові». «Як то в змові? Як ти думаєш?» «Ну, проста річ. Нібито між ними не згода, нібито він бажає, щоб хто-небудь присусідився до його жінки. А там скубли б його обоє, я вже знаю таких». «Ну, але ж ми оба не з тих золотих птахів, щоб їх можна скупти. Ми хіба з тих, що й самі готові скубнути, де би вдалося». «Ну, може, ми маємо служити тільки для роблення реклами?» «Все можливо», – мовив, подумавши Шнадельський. «Ну, та хоч би й так. Цю прислугу можемо зробити їм. А за це, може би, можна скористати дещо». «Від нього ледве», – закинув Шварц. «Дурний ти, хіба я про нього?» Вони замовкли, мабуть, кожний удаючи собі в голові план дальшої акції. Ішли якийсь час мовчки, поки інший предмет не звернув на себе їх уваги. Власне, переходили попри каменицю, де жив Вахман. Камениця була з 2 фронтами.
Один одноповерховий виходив на ринок, а другий, партеровий, неначе флігель, виходив на бокову вулицю, якою йшли вони. Цей флігель був відділений від вулиці вузеньким огородцем і парканом з хвірткою. В вікнах, де жив Вагман, крізь замкнені дощані віконниці, видно, що було світло. «Тут Вагман живе?» – буркнув недбало Шнадельський. «Тут», – відповів Шварц, сверлуючи очима віконниці. «Видно, не спить іще бестія. Лічить гроші. Думаєш?» «Напевно, знаю. Баран говорив, що щовечора застає його над грішми і векселями. От би нам тепер заглянути до нього. Ми б йому допомогли в його роботі». Оба джентльмени замовкли і якийсь час стояли на вулиці проти Вагманових вікон і вдивлялися пильно в світляні пасма, що вибігали знутра крізь шпари віконниць. Потім пішли далі. І знов розмова не клеїлась. У кожного працювала фантазія під впливом нового імпульсу, риючи темні ходи і прокопи в будущині. «Слухай, Шнадельський», – мовив нарешті Шварц, – «ти ще думаєш деколи про свій давній план?» «Який?» «Махнути до Америки». «А як його махнеш, коли нема з чим?» «А якби було з чим?» «Ну, якби було, то, може, ліпше б було лишитись таки тут. А певно, якби так виграти на лотерію або викопати золоту кобилу в Михалківцях. Але я думаю інакше. Коли є воля і охота махнути до Америки, значить, повинна бути воля і охота розстарати на се засоби. А коли розстарати, то хоч би й таким способом, яким би робив неможливим дальше вегетування тут на місці. Думав я й про таке, сумно говорив Шнадельський. Та що з того? Нема щастя. Він важко зітхнув, і його щоки засвербіли від надто живого спомену неприємної стрічі з п'яним парубком у корчмі. Нема щастя, з філософічним спокоєм торочив Шварц. Що це значить? Значить, що ти шукав щастя не на тій дорозі, не на тім місці, де воно є, де воно, може, чекає на тебе. От що воно значить. Ну скажи, будь ласкав, що це за спекуляція? Видавати себе за хлопського адвоката. Багато на тім заробиш? І надовго того вистачить? Це не така зла спекуляція, як тобі здається, розсудливо мовив Шнадельський. Треба тільки підхопити і піддати їм відповідну справу. От що. Я з моєю великою бранкою міг би був порости в пір'я, якби не цей проклятий адвокат перешкодив. Міг би був порости в пір'я? З презирством мовив Шварц. Ну, скажи, кілько би ти міг був заробити? До Нового року я був би мав зо 2000. 2000? Ну, хіба це гроші? І з такою нікчемною сумою був би ти мусив дралювати за море на те тільки, щоб за місяць, за два там стати яким-небудь кельнером або пастухом чужого стада. Ні, спасибі за ласку. Я би на таке не пішов. Думав я й про інше, та також якось не витанцьовується. Думав через маршалка дістати місце при повітовій касі, а там як-небудь добратися до неї. Ха-ха-ха, зареготався на все горло Шварц. Ну, брате, таким наївним я не був би, вважав тебе. Наївним? Як то? Через маршалка до каси? Та хіба ти не знаєш, що якби в касі було що-небудь, то сам маршалок перший загріб би з неї все до шеляга. Маршалок? Ну, розуміється. Він легально, на векселі, на довжні скрипти, на застав своїх дібр. Але піди ти, попасися в касі, коли в ній замість грошей такі папери накопичені. Хіба маршалок також задовшений? По самі вуха. От цього б ти запитав? І Шварц показав кивком голови в напрямі Вагманових вікон. А Вагмана? Хіба він зичить маршалкові гроші? Ще гірше, має його векселі. Як то має? Поскуповував у всіх жидів. Пощо? Видно, що хоче мати його в руках. Мовляв, захочу, то помилую, а захочу, то сьогодні голову скручу. О, крутиться пан маршалок у його пазурах. Ледве випросив мораторій до Великодня.
Адже й цілу справу з реформою каз повітових на те тільки заварив, щоб грішми з хлопської каси викупити у Вагмана свої векселі. Он як? А я й не догадувався. Чи бач, як хитро? Скрикував раз по раз Шнадельський. Ну, так значить, мені нема що на сей зуби острити? Розуміється, що ні, потвердив Шварц. Шкода й часу заходитись коло пана маршалка, додав Шнадельський. Ну, все не конче. Я думаю, все не страчений час, завважив Шварц. Чому так думаєш? Знаєш, є у мене невеличкий план. Якби ти згодився на нього, пан маршалок міг би з нього скористати більше, ніж зі своєї касової реформи. Ну, сип сюди. Адже нам, коли де можна попастись, то тільки у сього каштана, мовив шепотом Шварц, нахиляючися ближче до Шнадельського. Думаєш про Вагмана? Так. А маршалок? Адже якби нині хтось викрав у Вагмана всі його векселі і вручив йому або вкинув у огонь, то скажи сам, що би це значило для пана маршалка. Нове народження на світ, поважно мовив Шнадельський, а по хвилі додав. Бодай не 5 літ, поки б не заліз у нові довги. Ха-ха-ха, вірна увага. Ну, та це нам байдуже. Але я певний, що коли би хтось, візьмім, ти сам, легесенько піддав йому таку думку, то він ухопився б за неї руками й ногами. Не розумію тебе, мовив Шнадельський. Що ж він, пішов би красти до Вагмана, чи що? Ну що ти, не про те річ, всього не потрібно. Адже ж він може дотичним людцям допомогти й іншими способами. Якими? Дивний ти чоловік, Шнадельський. Ще й питаєш? Так, якби ніколи не був у суді і не знав, як в таких разах робляться слідства. Адже ж розумієш тепер? Жид преці не буде мовчати, наробить крику, порушить небо й землю. Слідство, поліція, жандармерія, телеграми на всі боки. Якби це все у нас трактовно на серйо, то нам навіть з грішми в жмені тяжко було б шкурнути за море. Але коли маршалок тут і там конфіденціально шепне слово, зовсім загально, не компрометуючи себе, тому що єврей, знаєш, то все може робитись так, що нам і волос з голови не злетить. Шнадельський слухав уважно, але всі ті комбінації не дуже розігріли його. «Виджу, що ти уложив собі план», – мовив він до Шварца. «Так, я присвятив йому немало часу і заходів. Тут треба числитися з різними можливостями. Чи думаєш, що вхід до Вагманового дому вночі такий легкий?» «Не дуже, це певно. Але я маю надію видобити відповідну хвилю при помочі оцього божевільного барана. Знаєш, у нього така голова, що як натиснути на нього, то скаже все, що знає, і зробить усе, що йому велиш. Непевна дорога. Ніщо нас не гонить. Будемо ждати доброї нагоди. Нехай і так. А друга річ. Усього вовка в гнізді, певно, не все є готові гроші. Що, як ми прийдемо і застанемо, може, купу векселів та довжних записів? Що нам із цього за пожиток? Не бійся. Готівка у нього є тепер завсіди. Не знаю, як велика, але є. Зрештою, можна ще понюшкувати між жидівськими факторами. І ти думаєш, що з цієї муки може бути хліб? Задумливо питав Шнадельський. Я сам уже хотів пуститися на цю експедицію, але потім розміркував, що вдвійку ліпше. Коли ти готов за мною до спілки, то думаю, що справа може повестися. Що ж, зробити не зробити, а подумати, підготовити ґрунт не завадить. Штрафиться справді добра нагода. Ліпшої можливості я й не можу добачити. І притім, знаєш, сама думка зробити пакість цьому собаці наповнює мене радістю і охотою. Все само собою, все у мене розпалює огонь унутрі. Добре, брате, будемо оба пасти очима цього вовка, а в відповідній хвилі та лап на нього. Тільки ти на всякий випадок не забудь натякнути пану маршалкові. Думаю, що й все дасться зробити. З тим оба джентльмени ввійшли до шинку, яким іще світились, вгоняючи перед собою крізь отворені двері величезний клуб морозного повітря до душної, нагрітої кімнати,
повної ще веселих гостей, що тут зустрічали Новий рік. Розділ 47. Баранова прогулька по місті в опівніч Нового року наробила великого розруху. У всіх кругах міської людності на Новий рік ні про що не говорили, як тільки про сю незвичайну пригоду. Пан староста гнівався на поліцію, що допустила до такого скандалу. Поліційний комісар лаяв поліціянтів, що не арештували барана. Лікарі сперечались про те, як назвати рід його хвороби і чи не слід би заперти його в домі божевільних. А з простолюддя одні ворожили з цього пожежу, що буцімто грозить місту, інші благали Бога, щоб відвернув холеру або іншу якусь грізну пошесть. А бабусі та служниці коло криниць хрестилися та оповідали собі шепотом про страшні привиди і про близький прихід Антихриста. Навіть ксьондз Пробощ узяв всю ніч подію темною для своєї проповіді і видушив із грудей своїх слухачів багато глибоких зітхань, малюнками міського зіпсуття та важких кар, які ждуть зіпсутих. Він витолкував баранове тарабанення, як поклик хорого, безтямного, але Божим пальцем діткненого чоловіка, поклик до всіх, щоб прокинулись з гріховного сну і пильнували своїх душ, що готові впастися в кіхті пекельного ворога. Найгірше на тій історії вийшов Вагман. Пан комісар, діставши носа від старости, покликав його до себе і, скинувши на нього всю одвічальність за вчинок його сторожа, наганьбив його і в додатку наложив на нього 50 ринських кари. З оцею новиною Вагман і прийшов до Євгенія, просячи у нього поради, що робити. «Перша річ – не платіть», – мовив Євгеній. Комісар грозив екзекуцією. «Зробимо рекурс. Все засуд нічим не оправданий. Він знає все і не посміє екземптувати вас». Ваймір, нарікав Вагман, це мені за те, що я прийняв бідного чоловіка вашої віри. Без мене він був би згиб із голоду, бо ніхто не хотів прийняти його. А тепер плати ще за нього кару. Не бійтеся, пане Вагман, усміхаючись, мовив Євгеній. Маю надію, що не будете платити нічого. Ну, а з бараном що зробите? Що маю робити? Можу його ще нині відступити пану комісарові або пану старості. Я його не потребую. Ова, яка мені з нього робота? Не варт тої комірки, що в ній жиє. Ну, не говоріть, пане Вагман. Все-таки він хоч дещо робить. Хоч браму замкне і відімкне. Розмова йшла в Євгенієвім кабінеті на поверсі, бо канцелярія задля свята була пополудні замкнена. Обговоривши справу рекурсу від комісарського присуду, Вагман значучо моргнув на Євгенія і почав з іншої бочки. Ну, чую, що пан меценас були в Буркотині? Був. І оглянули пан той ліс, що я згадував. Та так, бачив його проїздячи. Ну, і як пан меценас цінують його? Що ж, дуби гарні, але я так мало розуміюся на тім. Ах, пане меценас, а я пану говорю, прошу мені вірити. Сам той ліс варт 100-150 тисяч. Може бути, хоч я сумніваюсь. Не вірять, пан? Кажу вам, пане Вагман, що не розуміюся на тім інтересі. Ну, а говорили пан з хлопами? Хлопи ані слухати не хочуть про купівлю. Ну, розуміється, я то так і догадувався. Де їм до того? Їм страшно навіть подумати про такі гроші, хоч самі по дрібниці ще більше тратять. Вони лиш тоді будуть цмокати та бідкати, коли хтось іншим їм з-перед носа загребе гроші лопатою. Ну, а пан меценас сам? Щоб я купував Буркотин? А що ж, чому ж би ні? Я панові меценасові улегшу? Ні, пане Вагман, я роздумав цю справу. Не можу братися до цього інтересу. Чому? Тоді я мусив покинути адвокатство і віддатися господарству. Я мусив би обчищувати маєток з довгів, зробитися невольником і покинути ту роботу, для якої способився. Пощо покинути? Можна бути дідичем і адвокатом. Не можна, пане Вагман. А може й можна. Та я до того не здалий. Той маєток став би як мур між мною і селянами. Як я міг би заступати їх інтереси, коли я чувся би паном, то значить їх противником?
Дарують, пан, але я пана не розумію, мовив Вагман. Чому пан, маючи маєток, мусили б уважати себе паном, чимсь іншим від хлопів? Отже, я маю маєток, а до мене прийде бідний жид, капцан, а я знаю, що він бідний. А проте я чую себе таким самим жидом, як і він. А коли він потребує помочі або поради, то не питає, що я багатий, а він бідний, але йде до мене і до другого такого, як я. Не можу вам сказати, пане Вагман, чому воно у вас так? У нас сяк, і не знаю, наскільки у вас саме так, як ви кажете. Але у нас чи то вже натура така, чи такий здавна звичай, досить, що хто розбагатіє, той відвертає лице і серце від того люду, з якого вийшов. І ви боїтеся, щоб і ви не зробили так само? З усміхом мовив Вагман. Що ж, чоловік ні за кого не може ручити, хіба за вовка з ліса. Та головне те, хочу бути вільним чоловіком, паном своєї волі. А набуваючи маєток навіть на найкоросніших умовах, я мусив би зробитись невольником тих умов. Ні, не хочу цього. Але ж ви на тій спекуляції з лісом зробили би за пару літ добрий маєток. Все ще не таке певне, як вам здається, пане Вагман. За тих пару літ багато дечого може статися. А як собі знаєте, але я би щиро радив. Дуже вам вдячний, мовив Євгеній, але не можу скористати з вашої ради. З буркотинськими селянами ще буду говорити. Але спішіться, бо у мене накльовується добрий купець на ті папери. Ой, підождіть трохи з продажею. Не можу довго ждати. Знаєте, мені хотілося заховати в секреті те, що ті папери у мене. А тим часом пан маршалок відкись про все довідався. Все мені дуже неприємно. Можете бути певні, що від мене не довідався. Гаряче кинувся Євгеній. Я й не думав на пана меценаса. Я добре знаю пана меценаса. Я вже догадуюся. Тут трохи моєї власної вини. Я трактував з одним львівським банкіром про куплю тих паперів, а сей мусив пуститися далі. Досить того, що тепер мені хотілося б якнайшвидше позбутися тих паперів із дому. Знають, пан меценас, пан маршалок сам особисто заходив до мене в тій справі. Просив не продавати його паперів і не робити йому екзекуції допущення, а в Великім пості він усе заплатить. А відки гроші візьме? Ха-ха-ха, засміявся Вагман. Я зразу також заходив у голову, але потім довідався. Знають, пан меценас, тут при виділі повітовім є каса. 2 каси, поправив Євгеній. Ну, що там 2? Одна вічно порожня, на те й зоветься панська, а друга хлопська. От цю касу пан маршалок хоче взяти зовсім у свої руки, перемінити на панську, взяти з неї всі гроші і сплатити мої папери. Євгеній чув досі про реформу хлопської каси, але не так докладно, як тепер. Він чув, що справа приготовується в Раді повітовій, а виділом повітовим уже майже ухвалена. Аж тепер йому стало ясно, що це за реформа. І він постановив собі, не тратячи часу, перегородити премудрий план пана маршалка. Він устав, даючи Вагманові знак, що їх розмова скінчена. Вагман устав також. То пан меценас стоять при своїм? Не хочуть купувати Буркотина? Не можу, пане Вагман. Я бідний чоловік. То байка. Ні, не байка. І хочу помагати бідним. Маючи маєток, зможете ліпше помагати їм. Не вся сила в маєтку. І в фундаменті не вся сила дому. А проте без фундаменту дім не буде стояти. Пане меценасе, вірте мені, поки ви, русин, не маєте своїх дідичів і мільйонерів, поти ви не є жаден народ, а тільки купа жебраків та невольників. Ну, ви жиди, відповів Євгеній, у вас і мільйонерів, і дідичів Богу дякувати досить. А скажіть, що ви в Галичині, народ чи не народ? Вагман прикусив губи і махнув рукою. Що про це говорити? Значить, не хочете робити інтересу зо мною? Ні, пане Вагман, для себе ні. В такім разі кланяюсь, а якби я чим міг вам служити? Розуміється, знайду дорогу до вас так само, як ви знайшли до мене. Розділ 48. В найближчий торговий день Євгеній, відбувши в суді кілька термінів, поспішив коло 12-ї до своєї канцелярії. Він мав намір зараз же піти на місто, заглянути до заїздів, де ставали околичні священники, проїздячи до міста на торг, і пошукати отця Зварича та отця Семеновича, щоб разом із ним мали бути референтами на вічу.
а поки що були членами вічового комітету. Входячи до канцелярії, він на велику свою радість застав у ній обох цих панотців. «А, вітайте, гості», – мовив він радісно, стискаючи їх руки. «Я, власне, хотів бігти до міста шукати за вами. Чудово, що так зустрічаємося. Прошу зо мною, прошу нагору, зробимо кратчайший глагол». «Та ми також таким самим наміром прибули до пана меценаса», – мовив отець Зварич з якимсь заклопотанням у голосі. Але Євгеній не зважив на сей невеселий відтінок у його тоні і, давши на борзі деякі вказівки своєму конципієнтові, що толкував про щось з цілою купою селян, вибіг за панотцями до сіней і попровадив їх на поверх до свого приватного помешкання. «Прошу сідати. Може, цигарку, отче добродію? Прошу. Ну, що ж там чувати з приготуванням до нашого віча? Та що ж ви? Заповідається не зле. Селяни всюди приймають вість про віче з великою радістю. Можна надіятись численної участі», – мовив отець Семенович. «Прийдуть, прийдуть», – додав журливо отець Зварич. «Чудово, чудово, все найголовніше». «Не знаю, чи найголовніше», – ще сумніше мовив отець Зварич. «Хіба вам здається, що ні?» – живо запитав Євгеній. «Я думаю, легше стягнути купи народа, а трудніше їм сказати щось мудрого, повчити їх. Даруйте, отче добродію, але це потроха, здається мені, ваша помилка. Власне, я боюся, що дехто з нас, інтелігентів, буде мати претензію і охоту занадто багато повчати, моралізувати зібраних. Чисте непорозуміння. І віче – то не школа. А коли вже справді комусь на тім треба вчитися, то не тій зібраній масі, але нам, інтелігентам, референтам». «Так», – трохи ображено скинули оба панотці. «Ну, в такім разі я не розумію, пощо нам задавати собі праці з референтами», – додав отець Семенович. «Прошу, отче добродію, прошу не гніватись, зрозуміти мій погляд. І віче повинно справді бути школою взаємного обучування для народа і для інтелігенції. Але в яким розумінню? Все треба собі добре уяснити, щоб не робити помилок. Ми, інтелігенти, повинні вказати народові законні форми, розв'язати йому за язик і старатися пізнати його потреби, його кривди і болячки, його спосіб думання. Але ми все знаємо, дуже добре знаємо», – скорукнули знов хором оба панотці. «Це може бути цікаве для вас, міщухів, але не для нас». Євгеній усміхнувся, і він мав у пам'яті немало доказів на те, як наші сільські проводирі вміли не бачити і не розуміти маси фактів селянського життя, що діялося перед їх очима. Але проте він мовив лагідно: «А хоч би тільки для нас, нехай і так. Та я певний, що вже перше віче виявить і вам не одну несподіванку. А може й ні. Ну, та не в тім річ. Але ж не думайте, щоб ви на такім вічі могли вдіяти щось поученнями та проповідями. Народ жде від віча і має право ждати чогось зовсім іншого. Для народу це має бути школа політики, політичного життя». «Ага, все-таки школа», – радісно підхопив отець Семенович. «А школа політичного життя – то так, як школа плавання. Стоячи на березі і слухаючи теоретичних викладів і упівнень, що ніхто на світі плавати не навчився. Тут перша річ – власна проба, власна діяльність, власне вміння і власна відвага. От чого ми мусимо на вічах учити наших селян. Нехай самі говорять, нехай учаться самі висловлювати свої потреби і кривди, стояти за своїми жаданнями й супроти панів, і супроти властей». «Ми все знаємо», – буркнув отець Зварич. «Вони поперед усього стануть супроти нас, священиків». «Дуже сумно, коли ви цього надієтесь», – мовив Євгеній. «Мені здається, що це не мусить бути. Від розуму, такту і патріотизму священиків повинно б залежати, щоб селяни не станули проти них. А зрештою, навіть якби таке лихо мало скластися, то як думаєте, отці добродії, чи ліпше піднімати нарід до політичної самодіяльності, будити в ньому політичну свідомість і знання його справ, чи ліпше лишити його нетямущою дитиною, яку можуть водити по своїй волі всякі політичні шарлатани?» «То фрази, пане меценасе», – мовив отець Семенович. «Треба насамперед просвітити нарід, а тільки тоді допускати до політики.
Жаль в такім разі, що наша Конституція допускає анальфабетів до голосування. Значить, в останній інстанції віддає в їх руки керму політики. Ця перспектива трохи зацукала обох панотців, та отець Семенович по хвилі додав: «Такий жаль, я був би з цензом грамотності при голосуванні». «Добре», – сміючись, мовив Євгеній, «будемо змінювати Конституцію в вашім напрямі. Та все-таки, щоб і до цього довести, мусимо потягнути в цім напрямі загал виборців, мусимо розширити, спопуляризувати цю думку на вічах. Хочете, реферуйте її». «Вільно вам жартувати, пане меценасе», – пристиданий трохи, мовив отець Семенович. «Але ми з отцем Зваричем, власне, з чим іншим ішли до вас». «А з чим таким?» «З тим, щоб ви звільнили нас із обов'язку референтів на вічі». «Як то, не хочете реферувати?» Не хочемо, але не можемо. Що ми за бесідники? Я оце вже цілий тиждень мучився і ані руш винайти тему, про яку б міг говорити». «Бійтеся Бога, отче, теми? Але ж самі говорите, що життя і потреби народу в повіті звісні вам дуже добре. Говоріть про них. Розпічніть тільки. Будете видіти, що зараз за вами встануть селяни один за одним і посиплються промови». «Ну, пане, не знаєте ви наших селян? Це тумани. Ані один із них не вміє при людях рота отворити. Вони мали би виступити з промовами. Не буде цього. Скандал буде, та й годі. Не бійтеся, за це я вам ручу, аби тільки ви сказали свою промову добре і цікаво». «Ні, пане, я не скажу нічого. Я загалом не можу взяти участі в тім вічі і прошу звільнити мене з обов'язків комітетового». «І мене», – мовив отець Зварич. «І вас?» – зачудувався Євгеній. «Але ж отці добродії, я вас не вибирав на комітетових, то й не можу вас звільняти. Всі три ми вибрані з'їздом, усі три зв'язані своєю честю. Як же ж це?» «Пане меценасе, до неможливих речей нікого не тягнуть», – мовив отець Семенович. «Знаєте, я досі на капеланії, стараюся одержати парафію. А я певний, що коли виступлю на вічі, то зараз мене окричать як небезпечного агітатора, і мої заходи пропали». «Чому ж ви це не сказали зараз на з'їзді?» «Чому не сказав? Представте собі, отець декан, що також тоді був на з'їзді ось тут у вас, по кількох днях здибає мене, бере на бік і каже: «Це все дуже гарно, що ви хочете промовляти на вічі, але з огляду на ваше подання я би вам не радив». «Ну, а не послухати його ви знаєте, що це значить для мене?» Розумію», – мовив Євгеній, якого при тих словах щось стихло за горло. «Ну, а ви, отче Зварич, чи вам дехто відрадив?» «Ні, але я сам роздумав. Я не бесідник, не потрафлю сказати нічого. Адже ж проповіді говорите? Читаю з Добрянського». «Ну, як собі знаєте», – мовив знеохочений Євгеній. «А я, власне, хотів сьогодні шукати вас, щоб поговорити з вами про приспішення реченця, коли би скликати віче». «Приспішення? А то чому?» Євгеній короткими словами розповів їм про маршалківський проект реформи кас. Оба отці чули про це дещо, але не знали докладно, до чого йде ця справа. Тепер, коли Євгеній вияснив їм її, вони аж руками об поле вдарились. «Тут нема що тратити часу», – мовив Євгеній. «Треба вдарити великий дзвін, пуститись у справу в народ, наробити в повіті галасу». «Хіба ж то що поможе?» – в зневірі мовив отець Зварич. «Уже як пани зуби наострили на ту касу, то її з'їдять. А може й не з'їдять, може не посміють. Їм лише того треба, щоб усе перевести тихо, а ми перебиймо їм дорогу. Буде Содома в повіті. Підуть переслідування, гонення, пакості», – задумчиво мовив отець Семенович. «А вже ж, де дрова рубають, там тріски летять». «Це правда, тільки я не хочу бути тріскою», – мовив отець Семенович. «Ані я», – додав отець Зварич. «А я вважав би собі гріхом покинути цю справу тепер», – мовив рішуче Євгеній, встаючи з крісла. «Коли ви покидаєте її, то я мушу її взяти сам на себе». «Це буде найліпше», – радісно мовили оба панотці.
Ми, що можемо, будемо вам допомагати. Але афішуватися нам, це признаєте самі, як священникам, і притім залежним не можна. Євгеній закусив зуби, щоб не сказати якого прикрого слова. Він чув, що відтепер йому прийдеться робити багато таких прикрих досвідів у практичній політиці, і що вмілість закусити зуби у відповідній хвилі – це в тій політиці одна з головних запорук успіху. В тяжкім душевнім настрої вернув Євгеній до своєї канцелярії, випровадивши обох панотців. Ось вони, провідники й батьки народу, інтелігенти і просвітителі. Євгеній знав обох добре, знав їх щирість і прихильність до народної справи. Та з другого боку розумів також їх прикре положення. Політика – то не балакання на праздниках та соборщиках. Вона вимагає не тільки вправного язика і міцних грудей, але також відважного серця, сильного характеру і завзяття, і того духу незалежності, якого у нас цілими віками вбивали і притлумлювали різні чинники. Нема його у тих щирих людей, а коли є, то тільки у рідких воїнків. І що робити далі? Невже знов відложити тіло, знов скликати з'їзд отців повіту, радити та дебатувати, вибирати новий комітет і з ним по кількох тижнях опинитись знов на тім самім місці? Чи взяти діло зовсім на себе самого? З тими думками Євгеній війшов до канцелярії, і тут його зір відразу впав на високу, випростовану фігуру старого Демка з Буркотина. «А здорові були, Демку?» – скрикнув він і подав йому руку. «Здорові, пане», – мовив Демко, обома своїми руками злегка стискаючи Євгенієву руку. «А що вас приводить до нас? Маєте якусь справу в суді?» «Ні, Бог милував. Я ось із цими людьми». Він показав ще 3 селян, що мовчки поклонились йому. «Ми до пана адвоката прийшли подякувати, що нас пан остерегли перед тим паном Шнадельським. Тямлять, пан, що так на пана кинувся?» «Ну що ж, переконалися, що я правду говорив?» – запитав Євгеній селян. «Ой, переконалися, прошу пана, але так, як той мудрий поляк, що замкнув стайню, як йому коні вкрали», – мовив один селянин. «А крім того, – говорив далі Демко, – ми прийшли ще спитати пана за того віче». «За яке віче?» «А нам сказали наші єгомость, що пан адвокат хочуть скликати нарід на віче сюди до міста». «Ну так, а ви що на це?» «Та ми би хотіли знати, коли то буде. Або що? Ми вам у всі села з нашого кута приведемо. Так нас уже всяка нужда притисла, що годі витримати. Нарід, як почув, що має бути віче, то аж відітхнув. Кожний хоче свою біду виявити. Кожний рад би, щоб його кривду весь світ почув». У Євгенія радісно затріпалось серце при тих словах. І він запросив селян до себе на гору, посадив їх на тім самім місці, де перед хвилею сиділи панотці, і, обговоривши з ними справу реченця і дневного порядку віча, став на тім, щоб скликати його за тиждень на найближчий торговий день. Скличе він сам, а реферати, крім нього, обійме Демко і ще один селянин. По їх відході Євгеній, не гаючись, винайняв на слідуючий торговий день величезну возівню в однім заїзнім домі, а потім ніс до староства завідомлення, що на вівторок слідуючого тижня скликає народне віче до міста. Розділ 49. Пан староста в своїй канцелярії зайнятий був якоюсь живою розмовою з графом Кшивотульським, коли комісар вніс одержане власне з пошти подання і поклав його на столі перед старостою. «Це що таке?» – мовив пан староста, розгортаючи пакет і зупиняючись очима на «Рубрум-І», написанім руським письмом. Комісар усміхнувся значучо, але мовчав. Пан староста, очевидно, немудрий з Румрума, розгорнув аркуш канцелярійного паперу, де було написане подання, і знов з виразом безпомічності почав блукати по письмі. Він не вмів читати по-руськи. «Що це таке?» – запитав він комісара.
Я не вмію розбиратися і Монгольщини. Подання від адвоката Рафаловича. Чого він хоче? Завідомляє староство, що слідуючого тижня, вівторок, скликає віче до міста. Що? Що таке? Віче, публічне зібрання. Сюди, до нашого міста? А так, і з ось яким порядком денним. Комісар, акцентуючи по-польськи русські слова, відчитав відповідний уступ із подання. Що це вони подуріли, чи що? Чого їм треба? Мовив староста, впадаючи в гнів. У поданні не сказано нічого більше, пояснив комісар. Дарують пан староста, що вмішаюсь в урядову розмову, відізвався граф Кшивотульський. Але там, здається, на другому місці поставлені справи повітові. Догадуюсь потроха, про що там буде мова. Про що ж таке? Про реформи каси. По повіті скрізь про неї говорять. То й не диво буде, коли наші домашні демагоги і візьмуть цю справу як привід до своєї агітації. Я остерігав нашого коханого маршалка, що воно готово наробити квасу. Але коли так, то я ніяк не можу дозволити на севіче. Обговорювання цієї справи може викликати ще більше роздразнення, довести до непорядків. Розуміється, пану старості все ліпше знати, мовив спокійно Кшивотульський. Але я б на місці пана старости поступив інакше. А то як? Я позволив би на віче. Нехай люди виговоряться, то їм буде легше. Можна би й вияснити їм справу. Не поможе вияснювання, з заклопотанням у голосі мовив староста. Справа реформи тої каси дуже непопулярна. Чи пану старості так дуже залежить на тім, щоб каса була зреформована справді так, як того хоче пан маршалок? Закинув з лукавою байдужістю граф. Пана старосту вкололи чогось ці слова так, немов би він голим тілом сів на в'язанку кропиви. Він витріщив злякані очі на Кшивотульського, боячися з його боку якогось удару, а потім говорив сквапливо. Мені? А Боже мій, я в цій справі зовсім не інтересований. Мені тільки ходить о спокій у повіті. Власне, рація позволити на севіче, бо коли непопулярна реформа буде ухвалена, а люди не будуть мати нагоди виговоритись, то може прийти до гірших непорядків. А коли віче, порушуючи цю справу, викличе у повіті рух і протести проти реформи і спинить її переведення, то й це не біда, бо, по моїй думці, реформа не потрібна і для інтересів селян шкідлива. Так, пан граф, думають? Якимсь пісним голосом мовив староста. Так. А в такім разі він дипломатично не докінчив речення і перекинув розмову на іншу тему. Ще того самого дня в канцелярії пана старости явився й пан маршалок Брикальський. Він, як і всі видніші шляхтичі в повіті, мав звичай кожного разу, коли був у місті, зайти хоч на пару минут до староства, щоб поінформуватися про стан і напрям внутрішньої політики, або, як говорилося в товариськім жаргоні, понюхати, який вітер віє. Староста зустрів маршалка коло дверей канцелярії і живо простягнув йому обі руки. «А, вітаю коханого маршалка! Що чувати доброго? Все гаразд, неправда? А у мене новина, пікантна новина». «Пікантний, значить, колючий», – з усміхом мовив маршалок. «Ну, як кому і для кого? Наші кохані демагоги скликають народне зібрання до міста». «Народне зібрання? Яке?» «Хлопське». «І пан староста пояснив, хто скликає і з яким порядком дневним?» «Догадуюся», – мовив маршалок. «Догадуюся, що то за повітові справи будуть. Ну, а що ж пан староста? Позволили на севіче?» «Думаю, що нема причини не позволити», – з уданою простотою мовив староста. Пан маршалок аж підскочив у фотелі. «Нема причини?» – скрикнув. «Але ж це бунт, це початок розрухів. Але ж після того ми не можемо бути певні життя ані майна». «Ну, не думаю», – спокійно цідив староста. Пан маршалок споважнів. «Пане старосто, прошу не забувати, що ви відповідаєте за спокій і порядок у повіті». «Все так, але я не розумію, чим тут вони загрожені?» «Ах, пан староста, жартують? Не розумієте?
Ну, тут не треба великої геніальності, щоб зрозуміти. Вже з допису того пана, що скликає Севіча, можемо догадатися, яким духом будуть навіяні ті його реферати, демагогічні юдження, підбурювання, чорнення і підштовхування всякої поваги і власті. Все те, що досі шириться у нас тільки по краплині, по закутках, потаємно, тепер вилізе на трибуну, зареве як дзвін, одержить, так сказати, санкцію законності. Пане старосто, я думаю, що ваш обов'язок у першій лінії рятувати повіт від цієї пошесті. Смію звернути увагу пана маршалка, що у нас є також закон про збори, який дозволяє скликувати зібрання з такою програмою, як подана ось тут, і що, крім усяких інших обов'язків, я маю також обов'язок респектувати закон. Га-га-га, зареготався маршалок. Все чудово, все справді монументально. Пан староста пригадали собі існування закону, і то якраз у найменшій відповідній хвилі. А бодай же ви здорові були, наш солодкий господарю. Закон. Розуміється, і ми чували дещо про закон. Але аж надто добре знаємо, що закон – це теорія, що в книжці на папері виглядає дуже гарно, а практика, жива дійсність має свої спеціальні закони, далеко не такі гладкі та заокруглені, а зате повні розгалужень, закарлюк та різнородності. Тому паперовому законові я не уймаю ані честі, ані поваги. Борони Боже, нехай він собі здоров жиє і сидить у ваших кодексах на много літа. Я тільки бажав звернути увагу пана старости на спеціальні відносини нашого повіту, які, по моїй думці і по моєму глибокому переконанню, ніяким світом не дозволяють нам тепер на такий люксус, як заінавгурування політично-демагогічної геци. Пан староста слухав уважно всіх слів, присівшися в фотелі напроти пана маршалка і підперши рукою гладко виголене підборіддя, згори обрамоване шпакуватими вже фаворитами. Його лице зробилося зовсім мертве, майже дерев'яне, стративши ту лукаву усмішку, з якою він уперед требував пана маршалка, стараючись витягти його на слово. А коли пан маршалок, задихавшися, перервав свій виклад, пан староста промовив: «Не потрібно. Пан маршалок переконують мене про те, що я знаю й сам. Навіщо я досі не дав дозволу, і в усякім разі маю ще кілька день часу. За той час я мушу доповнити всіх законних формальностей. А поки що я хотів від пана маршалка так конфіденціально почути, як задивляється обивательство повіту на цю справу». «О, пане старосто!» – аж скрикнув пан маршалок. «Але ж тут не може бути двох думок. Ані найменшого сумніву, що все обивательство думає так, як я. За це можу ручити головою. В такім разі голова пана маршалка була би вже страчена», – знов з лукавим усміхом мовив староста. «Як то страчена?» «А так, я вже говорив десь з ким із обивателів і чув думку, що віче треба конче дозволити». «Невже це так?» – скрикнув маршалок, зриваючися з місця. І тільки тоді похопився, що цей викрик був нетактовний. От тим-то він зараз сів і, кланяючись старості, мовив: «Дарують, пан староста, це мені нехотя вирвалося. Я далекий від того, щоб подавати в сумнів. Мій Боже! Але ж так, я повинен був знати це відразу. У нас є один чоловік, що у всім і всюди має відмінну думку від цілого загалу обивательства. Не буду називати його, але я певний, що пан староста, власне, на нього наскочили». Староста всміхнувся весело. «Розумію дуже добре, що ця нова геца – це вода на млин того пана, але надіюсь, що пан староста знають властиву ціну його опінії. Впевняю коханого маршалка, що зроблю все, що зможу, аби спокій і гармонія в повіті не були заколочені». Це запевнення заспокоїла пана маршалка, але проте, вертаючи до свого Боркотина і чуючи з різних боків розмови селян про близьке віче, він не дуже-то спокійно ждав найближчого торгового дня. Та ще більше неспокою і турботи мав цими днями пан староста. Це був бюрократ старої школи, вихований в дусі
абсолютистичної системи, коли про волю й бажання народу не питав ніхто, а під фірмою цісарських патентів та інтиматів панувала всевладно і необмежено бюрократія. І тепер, хоч від заведення Конституції минуло вже звиш 20 літ, пан староста жив і поводився в повіті зовсім як самостійний і самовільний сатрап, без якого волі і дозволу ніщо не повинно було діятися. Йому лишалося ще дослужити кілька літ до пенсії, і він бажав дослужити їх у спокої і вийти на емеритуру з атестатом взірцевого урядника із орденом. Сама думка про те, що в його повіті, під його управою, має розпочатися якийсь людовий рух, який, він був про це свято переконаний, має в далекій перспективі революційні цілі, ворожі теперішньому державному порядкові, сама ця думка була йому неприємна, душила його, мов занадто тісний ковнірик. Як радо був би він однісіньким, грімким, я їх здушив у зароді, стер з лиця землі всі заходи коло викликанського руху. Але що ж, навіть те дуже поверхове і недокладне знання нових законів, яким розпоряджав він, показувало йому, що цього вчинити не можна. Певно, довголітня бюрократична практика навчила його тої великої правди, що кожний закон – це брама, і від волі і зручності досвідного адміністратора залежить, чи і для кого цю браму відчинити, а кому і коли її замкнути. Та проте сам факт, що Євгеній, молодий адвокат, не вважаючи на батьківські остороги, таки поважився зробити йому всю прикрість і скликати перше в цьому повіті і загалом поза межами Львова народне віче, сам той факт наповняв його серце жалем і пересердям. Пан староста довго обдумував, як йому поступити в цьому разі. В кінці покликав комісара і велів йому назавтра назначити Євгенію визвання до пана старости. Коли другого дня Євгеній явився в назначеній годині, пан староста прийняв його дуже чемно, просив сідати, потрактував цигару, а коли Євгеній не менше чемно подякував і запитав, чим може служити пану старості, сей натягнув на своє лице знов маску стурбованого батька і мовив добродушно сумовито: «Пане меценасе, недобрий з вас чоловік. Я думав, що будемо жити з собою по-приятельськи. А тим часом, мій Боже, кілько клопоту маю раз у раз через вас. Спершу оті історії з тим фізиком, з тим Шнадельським, оті дописи, оті дисциплінарки. Ну скажіть, треба вам було того?» «Мені?» – здивувався Євгеній. «Хіба я робив все для власної користі? І головно, хіба я зробив щось злого, несправедливого?» Пане, – мовив ще сумніше староста, – збоку на вас дивитися, виглядаєте як розумний чоловік, а говорите, як дитина. Знаєте, я по щирості до вас, як батько, то не беріть мені цього за зле, але, їй-богу, мені вас жаль. Самі собі підриваєте ґрунт під ногами. Дав вам Бог талант, енергію, канцелярію, і де добре, оженились би, звели б собі сімейне гніздо, дбали б про сім'ю. Та ні, вам захочується пускатись на такі авантюри. Дякують, пан староста, пробував протестувати Євгеній, але староста не дав йому докінчити. Ну, прошу не ображатись, я ж це не злого серця, а щирої думки старого бюрократа можете раз вислухати. Я давно бажав поговорити з вами по щирості, то вже вибачайте, що скористаюсь цієї нагоди. На чим то я став? Ага, авантюри. Я намислом ужив цього слова і не відступлю від нього, бо прошу, як же інакше назвати всі оті ваші заходи в справах, що властиво могли б вас зовсім не обходити. Справи, з яких ви не винесете ні користі, ні почесті, ні слави, хіба лайку, компрометації, роздратування власних нервів, обурення та ворожнечу многих і впливових противників. Як же це назвати? Як не авантюри, донкіхотство? І пощо вам цього, питаю ще раз, пощо? Дарують, пан староста, але мій факт такий, що мушу уйматися за невинними і покривдженими. Пане меценасе, з виразом батьківської поваги в голосі скрикнув пан староста. Не говоріть до мене, як до гімназіста, якому імпонують гарні фрази.
Отак, і я колись був в гімназії, із запалом читав Шекспірового короля Ліра і плакав зі зворушення над словами «нема в світі винуватих». Але пізніше я зрозумів, що Шекспір не без причини вложив всі слова в уста божевільного. Так, всі слова якраз антиподи правди. З нашого урядового адміністраційного становища нема в світі невинних, а говорити, що комусь від уряду діється кривда, це або злочин, або божевілля. Я не жартую, пане, і не бавлюся в парадокси. І для того я щиро жалую вас, що ви оце сходите на дорогу, по моїй думці, абсолютно хибну і шкідливу, на дорогу, де я мушу і буду поборювати вас усею силою, всякими способами, чуєте? Всякими способами. Впевняю пана старосту, мовив, усміхаючись, Євгеній. Я ні на хвилю не надіявся знайти в пану старості союзника в своїй роботі. Ну, ще чого не стало, буркнув пан староста. А щодо поборювання, то що ж, воля пана старости. Я можу тільки одного бажати, щоб все поборювання велося на строгозаконній дорозі, так само, як я держав і буду держатися строго приписів закону. І ручите за те, що весь той рух, який ви хочете інсценувати, буде держатися законної дороги і в законних межах. Щодо себе ручу вповні, щодо інших. Тут багато залежати буде від того, чи самі власті незаконними поступками і навмисною провокацією не зіпхнуть людей із законної дороги. Пане, прошу не забувати, з ким говорите, фукнув староста, помало скидаючи з лиця батьківську маску. Говорю на майбутнє. Отже, нікому докору ані закиду не роблю. А що незаконне поступування і провокації з боку властей, з боку поодиноких органів, дуже можливі, всього, надіюсь, пан староста не схочуть перечити. Пан староста мовчав добру хвилю, немов потопаючи важкій задумі, а потім, простягаючи Євгенію руку, мовив з незвичайною сердечністю. Пане Рафалович, не будемо говорити про це. Прошу, дайте руку. Будьмо приятелями. Рафалович глядів на нього зачудованими очима, але руки не подавав. Прошу вашу руку, мовив староста. Зробіть мені одну маленьку річ, про яку буду оце просити вас. Добре, прирікаєте? Не знаю, чи зможу зробити те, чого хочеться пану старості. Але зможете, чому ні? Це ж від вас одного залежить. Що ж це таке? Але обіцяйте наперед. Даруйте, пан староста, я хоч молодий чоловік, але на гру піжмурки таки застарий. А то упертий русин, мовив староста, маскуючи свою злість добродушним усміхом. Ніяким способом його не підійдеш. Ну, що діяти? Треба говорити просто з моста. Так ось слухайте, пане меценасе, про що я хотів просити вас. Зробіть це для мене, спеціально для мене. Відложіть це своє віче на пізніше, ну, так, на весну або на Петрівку. Не можу, пане старосто, рішуче мовив Євгеній. Чому не можете? Важні справи наспіли тепер у повіті. Треба обговорити їх, пояснити народові. Думаєте про реформу каси? Між іншим і про це. А якби я, власне, задля цього заборонив все віче? Задля цього? Так, щоб не викликати в повіті роздразнення. Але ж ця справа вже тепер викликає роздразнення. А коли віче буде задля цього заборонене, то весь народ готов сказати, що політичні власті покривають некоректне поступування Ради повітової. Чи це причиниться до вспокоєння повіту? Пан староста осудить самі найліпше. Прошу мене не вчити. Я знаю, що роблю, і заявляю вам, що ваше віче не відбудеться. Чи це формальна заборона? Запитав Євгеній, встаючи. Пан староста був невдоволений із себе, що так вихопився, і, схилившися над своїм бірком, почав перебирати якісь папери. Бурчати щось під носом. В кінці переміг себе. Ні, резолюцію дістанете на письмі. До побачення. Моє побажання. Євгеній уклонився і вийшов. А коли пролунали його кроки і за ним замкнулися двері старостинського передпокою, пан староста написав кілька слів на урядовій півчверці паперу, подзвонив на возного і, подаючи йому цей папір, мовив остро.
Зараз бігай до Мотя Парнаса. Це для нього визвання. Нехай зараз прийде сюди. Мотьо Парнас був властитель заїзду, у якого Євгеній найняв був шопу, де мало відбутися віче. Розділ 50. Другого дня пополудні до Євгенія прибіг Мотьо Парнас і, кладучи перед ним на столі п'ятку, мовив якось несміло: «Перепрошаю пана меценаса». «А вам що, пане Парнас?» «Звертаю пану завдаток». «Завдаток? Ну, адже пан меценас дали мені завдаток на винайм». «Ну, так що ж з того?» «Звертаю пану завдаток. Не можу пану винаймити». «А то чому? Чи вам ціна занизька?» Що ціна? Чи я з паном меценасом торгувався за ціну? Що пан дали, то я взяв». «Ну, так чого ж не стало?» «Знають пан, боюся, знають пан, то деревляна шопа. Там буде багато народу, з люльками, цигарами, не дай Боже нещастя». «Але ж, пане Парнас, з люлькою ані з цигаром нікого не пустимо». «А, все-таки я боюся. Знають пан, то стара халабуда, ану ж завалиться». Євгеній зареготався. «Ну, а може, ще земля не витримає та затрясеться? Що?» «Бодай пан здорові жартували. Ну-ну, але я прошу взяти назад завдаток. Бігбе, не можу винайняти». «Не можете? Чому?» «Що я пану буду говорити?» – мовив жид, моргнувши хитро. «Пан і без того знають». «Староста заказав?» «Я того не говорю». «Але не перечите. Ну, а якби ви не послухали заказу?» «Ах, пане меценасе, як же я можу? Адже я бідний чоловік. Пан староста і пан комісар можуть мене знищити. Дуже мені жаль, що не можу пану меценасові служити, але бігме не можу. Бігме не можу». Євгеній узяв свій завдаток і, попрощавшися з Парнасом, пішов у місто шукати іншого локалю на відбуття віча. Він мав таке чуття, як чоловік, що в пітьмі натрафить на стіну і не знає, де і як її перелізти або обійти. Переходячи попри Вагманів дім, Євгеній побачив здалека, як перед звісною йому хвірткою стояла бричка, запряжена парою шпаків, а в хвіртці стояв Вагман, раз у раз кланяючися графові Кшивотульському, що про щось ласкаво толкував із ним. Та поки Євгеній наблизився, граф щиро стиснув руку Вагмана, сів на свою бричку і за хвилю щез, лишаючи за собою легеньку куряву змерзлого снігу. «Здорові, пане Вагман», – мовив Євгеній, порівнявшися з Вагманом. «А я й не знав, що пан граф також ваш кунцман. Знають, пан Лехвар і Ксьонц заглядають найліпше в людські душі. Обом люди й говорять таке, чого не скажуть нікому іншому. Але графа Кшивотульського всі вважають грошовитим. Що ж, вільно людям уважати його, яким хочуть. Куди пан меценас ідуть? Знаєте, пане Вагман, клопіт маю». «Ну, який клопіт?» – зацікавився Вагман. Євгеній розповів йому свою розмову з Парнасом і згадав про свій намір – шукати іншого локалю на віче. Шкода вашої праці, пане», – мовив Вагман. «Коли пан староста схоче, то кожний інший жид зробить вам те саме. Завдаток візьме, а потім зверне. Навіть у останній хвилі зверне. Що ж його робити? Хіба йти на передмістя і замовити якусь стодолу у передміщанина? Трудно буде. Ще стодоли повні соломи. Не пообмолочували». «Може, де найду?» – мовив Євгеній, не тратячи надії, і пустився шукати фіакра, щоб їхати на передмістя. Вагман ішов обік нього і мовчав хвилю, очевидно, перебираючи щось у своїх думках. Нарешті зупинився. «Ні, пане меценасе, я вам щось пораджу». «Ну, що таке?» «Лишіть ви мені цю справу. Я вам ще сьогодні, а найдалі завтра подам відомість. А властиво, ну, та вже побачимо. А коли би з моєго плану нічого не вийшло, то ще завтра маєте час шукати шопи на передмісті». «Завтра останній день. Адже про новий локаль знов треба завідомити староство». «Ну, а що ж ви думаєте зробити?» «Що це пана обходить? Я маю свій план. Най пан меценас ідуть додому і чекають».
Маю надію, що все буде добре. Євгеній не допитувався далі і пішов додому, а Вагман подався до помешкання пана бурмістра. «А, пан Вагман, рідкий гість. Прошу, сідайте», – мовив бурмістр, приймаючи Вагмана в своїм кабінеті. Вони були товариші ще з дитячих літ, але пізніше їх дороги розійшлися, і хоч жили в однім місці, вони здибались рідко, тим більше, що належали навіть як жиди до різних таборів. Бурмістр, цивілізований жид, держався партії так званих німецьких жидів, між якими було декілька таких, що так, як і бурмістр, грали роль польових патріотів, а Вагман належав до жидів старовірів, хуситів. Та проте бурмістр занадто добре знав Вагмана, а особливо його грошову силу, щоб мав дивитись на нього вороже або з презирством. А Вагман зі свого боку був певний, що німецька одежа і польський патріотизм не вистудили у бурмістра жидівського серця. «Чим можу вам служити, пане Вагман?» – мовив бурмістр, коли Вагман сів, а він зайняв місце напроти нього. «Що вас приводить до мене?» «Маленький гешефтик». «Дай Боже, щоб він був добрий», – з усміхом мовив бурмістр, мимоволі якось впадаючи в тон жидівської розмови. «Знають, пан бурмістр, для багача нема злого гешефту, а для бідного нема доброго гешефту. Я приходжу з дуже бідним гешефтом. Ну, жартуйте. То би багато говорити. То запутана історія. Так збоку подивитися, то дурниця, тьфу. А придивившися ближче, то воно сягає дуже глибоко. То мозок чоловікові сохне, коли вдуматись. Чули, пан бурмістр, що там у Росії роблять? Як там на жидів кидаються? Ай, страшно подумати. Це було якраз в часі перших антижидівських розрухів на Україні. Розрухів, які серед галицьких жидів зробили були величезне враження. Ай, повторяв Вагман, хапаючися за пейси. Жінок, дітей, старців, хворих викидають на мороз, майже голих, голодних, а що маєтків понищено, порабовано. «Що ж ми на це порадимо, пане Вагман?» – холодно мовив бурмістр. «Знаєте самі, що ми могли, то робили. Складки складали». «Пане, я не про складки. Що там складки? Вони можуть нагородити хоч почасти понесену шкоду. Але того, що люди терплять і терпіли, того страху, голоду, побоїв і невигід, того ніякі складки не надгородять». «Людська річ терпіти», – мовив бурмістр, і зачинав потроху дивуватися, куди властиво гне свою розмову Вагман. «Людська річ терпіти, так, людська річ», – повторяв Вагман, «але розумного чоловіка річ по змозі уникати терпіння, запобігати терпінню, так робити, щоб люди не терпіли. Подумайте, пане бурмістр, за що терплять ті люди? За те, що вони жиди? Не за що інше. Кажуть, жиди-п'явки, шахраї. Але ж між тими, що потерпіли там, у Росії, була найбільша часть бідних капцанів, перекупнів, шевців, кравців і інших дрібних ремісників. За що ж вони потерпіли? Чи ж не лише за те, що вони жиди? Найбагатші жиди, найбільші капіталісти та промисловці, ті не потерпіли нічого, бо ті сидять собі в Києві, в Варшаві та Петербурзі, як у Бога за дверима. З демократичним пафосом мовив бурмістр. «Ой, то є», – мовив Вагман. «А тепер подумайте, коли б так, не дай Боже, і в нас прийшло до чогось подібного. У нас, мов ужалений, скрикнув бурмістр. Відки ви приходите до сеї думки? Хіба ви що чули? Нагороджувався хто? Ах, пане бурмістру, хіба ж то така неможлива річ? Хіба ж нам треба чекати, аж почуємо погрози, або, може, вже готовий вереск? Ну, у нас інша річ, у нас до того ніколи не прийде, успокоєний в одній хвилі мовив бурмістр. І там було б не дійшло, якби сам уряд потихо не дозволяв. Що я кажу потихо? Деякі урядники так голосно заохочували гоїв до нападів та розбоїв, а у нас це неможливе. Неможливе? Ой, пане бурмістру, ніхто з нас не знає, що у Бога можливе, а що неможливе.
А відносини у нас зовсім не ліпші, ніж у Росії. Нарід бідний, темний. Хіба ж одні жиди тому винні? Не скажу, що одні жиди, але нарід нас уважає своїми найбільшими п'явками, а прийде що до чого найменша іскра, і вибухне огонь. І жиди, ми всі, винні й невинні, будуть відповідати за всі ті гріхи, яких не раз ані вони не сповнили, ані їх батьки, ані діди. Це мені видається дуже можливим, і це мене дуже турбує, ставна турбує. Але на це в нас нема ради, мовив бурмістр. Невже нема ради? Неможливо, щоб не було ради. І це ви говорите, чоловік світлий, учений. Ну, я цьому не повірю. Або ви не почуваєте вже себе жидом, або не пробували ніколи думати про цю справу. Чи я почуваю себе жидом? У задумі мовив бурмістр. По щирості скажу вам, пане Вагман, це не дуже велика приємність почувати себе жидом. Весь вік я борюся проти того почуття, силкуюся заглушити його в собі, придушити, вирвати з коренем. І досі не можу. Не говорю про релігію. Це справа окрема, яка не має нічого спільного з тим почуттям спільності і солідарності з темною та брудною жидівською масою. Своєї релігії я держуся. Наскільки вона вам вигідна? Перебив з докором Вагман. Даруйте, пане бурмістру, але вже коли по щирості, то по щирості. Признайте, що ця релігія вам і подібним до вас сердечно байдужна, що ви зробили собі з неї подушку, на якій вигідно може спати ваше сумління. Задержали з неї самі лише форми, а зовсім прогнали духа. Що це з вами, пане Вагман? Витріщився на нього бурмістр. Ви прийшли до мене поговорити про якийсь маленький гешефт, а зачинаєте залазити мені з патинками в душу? Дарують, пан бурмістр, усміхнувся Вагман. Я не казав, що мій гешефт маленький, він лише вбогий, себто такий, що його не можна отаксувати на гроші, що тут тобі зараз зиску не дасть. Але він великий, дуже великий, і наша розмова простісінько йде до його вияснення. Бачите, наші жиди, маса, ну, що вони? Чим вони себе чують? У них релігія заступила все. Вони видять у ній Боже Слово, повторяють те слово в своїх молитвах, деякі заглиблюються в ньому, і на тім конець. А де вони живуть, у яким краю, серед яких людей і порядків, це їх мало обходить. Ні, не так кажу. І це їх обходить, але лише настільки, що це все для них нива, з якої треба збирати, не сіявши. Чи вони чують себе горожанами цього краю? Чи вони дбають про його добро, успіх, славу? Їм все байдуже. Вони чують себе зовсім чужими, а про закони, про порядки в краю дбають лише настільки, наскільки ті не перешкоджають їм бути жидами і визискувати решту людності. З ваших уст такі слова, пане Вагман, чудувався бурмістр. Адже це так, як із моєї душі винято. Адже це й була причина, що я і подібні мені відлучилися від тої жидівської маси. Почали думати про історію сього краю, вмішатися в його публічні інтереси, працювати на громадськім полі. Розумію, розумію, з усмішкою мовив Вагман. І я сам колись передумав все, перейшов вашу школу, то, значить, не гімназії, але мішався до політики, мало не пішов до повстання, потім жив у Відні і носив німецьку одежу, і говорив з різними розумними людьми про розумні речі. Я пізнав добре на одного з тих ваших нових жидів, що ми їх називаємо асимільованими, і, признаюсь, розчарувався в них, і знов відстав від них. Розчарувались? Цікаво знати, чому. Зараз вам скажу. Мені видалось, може, то не все правда, але так мені видалось, що ті нові жиди стару жидівську душу розірвали надвоє. Одну половину відкинули, а другу задержали. А тільки на нещастя задержали гіршу, а відкинули ліпшу. Он що? Вражений скрикнув бурмістр. То Пейси, Цицес і Ярмурка, то у вас ліпша половина? Даруйте, пане бурмістру, поважно відповів Вагман. Говорю про душу, а не про форми, що мають і у мене дуже мале значення. У мене жадного.
з емфазою мовив бурмістр. І тут даруйте, коли вам скажу, що у вас вони мають далеко більше значення, ніж у мене. Бурмістр голосно зареготався і вдарив себе долонею по коліні. Ну, все перший раз мені трафляється в цьому кабінеті така теологічна розмова, скрикнув весело. Але говоріть, говоріть. Розмова починає бути цікава, хоч я, їй-богу, не знаю, до чого все можна довести. Зараз побачите, мовив спокійно Вагман. Отже, повторяю, ті ваші нові жиди, асимілянти чи асимілятори, по моїй думці, розірвали стару жидівську душу на дві часті. Яка то стара жидівська душа? Бачите, в ній зшиті були докупи огонь старих пророків, запал, засліплення, коли хочете, а все-таки громадський змисл тих, що боронили Єрусалима від римлян, що піднімали повстання з баркого бою, що разом з Ягудою в Бен-Галеві йшли з Іспанії плакати на руїнах Єрусалима, і разом з галицькими хуситами йдуть умирати в долині Йосафата. Оце була одна половина твоєї душі, а друга половина – то була та, що виховалась у Єгипті, в тяжкій неволі, що в пустині кланялась золотому теляті, що бунтувалась проти Мойсея, що завойовувала Ханаан, мордуючи ханаанітів аж до останнього нащадка, що потім не хотіла вертати з Вавилону до Палестини, що вела лихварські грошові інтереси в Нініві, в Олександрії і в Римі. Одним словом, знаєте, що це за половина? Та половина, що бажає панування над світом, але не хоче нести одвічальності, яку накладає панування. Та половина, що, знехтувавши наказ Письма Святого вчитися в бджоли і в мурашки, здавна ходила на науку до павука і вдавно перевершила його в його хитрощах. Зачинаєте бути поетичним, пане Вагман. Сухо і з відтінком погорди в голосі мовив бурмістр. А це вам не до лиця. Хочете сказати, що мені, лихвареві, п'явці повітовій, не слід так остро судити інших? Мовив з холодним усміхом Вагман. О, не бійтеся. Я й себе не пощаджу. Я знаю добре, чого я варт. І тільки те знання дає мені відвагу сказати свою думку про інших. Та про мене прийде річ на кінці. А тепер послухайте про себе і про своїх. Ви почали асиміляцію від того, що викинули з серця всяку решту того громадського змислу, яким колись була сильна наша нація. Ви не признаєтеся до цього, навіть самим собі не признаєтеся. Ви говорите, що скинули тільки з себе жидівську заскорузлість, виреклися песів, халатів та цицес, а не хочете бачити, що те виречення формальностей для вас самих не формальність, але знак глибокої переміни в вашій душі. Ви перестали любити своє плем'я, його традицію, перестали вірити в його будущину. З усього національного добра вам лишилося тільки своє «я», своє сім'я, мов одна тріска з розбитого корабля. За цю тріску ви вчепилися і пробуєте прикармувати її до іншого корабля, знайти іншу батьківщину, купити собі іншу нерідну матір. Чи не дурите ви себе самих, коли вірите, що та інша мати полюбить і пригорне вас, як своїх рідних? І чи не дурите ви оту прибрану матір, упевняючи її, що любите її ліпше, як рідну? Не знаю, що вам скаже ваше серце про ваші власні почуття, але щодо тої вашої прибраної матері, то будьте певні, що її серце ані на хвилину не відкривалось, ані не відкриється для вас, що для неї ви все чужі, що в глибині душі вона ненавидить вас. А чим більше ви будете примилюватись їй, підлещуватись їй, тим більше вона буде погорджувати вами. Пан бурмістр поблід. Вагманові слова колупнули таки його серце, але він пробував усе ще боронитися зі своїм чуттям. Остро судите нас, Вагман, остро і несправедливо. Може бути. Вповні справедливий тільки один Бог,
той, що бачить усе, що кожен з нас ховає на дні серця. Але сей, пане бурмістру, слухайте, я також маю свої єретицькі думки. Сей, по моїй думці, зовсім не судить, нікого ні за що не судить, тільки любить, і для того він так безмірно вищий від нас. Для того він Бог. Все тільки ми, дрібні, сліпі, нужденні, судимо та ненавидимо. Ну, але я не такий, може, несправедливий, як вам здається. Я виджу і добрі боки вашого асиміляторського руху, хоч вони і невеликі. Цікаво знати, які вони, по вашій думці, мовив бурмістр. В нашій давній відчині, у Азії, де спека велика, а джерел мало, де погожа вода має інколи ціну золота, є такий звичай, що вандрівець, натрафивши серед пустині на джерело і угасивши в ньому свою спрагу, вмивши його в хвилях руки і лице, на відході кидає в нього малу золоту монету. Це немов його відплата за добродійство джерела. Отже, ви і всі асимілянти з давніх давен видаєтесь мені теж золотою монетою, яку жидівська нація кидає в джерело, і відки їй довелось пити та освіжитись. Ви, наша данина тим народам і краям, що в тяжку годину дали нам захист і притулок. Але не жадайте, щоб та данина була занадто велика. Адже нерозумно було б жадати від вандрівця, що пив воду з криниці, щоб у відплату за все і сам скочив до криниці і втопився в ній. Те, що ви робите і що робили не раз, подібні вам, це з історичного боку оправдане і конечне, і навіть пожиточне для жидівської нації. Але не може бути її програмою, бо це була би не програма, а самовбійство. Але чим же, по вашій думці, це пожиточне для жидівської нації? Запитав бурмістр уже без тіні насміху в голосі. Чим пожиточне, це з'ясно. Ви посередники між нами і тими націями, що прийняли нас. Ви міст понад прірвою, і за вашими плечима нам можна жити собі вполне самостійним, своїм життям, не збуджуючи надто великих підозрінь, надто великої ненависті. Давнівше в середніх віках, коли ми жили серед чужих народів, зовсім відокремлені від них, коли такого моста не було, нам жилося далеко гірше. Правда, ви це будете знати ліпше. Ну, цікаво почути від вас такі погляди, пане Вагман. Я ніколи не надіявся. Перепрошаю, пане бурмістр, мовив Вагман. Ще хвильку терпеливості. Я ще не скінчив, не дійшов до тої мети, до якої зміряє моя промова, і до того гешефту, який привів мене сюди. Признаєте тепер, що я зовсім не такий ворог вашої асиміляції, як звичайні хусити, що признаю в певній мірі її рацію і навіть пожиточність. Але є одна річ, що дуже багато уймає її вартості і виявляє її нещирість. Це та обставина, що жиди, звичайно, асимілюються не з тими, хто ближче, але з тими, хто дужчий. У Німеччині вони німці, це розумію. Але чому в Чехії також німці? В Угорщині вони мадяри, в Галичині поляки. Але чому в Варшаві та в Києві вони москалі? Чому жиди не асимілюються з націями слабими, пригнобленими, кривдженими та вбогими? Чому нема жидів-словаків, жидів-русинів? Бурмістр скривився. З цього боку йому не любо було освітлювати це питання. Може, то така наша натура, мовив далі Вагман, що ми навіть там, де ходить о вибір прибраної матері, питаємо не голосу серця, але запитуємо поперед усього, і яка мені з цього користь. То тільки се кидає деяку тінь на щирість усеї асиміляційної роботи, і, що найфатальніше, значно обнижує вартість тої асиміляції в очах тих, з якими ви асимілюєтесь.
Вони дурні, дурні, то правда, але все-таки у них є очі, і коли не тепер, то в четвер вони дещо побачать ними. Слухайте, Вагман, всього нарешті забагато. Зачинаєте говорити так, як той адвокат-русин, що докоряв мене моїм польським патріотизмом. Мав рацію, мовив Вагман, бо польський патріотизм тут, на руській землі, не зовсім на місці. Ну, ще тільки того не стало, що почали навертати мене на руський патріотизм, з грубим реготом мовив бурмістр. Борони Боже, по-моєму, жаден жид не може і не повинен бути ані польським, ані руським патріотом. І не потребує сього. Нехай буде жидом, всього досить. Адже ж можна бути жидом і любити той край, де ми родились, і бути пожиточним, або бодай нешкідливим для того народа, що хоч не рідний нам, все-таки тісно зв'язаний з усіма споминами нашого життя. Мені здається, що якби ми держалися такого погляду, то й уся асиміляція була б не потрібна. Бо подумайте, чи жадає хто від нас тої асиміляції? Здається, ні. Але зате кожному пожадане, щоб ми були чесними і пожиточними членами тої суспільності, серед якої живемо. Ого, після теології моралізація? Знов якимсь прикрим голосом мовив бурмістр. До якої я, лихвар і п'явка повітова, знов-таки не маю права, гірко відрік Вагман. Та я не хочу нікого моралізувати. Що мені за діло? Я тільки хотів висловити свій погляд. Якого самі не держитесь, перервав йому бурмістр. Власне, якого сам держуся бодай від кількох літ, і відколи ця справа почала прояснюватись мені в голові. Бачите, коли вмер мій син, я почав був дуже сумувати. Мені так було, немов би земля розсипалась перед моїми ногами. Передо мною не стало дороги, не стало мети. Пощо я живу? Для кого гребу й горну на купу? Тремтячи сам, я почав розуміти терпіння інших, тих, що не мають де голови прихилити, не знають, що будуть їсти завтра, не мають, що в рот положити нині, дивляться на муку своїх дітей. О, я перед тим, як охлопський лихвар, немало видав такої нужди, але вона не зворушувала мене. Все те було чуже для мене, далеке від мого серця. Я гріб на свою купу і не дбав ні про що інше. Тепер, коли син мій умер, у мене відкрились очі, і я почав роздумувати. Знаєте, мені здавалось не раз, що одурію. Голова тріщала, я ходив, мов під обухом. Що вам говорити багато? Я додумався до того, що треба вхопити палку з іншого кінця. Вперед я дер і висилав хлопів. Тепер я обернув свою опіку на тих, що всиротили мене, а хлопам почав допомагати в їх біді. Я робив все незамітно, зичив декому гроші на закуплю ґрунту на малі проценти, з яких потім іще більшу часть дарував довжникові. Вишукував собі посередників, попів, учителів, і через них взичив більші суми на закупно панських фільварків або більших ґрунтових посілостей для селян. Ніхто всього не знав і не знає. Але коли Підліски, Горбове, Сокирчани і інші села в кількох околичних повітах позакуплювали панські фільварки, повикуплювали назад ґрунти, попродані вперед на ліцитаціях жидам, то все те зробилося при моїй помочі, моїми грішми. З часом я обдумував всю справу чимраз ширше, і мені видалось, що й така робота може бути корисна для нашої жидівської нації. Бачите, оті розрухи на Вкраїні показали мені, що працюючи над виссанням і зруйнуванням руського народа, ми, жиди, робимо так, як робив той циган, що, сидячи на дубовій гілляці, сам підрубував ту гілляку. Живучи на руській землі, ми громадимо над своїми головами пожежу руської ненависті. Навіть пориваючись до асиміляції, ми асимілюємось тільки з тими, що душать і висисають у тих русинів, і тим іще збільшуємо тягар, що пригнітає їх. І забуваємо, що на руській землі
живе нині більша половина всього жидівського племені, і що громаджена століттями ненависть може вибухнути таким полум'ям, прийняти такі форми, що наші протектори, поляки та москалі, не зможуть допомогти нам нічого. І мені видалось конечним почати і до руського берега від нас будувати міст. Почати робити хоч дещо таке, аби ті русини могли не самим лихом споминати нас. Я знаю, коли вони рушаться потроха, дійдуть до деякої сили, то із жидів чимраз більше буде прихилятись до них. Але, по-моєму, важно допомогти їм тепер, коли вони ще слабі, коли ще гнуться і не можуть випростуватись. То дуже делікатна спекуляція, пане Вагман, і я не знаю, чи багато жидів ви потягнете на неї. О, я й сам знаю, що небагато, і мені не треба багато. Адже ж досі я нікому не говорив навіть оцих своїх думок. Вам першому я вияснив їх, бо бачу вас під німецьким сурдутом, не задушене ще до решти жидівське серце, не зовсім іще розполовинену стару жидівську душу. Дякую за комплімент, з усміхом мовив бурмістр. Тільки я й досі не бачу, яку ціль мала та наша розмова. Тепер я можу сказати вам про ту ціль і не потребую лякатися, що ви висмієте мене і викинете за двері, як шаленого. Бачите, за пару день має тут, у місті, зібратися народне зібрання руських хлопів. Чув я про це, ну та, мабуть, із того нічого не буде, староста не позволить. Видите, він дуже рад би не позволити, але трохи боїться цього молодого адвоката, що скликає те зібрання. Для того пан староста шукає бокової стежки, і оце вже наказав Парнасові, щоб не дав своєї шопи на зібрання. Мусить наймати шопу в кого іншого, і з кожним іншим таке саме буде. Жидові пан староста пригрозить, а в передміщанина винайде знов щось інше, і таки заборонить зібрання. А мені би дуже хотілося, щоб воно відбулося. Вам? Так. Бачите, тут є мій маленький інтерес. Та хлопська нарада буде головно звернена проти реформи повітової каси. Ах, то це ви на маршалка Брикальського острите зуби? Сміявся бурмістр. Так. І він найбільше причинився до мого осирочення. Через нього мій син пішов землю гризти, і я хотів би відплатитися йому. А тепер, думаю, надійшла пора. Ну, я там не входжу в ваші плани, але не розумію, чим би я міг допомогти вам. Ужити свого впливу в пана старости, щоб таки дозволив на це зібрання. Думаю, що це буде трудно. Знаєте самі, коли староста на що завізьметься, то робиться впертий, як бик. Ну, на впертого бика є також способи, можна зайти його хитрощами. А то як? Або я знаю, різні можуть бути способи. Я думав, що ви своїм правничим розумом більше щось видумаєте, ніж я. Ну, та мені прийшов до голови один концепт. І Вагман, нахилившися до бурмістра, почав щось шептати йому до вуха. Це була його стара лихварська привичка, бо ж у кабінеті не було нікого, хто міг би був підслухати його. І в міру Вагманового шептання бурмістрове лице прояснювалось, а на кінці він вибухнув голосним сміхом. Чи ви здуріли, пане Вагман? Такий концерт! Га-га-га! Ну, я не кажу, щоб це був наймудріший концепт, мовив Вагман, також усміхаючись, але даю вам те, що маю. Робіть з тим, що знаєте. Тільки скажіть мені одно, чи згоджуєтесь зробити в тій справі те, що будете могти? Що ж, нехай буде й так. Троха се дивна і незвичайна для мене роль, але що ж, ризикувати при тім не ризикую нічого. Але ж навпаки, це буде тільки корисне для вас. Ну, про користь мені байдуже. Та вже що маю робити? Даю вам слово. Зроблю, що зможу, а ваш проект
Обдумаю ще докладніше. Ще нині зайду до Парнаса і поговорю з ним. Чи тому руському адвокатові говорити що? Не треба. Якби що було потрібно, то я сам скажу йому. Ну, коли так, то добре. Завтра поговорю зо старостою і про все дам вам знати. На тім вони і попрощалися. Розділ 51. Другого дня пан староста сидів нетерпеливо в своїй канцелярії і ждав нового подання від Євгенія з донесенням про новий локаль, у якому мало б відбутися віче. Він наказав у подавчим протоколі, щоб як скоро війде те нове подання, зараз передати його йому, і вже наперед обдумував способи, як би звести на ніщо і все нове подання, щоб не допустити до відбуття віча, але так, щоб Євгеній не міг закинути йому ніякої очевидної противзаконності. Але минала година за годиною, а подання не впливало. Що ж це, міркував собі пан староста, ходячи великими кроками по своїй канцелярії. Чи мав би Парнас таки полакомитись на гроші і дати шопу, незважаючи на мою раду? Не пропускаю сього. Жид боїться і був цілий мокрий, виходячи від мене вчора. Чи, може, той панич, одержавши Парнасову відмову, надумався відкликати те чортівське віче? Це було би дуже розумно з його боку. Але, власне, для того, що все було би розумно, я думаю, що він цього не зробить. Русин упертий, а особливо, коли ходить о зроблення якоїсь дурниці, якогось збитку, якоїсь прикрості іншому, то тут нема ніякої сили, щоб відвела його від раз повзятого наміру. Але як собі знає. Локалю у Парнаса не буде мати. А коли нині не донесе про інший локаль, то сам собі припише вину, коли я велю його віче розігнати жандармами. Серед таких енергічних міркувань застав пана старосту бурмістр. Добрий день, пане Россельберг. Що там чувати? Дякую, пану старості, все добре. Що вас приводить до мене, пане Россельберг? Маленька просьба, а властиво аж дві. Ого, сміючись, скрикнув староста. Що ж там такого? Та одна від того бідного Парнаса. Від Мотя? Так. Ну, чого ж йому треба? Прибіг учора до мене. Знають, пан староста, мало не плаче. Пане бурмістру, каже, порятуйте, трафився мені добрий гешефт. У моїм заїзді мало відбутись зібрання хлопів. Адвокат Шарафалович платив за локаль, а крім того, я числив на дохід. Знають, пан староста, на таким зібранню балакають багато, а від балакання горло засихає, га-га-га, а засохле горло треба промочувати. А у Мотя є кілька бочок пива. Що воно, признавсь мені одверто, трошки прикисло. То звичайним гостям годі його давати. Але при сій нагоді то було би пішло. Ну от він і плаче. Такий гешефт, золотий гешефт. І пан староста не дозволяє йому відступити локалю. І не дозволю. Не можу ж я задля мотового скислого пива дозволити, щоб мені під носом бутували повід. Рація. Цілковита рація. Нехай ідуть на передмістя бунтувати. Що має жид притім заробляти? На передмістя? Ну так. Рафалович уже винаймив шопу якогось передміщанина. Там, надіюсь, зібрання буде менше небезпечне. А Мотю може своє пиво вилляти зараз до потоку. Я нічого про жадне зібрання на передмістю не знаю і на жадне таке зібрання не позволю, мовив староста. Дарують, пан староста, але я хотів би висловити просьбу, не свою, а мотиву, з якою прийшов сюди. Як то ще просьбу? Адже ви чули вже? Перепрошую, пана старосту, я нічого не міг чути, бо ще й не сказав, чого мені треба. Я просив би, тобто Мотю Парнас через мене просить, щоб пан староста не заказували того зібрання. Ага,
От чого йому треба, скрикнув староста. Прошу не розумійте мене хибно. Я не прошу, щоб пан староста дозволив зібранню відбутись, що мені до того, чи воно відбудеться чи ні. Та вже пану старості ліпше знати, чи має воно відбутись, чи ні. А нам важно тільки те, щоб воно не було заборонене тепер. Як це так? Я не розумію. А то така проста річ. Пан староста заборонить нині у Парнаса. Вони відбудуть його на передмісті. Там вони винаймуть локалю такого, що не побоїться розказу пана старости. Пану старості прийдеться заборонювати ті збори, підуть рекурси, клопоти. І головно, той пан Рафалович усе, що знайде, досить часу на телеграфування до намісництва, до міністерства, і готов добитись того, що зібрання в означений день таки відбудеться, тільки не у Парнаса і проти волі пана староста. Ну, все ще ми побачимо, завзяття мовив староста. Я не кажу, що так мусить бути, але сьогодні пан староста не заперечить, що так може бути. А чи не ліпше було би зробити інакше? Коли пан староста не хочуть справді допускати до відбуття зібрання, то стати собі попросту на формі, на букві закону. І віче заповіджене, всі формальності сповнені, добре. В означений день віче збирається, народ валить до шопи, таки до Парнасової, пощо слати їх на передмістя. Аж тут бух, приходять пан староста з міським будівничим і заявляють, що шопа грозить заваленням і віче тут відбутись не може. Проти оречення будівничого в тій хвилі неможливий ніякий рекурс. Треба би хіба делегувати спеціальну комісію. Отже, пан староста вповні заслонені від закиду якоїсь самоволі, а зібрані мусять розійтися з довгими носами. А за ким розійдуться, все вже Мотю так міркує, не буде без того, щоб на потіху не випили і не дали йому заробити дещицю. Буркнув староста, слухаючи цієї хитрої ради. Це можна слухати. Справді, це може бути ліпше, ніж вдаватися в гризню відтепер. Нехай собі пани демагоги до останньої хвилі потішаються надією. В останній хвилі, як грім упаде на них розчарування, і вони тим певніше потратять голови. Отже, пан староста згоджується не забороняти того зібрання тепер. Про мене, нехай буде й так. Забороню в останній хвилі. Отже, можу сказати Парнасові, щоб узяв назад завдатки від Рафаловича. Нехай бере. Дякую, пану старості. Сердечно дякую. Це була мотива справа, а друга моя, власна. Певно, в справі пропінації? Ні, на мій сором знов політична справа. Яка? Знають, пан староста, у нас незадовго мають бути вибори до Кагалу. Та між жидами настало велике невдоволення, роздразнення. Інтриги йдуть, одні проти в'єдних риють. До школи зійдуться, то замість Богу молитись, кричать, сваряться, одні одним пейси та бороди вимикують. А я й не чув нічого про це. Нібито наша хатня справа, а проте до того доходить, що годі дати собі раду. І от між жидами повстала думка скликати й нам собі таке зібрання, як скликають хлопи. Що ви, зібрання? Жидівське? Скрикнув староста, хапаючись за голову. Чи світ кінчиться? Ні, пане старосто, це ми, кілька нас, думали сюди й туди і придумали, що найліпше буде дати людям виговоритись. Що хто має проти кого чи за ким, нехай скаже. Але ж це нечувана річ, жидівське зібрання, дивувався староста. Хлопське також нечувана річ. І де ж би ви хотіли робити те зібрання? Боюся, щоб у місті вам не наробили заколоту. Нехай пан староста не бояться. За спокій, за порядок я ручу, а зібрання скличу до своєї коршми там, геть за містом, за рікою, за мостом, на вигоді.
Там возіння велика, від міста далеко. Наради можуть бути хоч які голосні, ніхто не почує. І ви не жартуєте, пане Рессельберг? Ви справді хочете скликати жидівське зібрання? Зовсім без жарту. Ось прошу, ось те подання у дозвіл. І бурмістр подав пану старості злоджений по урядовому аркуш паперу. Староста розгорнув його і перебіг очима. Ха-ха-ха, зібрання в справі вибору кагальної старшини. Ну, цього ще не бувало. Але буде. А пощо ж дальші точки? Політична організація? Економічний стан повіту? Хіба це не обходить жидів? По всім світі про це говорять. А ми мали б і не думати. Але ж це ви знов робите мені нову коломийку. Тут чоловік з тими русинами не може дати собі ради, а тут на тобі. І жиди вилазять з якоюсь політичною організацією. Нехай пан староста не бояться, вспокоював його бурмістр. Інша річ говорити, а інша зробити. Хочуть люди говорити, то нехай говорять. Але від слів до діл ще дуже далеко. А наші люди таку вже мають натуру, що їм, аби виговоритись, то вже й легше. Ай, скрикнув староста, ще раз зазирнувши в подання. А це що? Ви хочете свої зібрання відбувати в той самий день, що й хлопське? Думаю, що все одне одному не перепиняє. А нам це найдогідніше, бо з повіту з'їдеться багато життів на торг. А вони якраз найгірше невдоволені теперішнім кагалом. Ну, але представляю собі, яке там пахуче буде те зібрання. Треба буде вислати комісара. Ми пану комісарові заплатимо за присутність. Староста зареготався. Йому нічого не належиться. Ми то знаємо, що по закону не належиться. Але закон не говорить також про простуду, духоту і всяку нечисть, якої можна набратись на тім зібранню. Ми вже будемо знатися на річі, нехай пан староста будуть певні. Отже, можу йти з тим радісним чуттям, що обі мої просьби будуть сповнені. З тою умовою, що за це друге зібрання ви берете на себе всю одвічальність. Розуміється. Адже ж я скликаю його, та й одвічальність на мені. Кланяюсь пану старості, а рад із свого боку служити, чим тільки буду міг. І пан бурмістр вийшов із старостинської канцелярії дуже втішений, сміючися в душі з вагманового дотипу, на який йому вдалося взяти енергічного батька повіту. Розділ 52. Віче мало відбутися вівторок. Це був торговий день у місті. День перед тим, у понеділок, Стальський сидів із Регіною при обіді. Регіна була бліда, аж жовта. Її губи були бліді, повіки червоні, очі горіли якимсь дивним блиском, а на чолі крутими борознами повиорювались зморшки. А волосся, колись золотисте, поблекло якось, стратило блиск і декуди припорошилось сивиною. Вона сиділа мовчки, і крім кількох ложок розсолу та одної гілки калафіора не їла нічого. Стальський був у добрім гуморі, їв смачно і балакав, не звертаючи уваги на те, чи їсть Регіна, чи не їсть. А, твій кохайонце завтра скликає хлопські збори. Пускається на велику політику. Певно, хоче бути послом, батьком народу. Га-га-га. На бистрого коня сідає, але маю надію, що зломить голову. Понаострювались вже тут на нього добре, не дадуть йому порости в пір'я. От і завтрашні збори. І він думає, що він тим когось не лякає. А тим часом ліпше би зробив, якби сам стерігся, щоби кості цілі були. Недаром сказано, не викликай вовка з лісу, бо прийде і з'їсть. Регіна з переляком витріщила очі на Стальського, але з її уст не вирвалось ані одно слово. Що так вибалушилась на мене? Грубо буркнув Стальський. Провертіти мене хочеш отими очима? Ага, правда, додав по хвилі, переходячи з озлобного до насмішливого тону. Твоє чутливе серденько здригається, тремтить за свого улюбленого. Ну-ну, не бійся. Мудрий він і не так швидко дасть себе вмотати в сіті. А де би справді прийшлось наставити плечі, то там поперед себе висунутих дурних хлопів, а сам заховається ззаду. О, знаємо ми таких. Усі вони вроджені на генералів.
Але ба, часом і генерала попадає куля. Все він повинен затямити собі. Регіна не сходила з нього зляканих очей. Стальський реготався. Чи бач, як перелякались? Не бійся, я тобі його не вп'ю. Будеш іще раз могла натішитись ним, хоч здалека. А сама винувата, що не принадила його до нас. Адже ж могла любуватись ним досхочу, якби була зараз при першому візиті наробила глупих сцен. Ну скажи, потім плачеш, що я тираню тебе, замикаю і відчужую від людей. А тим часом сама своїми фохами відгониш кожного з хати. Це я міг би жалуватись, що через тебе відбився від усякого порядного товариства. Будь у мене жінка гарна, розумна, людяна, таку, яку я надіявся знайти в тобі, то не така була б моя кар'єра. Нас усюди приймали б в товаристві, та й у службі на мене мали б інше око. А так що? Глумиться чоловік у тій нужденній канцелярії. Всі його мають за пса, а прийде додому, то й там пекло. Ходить у те опудало, вічно надуте, забурене, засумоване, заплакане, слова по-людськи не промовить. Дивиться на мене, мов би я йому батька й матір зарізав. І жий же в такім раю. Будь веселий, будь добрий, будь розумний, тьфу. І Стальський з пересердя кинув на стіл ніж і вилку, які досі держав у руках. Регіна похилила лице і сиділа мовчки. Ну, чого мовчиш? Чому не озовешся? Скажи, маю я рацію чи ні? Адже мусиш сама признати, що маю рацію. То не штука жалуватися, що я 10 літ жив з тобою так, якби тебе на світі не було. Але спитай, свого власного сумління спитай, хто тому був винен? Чи не твоя власна впертість, заїлість, злоба? Подружжя – це ненастанний ряд обопільних уступок. Уступиш ти мені, уступлю я тобі. Зробиш ти мені одно добро, зроблю я тобі двоє. А упершишся ти проти моєї волі, то я опрусь проти тебе. Зробиш ти мені пакість, то я тобі 10. А правда, я тоді толкував тобі, благав тебе. Регінко, не роби мені цього, не виганяй у риски. Що вона тобі шкодила? Робила своє діло, не крала, не шахрувала, а мені була до вподоби. А ти ні та й ні, і поставила на своїм. Прогнала її, і з нею разом прогнала і злагоду з нашого дому. Ти бажала зігнути мене під свій пантофель, а я, не бога моя, не з того матеріалу зроблений, щоб гнутися. А тепер бачиш сама, хто на тім гірше вийшов. Регіна ще нижче похилила лице і мовчала. З її очей почали капати сльози. Стальський засміявся весело. Га-га-га, виджу, що своїми словами торкнув я сантиментальну струнку в твоїм серці. Це дуже добрий знак. Сльози розм'якшують затверділу натуру. Вони мають у собі щось подібне, як вино, розв'язують язик. Ану, Регінко, розповідь же мені раз по щирості, яка то була у тебе історія з тим Рафаловичем? Як ви пізналися, як кохалися, милувалися, як розсталися? Чому ти не пішла за нього? Чи ти його не хотіла, чи він тебе? Чи тітка розлучила? Чи, може, це була така тиха любов, про яку співає німецька пісня? Жаден вогонь не горить так гаряче, як таємне кохання, про яке ніхто нічого не знає. Регінине лице спалахнуло рум'янцем. Вона встала з крісла і хотіла йти геть, але Стальський ухопив її за стан і силою посадив знов на кріслі. Ну-ну, не фукайся. Чого тікати? На мене сьогодні набігла весела хвиля, то я й хотів поговорити з тобою, як з доброю. А ти все своє та й своє. Ну, Регіно, сміхнися. Випогодь чоло, буджу тебе. І, вхопивши її за плечі, він струснув її сильно. У неї знов бризнули сльози з очей.
От дуріпа, скрикнув Стальський і відвернувся від неї. Ти з нею по-доброму, а вона ані в той бік. Слухай, Регіно, мовив він, знов обертаючися до неї і приймаючи лагідніший тон. Я справді не розумію тебе. Чого тобі треба? Чого тобі настає? Чи я тебе на волю замикаю, на світ не пускаю? Адже бачиш сама, що я більшу часть дня не сиджу дома. Чому не знайдеш собі товариство, не забавишся, не розвеселишся? Я розумію, тобі хочеться незвичайного собі жіночого товариства. Я знаю, у тебе в серці не завмерла ще любов до того твого, ти знаєш, про кого я. Що ж, з Богом, Парасю, хіба я тобі бороню кохатися з ним? Ще більше, признаюсь тобі одверто. Ще не знавши, що ви перед твоїм шлюбом були знайомі, я вмисно запросив його до себе, надіючись, що ти закохаєшся в нім, потішиш своє серце. Тьху на тебе! Скрикнула Регіна, і з її очей посипались іскри обурення. Не фукай, їдко мовив Стальський. Не чинися святою та Божою. Я знаю, що тобі самій бажалося того. Адже ж ти другого дня мала з ним рандеву? Признайся. І ви торгувалися про щось, та, видно, він за низьку ціну давав, то ти й не пристала. О, правда, що знаю тебе. Тьфу на тебе! Ще раз з притиском скрикнула Регіна і знов устала, щоб іти геть від цього огидливого чоловіка. Та сиди бо, мовив Стальський, сміючись і ще раз втискаючи її в крісло. Фукай собі, як кицька, але сиди. Вислухай, що я хочу тобі сказати по щирості. Хто знає, чи швидко мені ще раз збереться на таку щирість, то користай з нагоди. Отже, про що то я? Ага, про твоє кохання. Голубочко, їй Богу, не спиняю тебе. Назначу йому рандеву, іди сама до нього, хоч нині. Ані слова тобі не скажу. Що й рад буду, коли, вдоволивши своє серце, стрітиш мене весела, сміхнена, рум'яна. А то чи бач, яка стала? Від тої вічної самоти та гризні ти зів'яла, як сушена підпенька. До чого ти подібна? І не сором тобі так занапащати себе? Регіно, кинь лихом об землю. Я розрішаю тебе від усіх ніби моральних зобов'язань. Даю тобі повну свободу, навіть прошу тебе. Не в'яжись нічим. Слухай голосу свого серця. Побачиш, обоє на тім ліпше вийдемо. А Регіна поблідла при цих словах, як смерть. Її уста задрожали нервово, руками вхопилась за груди, мов почула там якийсь страшний біль, і, схопившися, скрикнула. Боже, Боже, не дай мені вдуріти. І вона вирвалася з рук Стальського, що ще раз силкувався задержати її, втекла до свого покою і замкнулася зсередини. А Стальський, прослідивши її очима аж до дверей, усміхнувся і, затираючи руки, пробуркотів півголосом. Побачимо, чи вчепиться за сей гачок. А здається, клює. Розділ 53. Вечоріє. На дворі посутеніло, бо небо насунулось важкими хмарами. Тихо паде сніг густими, великими платками. Міський годинник вибив 4, але в покої вже потемніло. Регіна звільна рівним кроком ходить по своїм покою. Мірно 6 кроків там і 6 назад. Ненастанно, мов в'язень у своїй казні. Двері її покою замкнені знутра, так, як їх замкнула, вирвавшись із рук мужа. Тільки голова її, що розболілась страшенно, пов'язана мокрим рушником. Лице і уста, коли можна, ще блідіші, ніж були під час обіду, а великі чорні очі горять несамовитим огнем. Вона ходить з лицем, спущеним униз, і говорить раз у раз не то сама до себе, не то до когось незримого, жестикулюючи при цім злегка руками.
Говорить не дуже голосно, різно, так що за дверей її голос бренить, мов тихе журчання лісового джерела, солодке і меланхолійне за одним разом. Слухай, Геню, як я була маленькою, то ми жили в дерев'янім домику під лісом, а напротив наших вікон була висока лиса гора. Коли сонце сходило, то викочувалось до наших вікон якраз із-за вершка тої гори, а коли заходило, то на тім вершку найдовше ярілось його пурпурово-золоте проміння. Я так любила той вершок, голий, наїжений сірими каменями, із широкою пісковою поляною посередині, що виглядала, мов широка біла плахта, простерта між оборогами. Встану було рано, і зараз біжу до вікна, і зиркаю на той вершок, як він купається в сонці, що ще не доходить до нас у долину. Весь день чи бігаю куди, чи купаюся в річці, чи бавлюся, а все люблю зирнути на той вершок, а вечором то нараз очей від нього не можу відвести. Так мене манило щось до нього. Та вічна гра світла й тіней, і найрізніших красок, що мінялися на скалах, на пісковій поляні, на ярах і темнім лісі внизу. Все те чарувало мою дитячу душу. Я не раз почувала бажання бути на тім вершку, дихати тим пурпурово-золотим, пишним повітрям. Мені не раз снилося, що я лечу знизу, ширяю понад яри й долини, як сірий яструб, просто вгору до того вершка. У мене в серці робилося так солодко і так страшно, що мені у сні дух захоплювало, коли я гляділа згори в глибоченне провалля підо мною. Я скрикувала з радості й страху і прокидалась, і жалувала, чому я не пташка і не можу летіти там угору і спочити на тім чудовім вершку. Та ось раз, вдивляючись в вершок, коли сонце схилилося з полудня і обливало його найяркішим світлом, я побачила в самій середині піскової поляни щось, мов срібну іскру, мов шматок сонця, що відірвався з неба і впав на вершок гори. Довгий срібний промінь стрілив від того місяця до мого ока, тремтячи понад темним лісом і граючи всіма барвами веселки. Що це таке? – подумала я. Я чула про діаманти, що грають таким промінням, чула про гадюк, що носять діамантові корони, і в моїй дитячій душі защеміло щось тривожно, неспокійно. Може, там орел убив таку гадюку, а її корона лежить серед піску і блищить до сонця. І у мене повстала думка піти на вершок і добути цю корону. Мене здіймав страх при самій думці, що мені треба буде йти через той густий темний ліс, що широким поясом обвивав лису гору. Але я поборювала страх. Я довго надумувалася, кілька день вдивлялася в діамантову іскру на вершку. Чи не щезне вона, чи не пропаде? Ні. Вона все горіла та блищала на тім самім місці і манила мене своїм ярким промінням. В кінці я почала бачити її навіть у сні і не видержала. Одного дня по сніданню, взявши шматок хліба з маслом у кишеню, я вибралась потаємно з дому і пішла. Розуміється, я заблудила в лісі, і тільки надвечір знайшли мене вівчарі і завели додому. Мама витріпала мене різкою, батько насварив, а коли я з плачем почала говорити про діамантову корону там, на вершку гори, мене висміяли і сказали, що це, певно, скляний череп із бутельки, яку там розтовкли інженери, роблячи поміри на шпилі. Я замовкла, але в душі не вірила цьому. Ні, скляний череп не видасть такого проміння, думалось мені. І коли другого дня сонце схилилося з полудня і освітило піскову поляну, я перш усього звернула очі на звісне мені місце. О горе, діамантової іскри не було. Вона щезла і не показалась мені більше. Слухай, Геню, не смійся з мене, що я в таку хвилю згадую такі речі. Ця згадка заповнює тепер мою душу, і той діамантовий промінь живо, як ніколи, тремтить і міниться перед моїми очима. Тягнеться чудовою ниткою від якогось високого, вільного, сонячного вершка аж на дно мого серця.
Мені ясно тепер. Це мрія моєго щастя. Мрія, яка хоч раз у життю прокидається в кожної людини і тягне, і манить її кудись високо, в ясні простори. Певно, більше на тих, що йдуть шукати чудового діаманту, або збиваються з дороги в темнім лісі, або знаходять скляні черепки. Але це ще не значить, що діамантів і зовсім нема, і що знайти їх зовсім неможливо. Слухай, Геню, мені тепер ясно, ох, аж болюче ясно, що тим моїм діамантом був ти, була твоя любов. Тепер, як ніколи, я чую блиск і силу, і чар її проміння. Прости мені, Геню, я й давніше чула її, але у мене не було сильної постанови йти за її покликом. Я була дурна, загукана, засліплена своїм вихованням. Мені здавалося, що таких діамантів я на дорозі свого життя знайду багато, що досить мені схилити сюди або туди, щоб такий діамант попався мені в руку. Мої товаришки всі стільки балакали про такі діаманти, а ми й не уявляли собі, як багато нам прийдеться зустрічати в житті товченого скла. Аж тепер, Геню, коли моя молодість минула, моя краса зів'яла, коли грижа виссала мої сили, коли горе, мов собака, вхопило мене за шию і гне додолу, і силкується втопити мене в болото, аж тепер я зрозуміла, чого стоїть хоч би найменший діамантик щирої любові, і як годі жити без нього, і якою пустинею, яким звіринцем страшних, ненаїдних бестій робиться життя без нього. Геню, Геню, чи можеш ти уявити собі, що я пережила в такому звіринці 10 літ? І скільки я витерпіла, караючись за що? За те, що в рішучій хвилі збилася з дороги, не знайшла в душі компаса, не знайшла сильної волі, щоб піти за голосом серця. Невже ж це справедлива кара? Не може бути. Кара, нехай і так. Я згрішила проти себе самої, проти власної душі і кладуся на кару. Але вимір? Ні. Проти такого нелюдського виміру кари я рекурсую і протестую всіма силами душі. Геню, ти ж адвокат. Ти оборотець покривджених. Невже ти не бачиш, не відчуваєш душею моєї кривди, моєї тяжкої муки? Невже ти не вступишся за мною, не захистиш мене? О, Геню, рятуй мене! Сили моєї не стає, у розумі мутиться, голова тріскає. Адже ж тут десь удень рвуть мою душу, топчуть мене в багно, шпигають розпаленими шпильками. Адже ж тут день у день брудними ногами ходять і топчуть по тім, що у мене найчистіше, найсвятіше. Адже ти чув сьогодні, ти чув, куди він попихає мене. О, я знаю його, знаю, чого він хоче. У нього нема ані зерна щирості, все в ньому брехня, і брудота, і погань. Він ненавидить мене за те, що я не подібна до нього. І він чує, що я чиста душею, і рад би мати мене брудною, огидною, щоб тоді з тим більшим правом топтати і поневіряти мене. Геню, Геню, ти ж запевнював, що любиш мене. Невже можна любити і спокійно дивитися, як улюблена людина треплеться і в'ється на тортурі? Чом же ти так зовсім забув про мене і відвернувся від мене? Не зазирнеш ніколи, не навідаєшся, не поцікавишся, чи я жива і що діється зо мною? Пощо ти віддав мене в цілковиту власть от цього звіра? Бачив, як затрістено за мною двері в'язниці, і навіть не попробував потермосити замок. Вона ходила, заломуючи руки, і її притишена розмова змінилась на важке ридання, на завіт, мов по покійникові.
З-під напухлих червоних повік звільна двома річками лились сльози. Часті гості на її літці, де видно було дві зигзаваті смуги, мов рівчаки, вириті тими річками. Нараз вона зупинилася і вхопила себе обома руками за голову. Горе мені, горе, сліпій та небачній. Що це я говорю? Чого це я надіюсь? Та невже я сама не відіпхнула його? Невже він не простягав мені руки, не готов був жертвувати мені все своє життя, всю свою будущину? І я відіпхнула його. Я відвернулася від нього. Геню, серце моє, що ти подумав собі про мене в тій хвилі? Невже ти подумав, що це гордощі говорили з мене? О, Боже мій, я і гордощі, я, жебрачка, що була б щаслива окрушиною, найменшою одробиною того, чим люди живі, я мала б гордувати тим безмірним скарбом, який ти клав мені під ноги. Геню, Геню, ради Бога живого, не думай сього про мене. Це були тільки мої трусощі. Я так відвикла від подарунків життя, що рука не простягається приймати їх. А притім мою душу так загукано, знечулено, обгороджено парканами різних переписів. Адже навіть пташка не може злетіти просто вгору в тісній огорожі, і щиглик, пробувши довго в клітці, не відважується відразу летіти на волю. Геню, Геню, якби ти був знав, що тоді діялось в моїй душі, як скакало моє серце при твоїх словах, як трепався кожний найменший нерв. А коли мої прокляті уста перебили тобі, коли моє лице проти волі відвернулося від тебе, ах, то моє серце, облите кров'ю, не тямило себе з болю. А моя душа, облита кровавими слізьми, мов Магдалина, припадала до твоїх ніг і цілувала їх, і кричала нечутно: не вір устам, не вір лицю, не німій, не стій так недвижно. Зупини мене силою, рятуй мене перед мною самою, перед моєю глупотою й трусливістю, що оце перемагають мене. Але ти занімів і стояв недвижно, і мої вороги, глупота і трусливість, перемогли мене, зв'язали мою душу і поволокли її, як полонянку, з собою. Вона ридала нечутно і оглядалась за тобою, німим зором благала твоєї помочі, але ти не ворухнувся. Геню, голубе мій, та невже ж ця хвиля минула назавсіди? Невже ж така нагода не вернеться більше? Невже ж мені так і тонути навіки в цім морі розпуки, що вже тепер піймає мене по горло? Геню, Геню, тепер остання пора, остання хвиля. Рятуй мене. Не слухай, що будуть говорити мої уста. О, бо вони заморожені, заморені, трусливі. Прислухайся до крику моєго серця, до благання моїх очей. Не покинь мене, не відіпхни мене тепер. Я така нещасна, Геню, така бідна, така зломана. У мене нема нікого на всім світі, до кого б я хоч думкою могла прихилитись, крім тебе одного, Геню, серце моє. О, не відіпхни мене, прийми мене хоч за свою наймичку, щоб я тільки не мусила жити і душитись ось тут, у тих стінах, що були мені пеклом і тортурою цілих 10 літ. Мав же би ти забути мене? Мав же би ти після нашої останньої зустрічі зовсім занехати мене, випалоти з серця, мов непотрібний бур'ян, викорчувати, мов кропиву. Боже, не допускай до мене такої думки. Це ж було би страшно. Це ж значило б відібрати потопаючому останню стебелинку. Це не може бути. Я чую в серці діамантовий промінь твоєї любові. Геню, він світить, іскриться, і міниться, і гріє мене по-давньому. Ні, ясніше, краще, ніж будь-коли. Це не ілюзія, це чуття, я знаю. Воно досі держало мене на світі, додавало мені сили в стражданні,
не допускало до розпуки. Воно й досі не покинуло мене. Ні, ти любиш мене, Геню. Чую все, і вірю все, і живу цією вірою. Значить, нічого надумуватись. Годі довше терпіти знущання і наруги. Міра переповнилась. Пора на рішучий крок. Я зроблю його спокійно. Повороту нема. Хіба в могилу? До побачення, Геню. І вона стрепенулася, розв'язала рушник з голови і кинула його в кут. Підбігла до комода і відчинила його і почала одягатись. Не надумуючись, вона одягла свій звичайний чорний убір, причесала волосся і вложила маленькі брильянтові ковтки в уха. Потім із найдальшого кутка комоди вийняла малу дерев'яну шкатулку, відімкнула її і добула з неї свої преціози і кілька білетів гіпотечного банку. Ціле своє віно. Все те вона вложила до маленького шкіряного саквояжика, наділа на себе шубу і калоші поверх черевиків, і, замкнувши за собою покій та взявши ключ до кишені, вийшла на вулицю. Була вже зовсім ніч. Ота зимова ніч у місті, трохи бліда від світел, що мигали крізь вікна, і від ламп, що жовтими плямами тліли то тут, то там, край вулиці. Бліда врешті від снігу, що покривав вулицю і дахи, і стиха великими платами падав і падав на землю. На ратуші вибила 7. Регіна затремтіла. В її пам'яті зовсім віджило те чуття, яке почула колись дитиною, входячи в темний ліс у своїй вандрівці до вершка гори. Якимсь холодним, непривітним видався їй той світ, у який вона пускалась тепер, покинувши, бачилось назавсіди пороги свого дому. Випливала на широке, незвісне море, на Бог знає, які пригоди. Перший раз на своїм віці зовсім незалежна пані своєї волі. Серце її стискалось тривожним почуттям, дух у грудях захапувало, і вона спішила вперед. «Не обертайся, не обертайся!» – шептало їй щось до вуха, і вона нараз, немов пхнута якоюсь посторонньою силою, обернулася і окинула оком своє покинуте сімейне гніздо. Важке зітхання вирвалось із її грудей. Пропали мої надії. Чую, що прийдеться вернути назад всю прокляту нору, шептала вона, йдучи далі помалу, стрягнучи в сипкім снігу та ледве переводячи дух. Я обернулася, а це значить, що сила того дому взяла верх надо мною, притягне мене назад до себе. Може, вернутися назад? Вона зупинилася, думала, але нараз їй шибнула в голову думка, що Стальський вернув додому, а побачивши, що її нема, пустився доганяти її. На вулиці чути було чийсь голос, що видався їй подібним до голосу Стальського, і це було для неї, мов острога для коня. Здибатися зі Стальським, сидіти з ним бік о бік, слухати його слів? Ні, ні, радше смерть. І вона, добуваючи всіх сил, пустилася йти, майже бігти в напрямі до ринку. В боковій вулиці, саме навпроти Вагманового дому, вона зупинилась, вся облита потом, утомлена, задихана. Мусила перевести дух, успокоїтися. В тій хвилі з хвіртки в штахетах, що відділяли Вагманове помешкання від вулиці, вийшов чоловік у короткім робітницькім убранні, високий, трохи згорблений, і впер у неї свої блудні очі. Регіна не звернула на нього уваги. Вона так була зайнята собою, своїми думками, що не було б упізнала й далеко більш знайомого їй чоловіка, ніж барана. Але баран відразу пізнав її. В його хорій голові при її виді збудились якісь спомини. Хтось по щось велів йому звертати увагу на сю паню. Хто? По що? Він наразі не міг пригадати собі, та проте, коли Регіна рушила далі, він здалека обережно спішив слідом за нею. Аж коли вона війшла на подвір'я його камениці і вступила на сходи, що вели на перший поверх до Євгенієвого помешкання, йому стало ясно в голові. Він зареготався,
вдарив себе долонею по чолі і, не надумуючися, бігцем побіг до звісного йому шинку, де мав надію застати в тій хвилі Стальського. Розділ 54. Євгеній сидів при своїм бюрку і писав. Він був певний, що його улюблена думка сповниться, що перше народне віче відбудеться завтра. Заборона від староства не надійшла. Парнас оголосився зараз другого дня і попросив знов завдатку, заявляючи, що староста вже не має нічого проти того, щоб у його заїзді відбулося зібрання. Тепер приходилось тільки уложити революції, які могли б ухвалити завтрашнє віче, і Євгеній, власне, працював над ними. В тій хвилі хтось несміливо застукав до дверей. «Прошу», – мовив Євгеній, дивуючись, хто все в таку пізню пору заходить до нього. Двері відчинилися звільно, і в них показалася висока жіноча стать, уся в чорному, з лицем, заслоненим густим велюном. Євгеній схопився з крісла і поступив навпроти дами, що мовчки заперла і замкнула на ключ за собою двері, а потім, обернувшися до нього лицем, відкрила велюн. «Ах, це пані?» – скрикнув Євгеній, більше зачудований, ніж урадований видом Регіни в таким незвичайнім місці, у таку незвичайну пору. «Дивує вас мій прихід, правда?» – мовила Регіна, злегка всміхаючись. «Признаюсь вам, пані, я скорше надіявся смерті на себе, ніж вашого приходу». «Вибачайте, пане», – мовила Регіна, стоячи на однім місці. «Не моя сила була упередити вас. Зрештою, не знаю, чи все було би на що здалось. Я, може, перервала вам роботу?» «Ні, пані, я вже майже скінчив. Ту крихітку, яка ще лишилась, зроблю завтра. Прошу ближче. Прошу сідати, розгоститися». Регіна сіла на кріслі праворуч бюрка, але не роздягалась ані з шуби, ані з калошів. Євгеній сів на своїм звичайнім місці і спокійно, з відтінком тихої меланхолії, глядів у її лице. «Чим можу служити, пані?» – спитав він по хвилевій мовчанці, бачачи, що Регіна сильно вперла свої очі в нього і немов силкується прочитати щось у його очах, у лиці і всій подобі, але сама не говорить нічого. «Служити? Мені служити?» – повторила вона, мов сама не своя. «Що я вам скажу? Тут треба би багато говорити». «Але в такім разі, чому ж пані не ласкаві скинуті футро й калуші? Тут у мене тепло. Можуть пані набратись катару». «Прошу, прошу, я пані допоможу». Регіна роздяглася з верхньої одежі при Євгенієвій помочі, а потім сіла знов на кріслі і мовчки дивилася на нього. Її лице було бліде, тільки очі горіли дивним огнем, а її тонкі губи рушалися, мов говорили щось, але без голосу. «Прошу, коли пан мають що робити, я не перешкоджаю, я посиджу ось так хвилину. Нехай пан так уважають, якби мене тут зовсім не було», – мовила вона ледве чутним голосом, уриваним з внутрішнього зворушення. «Але ж, пані Регіно», – скрикнув Євгеній, – «що це з вами? Ви бліді, дрожите, а ваші руки холодні?» І він узяв її руки в свої долоні і глядів їй просто в очі. «Нічого, нічого, мені добре», – шептала Регіна, і з її очей закапали сльози. «Ви плачете? З вами щось сталося? Ваш прихід у таку пізню годину? Боже мій, мав же би ваш муж? Пст, не згадуйте мені про нього. Пощо? Нічого надзвичайного не сталося. Але що ж вас вигнало з дому? Для чого ви?» «Ніщо мене не вигнало. Я сама. Я так собі вийшла прогулятись. Бачу, що у вас світиться». «Ах, пані, не говоріть так. Ваші сльози, вся ваша постава говорить щось зовсім інше. Я не хочу втискатися в ваші сімейні відносини. Не маю права жадати, щоб ви довірились мені. Та все-таки,
коли ви зайшли до мене, певно, шукати поради, помочі, то прошу сказати, чим можу бути вам помічним. Чи же не сумніваєтесь, що я готов зробити для вас усе, що тільки зможу? Регіна тим часом успокоїлася трохи. Теплота в покої, Євгенієва спокійна бесіда і його тихий, певний погляд утишили потрохи бурю в її нутрі. «Ви вгадали?» – мовила вона. «Я прийшла просити у вас поради і помочі. Що ж там у вас сталося?» Не сталося ніщо надзвичайне, але те, що діється день у день, раз у раз, те вже перейшло міру моєго терпцю. Я не можу довше жити з ним. Мені лишалось або обдуріти, або самі собі смерть заподіяти, або... Вона урвала і знов пильно, тривожно почала вдивлятися в Євгенієве лице, немов силкувалась там вичитати собі засуд на життя чи на смерть. Або розірвати те ненависне подружжя, мовив спокійно Євгеній. Ви повинні були зробити це давно. Я постановила зробити це тепер. І прийшли до мене за порадою в тій справі? За порадою? За чудуванням перепитала Регіна. Якої ж туди ще поради треба? Ну, я думаю, законний розвід – це така справа. Регіна перервала його слова голосним гірким сміхом. А, так, то ви думаєте про розвід? А правда, ви правник, адвокат. Адвокатський інтерес поперед усього. Перепрошаю вас, пані, коли я хибно зрозумів вашу інтенцію, але я справді так зрозумів її. Коли пані мають який інший намір, то прошу сказати його мені. Регінине лице поблідло ще дужче, її губи задрожали, і, похиливши голову вниз, вона мовила ледве чутно. Ні. Я не маю ніщо більше сказати. Я справді хотіла тільки про розвід. І, закривши лице руками, вона почала гірко ридати. Євгеній зрозумів, що у неї тяжить щось на серці, чого вона не хоче сказати, і, взявши її холодні руки, почав розважати її. Але ж, пані, бійтеся Бога, що ви робите? У вас щось тяжить на серці? Скажіть, коли тільки моя змога допомогти вам, я готов усе зробити для вас. А Регіна злегка відняла свої руки від нього і знов закрила ними лице і плакала. Євгеній не знав, що робити, і постановив ждати спокійно, аж вона втишиться. Та ось вона нараз відняла руки від лиця, витерла хусткою очі і уперве підняла їх твердо і рішуче на Євгенія. «Даруйте, пане», – мовила, – «я дурна. Все я останок своїх молодих дурощів утопила в тих сльозах. Сталося, і годі про все. А коли це сталося, то властиво, я не маю вам що більше сказати». «Говорите, пані, загадками, яких я не вмію відгадати», – мовив Євгеній, – «і робите мені велику прикрість тим браком довір'я». «Браком довір'я? Я до вас. Ну, коли вже на довір'я зводите річ, то нехай. Скажу вам по правді, що мене привело до вас. Тепер я знаю, що це була ілюзія, що, позбуваючись її, я позбуваюсь... Ну, та що там, пропало. Так знайте. Я йшла до вас, щоб не вертати більше до свого мужа, щоб вирватися з того пекла, яким було для мене дотеперішнє життя, щоб віддатися вам, бути вашою наймичкою, невольницею, чим хочете, тільки щоб не вертати назад там, до того. «Пані!» – скрикнув Євгеній, вперше в неї зачудовані очі. «Не дивуйтеся і не лякайтеся. Тепер я знаю, що це була дурниця, моя глупа ілюзія. Від першої хвилі, коли я війшла сюди, коли почула ваш голос, я зрозуміла, що для мене все пропало,
що у вашім серці згасло те полум'я, при якому я хотіла огріти своє серце. Пані, хотів було щось сказати Євгеній, але вона перебила йому. Ні, не говоріть, не заперечуйте, бо все була б неправда. Мені не хотілося би, щоб ви в моїх очах накинули на себе тінь нещирості. І не звиняйтеся, бо нема за що. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Та й за що вам любити мене? Чим я була для вас досі? Що дала вам, крім того, що ви самі зробили з мене в своїх мріях? Ні, не говоримо про любов, не говоримо про мене. Ні, пані, мовив Євгеній, і я не буду говорити про любов, і я сам бачу, що пора наших любощів минула і ніяка сила не верне її. Але про вас конче мусимо поговорити. Я дуже добре розумію, що вам годі жити так дальше. Що там? Мовила Регіна і махнула рукою. Що вам годі навіть вертати до мужевого дому. Зрештою, не знаю, як ви розійшлися. Кажу вам, що між нами не було нічого надзвичайного. Нема чим вам турбуватись. Ні, пане, про все покиньмо. Я ось що хотіла сказати вам. Чую, що ви скликаєте на завтра хлопське зібрання. Так, пані, це має бути перший крок, перший початок моєї ширшої народної праці. Хочу доложити всіх сил, щоб довести цей народ хоч трохи до усвідомлення, привчити його користуватися його правами, боротися з його кривдниками, запалом мовив Євгеній. Ось куди тягне ваше серце, з жалем мовила Регіна, а по хвилі додала. Що ж, робіть. Як я жалую, що я не мужчина, що не можу допомогти вам своєю працею, своїм знанням, хоч би тільки своїми кулаками. Ви, пані? О, пане, якби ви знали, як часто зі свого домашнього пекла я рвалась думками на ширший світ, там, де йде чесна явна боротьба, де люди терплять за високі цілі, але й тріумфують з їх побідою. Та що, не судилось мені? Не судилось нічого. Знаєте, як то в пісні співають? Як зелені конопельці у болоті гнити, отак мені, сиротині, за нелюбом жити. Ну, та що там про це? Сталося і мусить дійти до кінця. А ось ваше діло, воно повинно йти чимраз далі й далі. Бажаю вам найкращих успіхів і маю надію, що успіх буде. А щоб вам дати доказ, що мої бажання – то не пусті фрази, то прошу вас, прийміть оце немноге, що маю. Візьміть це на основний фонд, який повинна мати ваша організація. І при цих словах Регіна поклала на Євгенієвім бірку свій саквояжик, що досі держала надітий на вушко на лівій руці. Ні, пані, мовив Євгеній, не робіть цього. Нам ніяких особливих фондів для нашої роботи не потрібно. Буде потрібно, буде, мовила Регіна і почала сквапливо надягати калоші. Та головне ось що. Ми не маємо права приймати їх від вас у такій хвилі. Не знаю, що там є у вашім саквояжику, але припускаю, що це всі ваші засоби, якими ви могли розпоряджатися в даній хвилі, які могли бути для вас основою самостійного життя. Зрозумієте, пані, що я не можу прийняти від вас того фонду і відібрати вам у найтяжчій хвилі сеї вашої піддержки. Що там? Моя найтяжча хвиля вже минула, мовила Регіна і з поспіхом почала вдягати на себе шубу. Ніякої піддержки мені не потрібно. Ви повинні прийняти те, що я даю вам. Тим більше, що... В тій хвилі на сходах загоркотіли важкі кроки кількох людей.
Якась рука брязнула клямкою від дверей Євгенієвого покою, а переконавшися, що вони замкнені, застукала сильно до дверей. Євгеній схопився і поскулихав крок наперед. Потім, обертаючись до Регіни, вказав їй очима бокові двері, що вели до його спальні, і були до половини відхилені. Вона нечутними кроками вийшла і замкнула двері спальні за собою. Стук повторився. На коридорку перед дверима чути було гомін і сміхи. «Хто там?» – запитав Євгеній. «Прошу відчинити», – озвався якийсь грубий голос. «Хто просить?» «Прошу відчинити, в імені закона», – мовив той сам голос, і рівночасно повторилось стукання до дверей з більшою силою. «Ова! В імені закона!» – іронічно скрикнув Євгеній і для обезпеки вложив у кишеню набитий револьвер, що лежав у шухляді його бірка. «Прошу сказати, хто там добивається, інакше не відчиню». «Та відчиніть, бо, пане, до 100 чортів! Я домагаюся, я, Стальський!» Заревів за дверима п'яний голос, і рівночасно почалось до дверей скажене стукання кулаками і ногами. Розділ 55. Цього понеділка від самого рана Баран був дуже неспокійний, і від часу новорічної авантюри він жив, мов у полусні. Вдень він ходив і нипав по подвір'ю, робив дещо, різав і колов дрова, носив воду до прачкарні, що була в сутеренах, або бігав за справунками, які давали йому партії. Він робив усе те досить добре, але не говорив майже нічого, а властиво раз у раз воркотів собі щось під носом. Уночі, забившися в свою комірку, він говорив сам до себе голосно, говорив зовсім без зв'язку про тисячні речі, що, мов різнобарвні черевики в калейдоскопі, пересувались по його голові, в'яжучися в тисячні зовсім несподівані фігури і зв'язки. Зальотна прачка і краса киця з сусідства, і стара бабуня, що збирала кості по смітниках, і п'яниця, що кричав у шинку, і антихрист, що мав прийти не сьогодні, то завтра, і Євгеній, і мужики, і попи, і все переверталося і мішалось в його голові, і було темою його самітних монологів. І чим далі в ніч, тим його неспокій збільшувався, а о 11-й він вибігав на двір, чіпляв на себе балію і виходив на ринок. Правда, намови вагмана і поліціянтів мали на його хору волю настільки впливу, що він не брав праників, а тарабанив тільки кулаками. Один поліціянт зробив йому ще ласку і дарував йому старі суконні рукавиці, щоб не відморозив рук. Баран сповнював сумлінно даний йому наказ і за кожним разом, ідучи на свій нічний обхід, надівав ті рукавиці на руки, так, щоб гук від балії був ледве чутний. Обійшовши тричі ринок, і раз ковстель, і оббивши собі руки так, що аж пашіли, Баран вертав додому, скидав балію до шопки, а сам, не роздягаючись, кидався на свою постелю і спав до рана, мов убитий. Але сьогодні від самого рана він був страшенно неспокійний. Не знати коли, чи зараз по пробудженні, чи при вставанні, чи при першім виході з хати, йому мигнула в голові думка, що сьогодні, саме сьогодні, має появитися в місті антихрист. І ця думка почала вертітися і бреніти в його голові, мов оса. Все довкола нього, що він бачив, чого доторкався, потверджувало її. Ледова вода, в якій він мився, видалась йому гарячою, як кип'яток. Недарма це його знак. Коли він вийшов на подвір'я, в отворену браму з вулиці, заглянув якийсь великий, чорний, незвісний йому пес. Це його посланець. Круг закряхав над його головою. Це його віщун. Баба перейшла з коновками. Дим вився з комина і стелився по подвір'ю. Огонь під котлом у прачкарні тріщав і порскав горючим вуглем насеред хати. Все були його знаки. І нараз Баранові мигнула в голові думка, що він надійде зі своїм військом зі сходу, від вигоди, зупиниться на мості, а передом пішле свою авангарду до міста, щоб на ратуші заткнула його хоругов.
Він був певний, що не станеться зараз, а може вже й сталося. І ось, покинувши коновки з водою перед дверима прачкарні, і він у смертельній тривозі скочив до своєї комірки, надів стару куцу кожушину, яку недавно дістав від вагмана, і, балакаючи ненастанно сам до себе та розводячи руками, поспішив за місто, на міст, на вигоду. На дворі потепліло після довгих морозів. У місті була відлига, але за містом тяг холодний вітер і курив дрібним снігом. Ріка стояла над льодом, і тільки декуди, на шипотах та бистринах, вода попролизувала грубу кригу й клекотіла в пролизах, викидаючи тут і там невеличкі потічки, що розливались поверх леду і звільно замерзали, всякаючи в сніг, яким покритий був лід. Найбільший пролиз був якраз під мостом з правого боку, де вода, розбиваючись о здорові дубові колоди, вкріплені там для розбивання льоду, творила понижче глибокий вир, що крутився і клекотів, і від часу до часу хрускаючи невеличкими кригами, які надпливали згори і тут мололися на дрібні шматочки то об колоди, то об острі береги грубих криг. Це місце так і звалося – Клекіт. Його навіть при низькім стані води обминали і рибаки, і пливаки, а тепер, коли ріка дулася під ледом, наслідком теплішої хвилі, воно було аж страшне в своїй дикій красоті. Баран, сам не знаючи чого й пощо, зупинився на середині моста і довго вдивлявся в спінене гирло і слухав хрускоту криги. В його уяві мигнув образ тої страшної ночі, коли він на руках, мов дитину, приніс сюди свою задушену жінку і з оцього самого місця вкинув у Клекіт. Він зазирав тепер у воду без ніякого зворушення, але з якоюсь дитинячою цікавістю. Йому здавалося, що з дна клекоту, з тих клубів піни, що бігали довкола поверх води, ось-ось вихилиться дрібна жіноча рука і кивне йому, покаже кудись, дасть якийсь знак. Ця нова думка моментально усунула з його душі ті образи, що досі мучили її. Він забув про Антихриста й його полки, забув про вигоду і про горб, із якого мав виглядати, і, всміхаючися, стояв на мості та цікаво заглядав у Клекіт. Розуміється, мовив він сам до себе. Вона кликала мене. Має щось сказати мені. Дивно, як вона досі витримала тут. Адже мокро й холодно. Ну то що ж, коли хоче вернути до мене, то я й овшім. Адже шлюбна жінка. Гріх би був не приймити. Тільки слухай, Зосю, щоб мені відтепер ані давних фох. Борони тебе, Боже. Ти ж знаєш, я не був для тебе злим чоловіком. То пощо ж ти робила мені се? Я й тепер, борони мене, Боже. Нічого тобі не скажу, не випімну. Нехай це все йде з тим часом. Але на будуще пам'ятай. Будь добра, будь така, як була зразу, моя люба, маленька кіточка, мов курочка, моя красавичка, добре? І нараз йому стрілила до голови нова думка. Коли вона верне сьогодні, то куди ж він поведе її? До своєї комірки? Ну, це хіба сміх людям казати. І він щодуху побіг до міста, а відходячи, ще раз обернувся в напрямі Клекоту і мовив. Я зараз, Зосюню, я зараз верну. Не бійся, я буду на час. Мушу піти вперед, прилагодити хату, адже я без тебе, голубко, не панував. Мене покинули всі. Я зробився жидівським слугою, сторожем і живу в такій кучці, в такім барлозі, що ти й песика свого боялася би заперти там на ніч. Так, моє серденько, перебідували ми обоє той час. Ну, але тепер усьому конець. Ти вернешся,
Я заслужив великі гроші, найму у Вагмана гарне помешкання з 3 покоїв і кухні. На першім поверсі, а як же? Накуплю гарних меблів, диванів, зеркал, усе для моєї бідної Зосеньки, щоб вона знала, як я люблю її. І в веселім настрої, балакаючи ось так і перебираючи подрібно всі меблі, все урядження будущого помешкання, і він ішов до міста, щасливий, як ніколи, не звертаючи уваги ні на що і ні на кого. Було вже геть з полудня, коли він дійшов до ринку. Чалапкаючи в глибокім м'якім снігу, він утомився. Був увесь мокрий від поту і почув сильний голод. Якось не думаючи про це, вступив до знайомого шинку. Шинкар, якому він часто робив різні прислуги, носив воду, рубав дрова, двигав бочки або направляв різну посуду, поздоровив його приязно і, не чекаючи замовлення, поставив перед ним добрий келишок горілки і булку. Баран пильно, уважно глянув на нього і всміхнувся. Ага, знаю вас. Ви Мошко. Ви добрий чоловік. Моя Зося так же говорила, що ви добрий чоловік. Вона вас знає. О, будете бачити, вона пізнає вас від першого разу. Добрих людей не годиться забувати. Мошко знав про баранів хоробливий стан, що в останніх днях значно погіршився і, кладучи йому руку на плече, мовив: «Візьміть, баране, випийте й закусіть. Ви голодні». Що там голоден?» – мовив радісно баран. «Це тільки сьогодніше, останній день. Сьогодні вона верне, і всій біді кінець буде. А чи знаєте, Мошку?» – додав він пошептом, схиляючи голову до шинкаря. «У мене є великі гроші, зложені, сховані. Це я навмисно нікому не говорив про них, навмисно чинив себе таким бідним. А ось побачите відзавтра, коли моя Зося верне. Ну, та я наперед не хочу говорити. Ваше здоров'я, Мошку». І він випив горілку, а потім почав їсти хліб, ламаючи по крихітці, жвучи його і ковтаючи, очевидно, без ніякого апетиту. А тим часом говорив ненастанно. Думка про сховані гроші опанувала тепер його уяву, і він почав оповідати якусь нечувану історію про те, як він разом з 12 розбійниками забив багатого пана, забрав у нього гроші, одурив своїх товаришів і сам забрав усі гроші та сховав їх у безпечне місце. Ті колишні товариші чатують на нього за містом, лагодяться вбити його. Записали себе антихристові, щоб тільки при його помочі дістати його в свої руки. Але він не боїться їх. Доки був сам, то боявся, але сьогодні вертає його Зося. А у неї є така сила, що віджене всі ворожі стріли. Адже вона не дарма жила в клепоті, служила там, бідувала, щоб навчитись чарів і обгородити його від усякої біди. В шинку було пусто. Рідко коли який робітник або міщанин заходив, випивав настоячки чарку горілки, платив і йшов далі. Баран сидів у куті, опертий на лікті, похиливши голову, і балакав. Тихіше, чим раз тихіше. Перед ним лежав пощипаний, недоїджений шматок булки. І він не бачив його. Мошко давно не слухав його бесіди. І він не завважував всього і говорив, поки в кінці його голова зовсім не спочила на столі. Він заснув. Коли прокинувся, була вже 7 година. Вікно перед його очима було темне. В шинку над шинквасом горіла лампа, а за столом сиділи деякі звичайні вечірні гості, пили пиво, балакали і сміялися. Баран схопився з місця і почув якийсь страх. Що це він робить? Адже він мав іти до Вагмана, наймати помешкання, купувати меблі.
А тут уже ніч. І, не кажучи нічого, він прожогом кинувся з шинку і вибіг на вулицю. На дворі падав сніг, тихо, ненастанно. Небо насунулося важкими хмарами, а нафтові ліхтарні на вулицях видно було, мов крізь сито. Баранові недалеко було до Вагманового дому. Він застукав до дверей, які, звичайно, були замкнені. По хвилі Вагман вийшов сам і відімкнув йому. Він не держав слуги, а тільки послугачку, що тепер, прилагодивши вечерю, пішла собі додому. Вагманова жінка виїхала ще рано до сусіднього місточка на весілля якоїсь своячки. Побачивши барана, Вагман впустив його до свого покою, що був разом і його спальнею, і канцелярією, і де обік ліжка стояла здорова вертгеймова каса. Сівши на своїм старомоднім фотелі, оббитім шкірою, Вагман обернувся до барана, що своїм звичаєм стояв край порога. «Ну, що там чувати, баране?» «Добре, прошу пана», – мовив радісно баран. «Що ж там таке добре?» «Вона вертає сьогодні». «Що за вона?» «Ну, та моя Зося. Я тільки недавно довідався. І про гроші нагадав собі. Знають, пан, ті мої сховані. Відколи вона покинула мене, то я про гроші забув. Так, якби замануло. А тепер відразу все ясно стало перед очима. Там тих грошей буде, здається, 40 чи 50 тисяч дукатів. Саме золото. Ну, так, бо папери погнили б. Правда, будемо мати чим жити обоє до старості. Ну, хіба ми не заслужили собі? Хіба не перебідували стільки роки? А я то все говорив, що Господь Бог поки шле біду, то шле. А потому, як побачить, що чоловік собі з біди нічого не робить, то він зачинає слати добро. Вагман зрозумів, що баран хорий, і бажав відвести його думку до іншої шляхи. Там сьогодні в прачкарні допитувались за вами. Казали, що ви, як рано вийшли з дому, то й на обід не приходили. І не прийду, мовив весело баран. Що то мені за обід у прачкарні? У мене від завтра не те буде. Слухайте, пане Вагман, я хотів просити вас, щоб ви винаймили мені яке гарне помешкання. Адже розумієте, як вона верне, то мені неможливо жити з нею там, де жию тепер. Я гадаю, адже те помешкання, де живе Рафалович, на поверсі, воно від завтра вільне, правда? Хіба він виповів? Запитав Вагман, не хотячи виразно заперечувати. О, адже він від завтра буде жити в ратуші. Він буде у нас бурмістром, буде печатати всіх людей, а хто не схоче прийняти його печать, того на муки, на смерть. Слухайте, баране, мовив Вагман, ще раз силкуючись звернути баранову думку на інший шлях. Я би мав до вас маленьку просьбу. Не могли б ви занести мені оцей лист на пошту? Тепер доходить 7:45. Підіть зараз, бо за півгодини замкнуть. Надасте за рецепісом. Ось вам гроші. Кілько тут маєте? 15 крейцерів, мовив баран, беручи гроші. А лист як маєте надати? За рецепісом. Що пан мене питають, якби я був дитина? Чи, може, пан думають, що я одурів? О, я зараз. І він ухопив лист і гроші і рушив із покою. А зараз вертайте і принесіть рецепіс, крикнув йому навздогін Вагман. Зараз буду, відгукнув уже з надвору баран. Але коли вийшов за хвіртку і опинився на вулиці, йому стрітилась перешкода, яка відвернула його кроки і його думки відразу в інший бік. І він зіткнувся майже лицем у лице з Регіною, пізнав її і в ті же хвилі почав пригадувати собі, що хтось колись велів йому слідити за нею. Надармо силкуючись пригадати собі, хто й коли, він пішов за нею на зерці. Аж коли побачив, як вона війшла в сіни його дому і піднялась на сходи, що вели до помешкання Рафаловича, і він пригадав собі наказ Стальського і, зареготавшися несамовито, побіг щодуху до реставраційки, де Стальський, звичайно, проводив вечірні години. Він і сим разом застав його тут. При однім столі, відгородженій ниші, сиділи Стальський, Шварц, Шнадельський і ще два якісь панки
за повними гальвами пива. Баран став у дверцях нижі і, витріщивши на Стальського свої несамовито блискучі очі та розтягши широко уста до усміху, покивав пальцем, не кажучи ані слова. «Сиди, баране», – мовив Стальський. «А що там? Маєш що сказати мені?» Баран, не кажучи нічого, засміявся, значуче, і кивнув головою в той бік, де було помешкання Рафаловича. «Що?» – скрикнув Стальський, зараз догадавшися, в чим діло. «Те, що я казав тобі?» Баран потакнув головою і знов засміявся. «Тепер?» Баран знов потакнув головою і зробив жест обіймання та цілування. Стальський зірвався з місця. «Панове, прошу вас за свідків. Не розпитуйте нічого, лиш ходіть, на хвиличку. Пиво нехай лишається. Прошу за мною побачити щось цікавого». І всі мовчки посунули лавою з реставрації і під проводом Стальського подались до Євгенієвого помешкання. У довгій стуканині, коли галас у сінях наробив розруху в цілій камениці, Євгеній відчинив. Усі панове під проводом Стальського втовпились в кімнату. Крізь двері, що лишились відчинені, валила з надвору до покою студена пара. «Пане!» – крикнув патетично Стальський, спинившись якраз проти Євгенія. «Де моя жінка?» «Не знаю, пане Стальський», – бліднучи на лиці, але рівним, спокійним голосом відповів Стальський. «У мене її нема». «Ні, пане, вона у вас», – підносячи голос, мовив Стальський. «Я прошу вас не скривати її, а зараз видати в мої руки». «Запевняю вас, що її тут нема», – смагався Євгеній. «Брешете, пане», – ревнув Стальський і, прискочивши до бюрка, вхопив Регінин саквояжик, який вона лишила. «Бачите, ось доказ, її саквояжик. О, тут на замку її підпис, вигравірований. Прошу, панове, подивіться». «Помиляєтесь, пане Стальський», – мовив Євгеній, не тратячи супокою. «А вашої пані тут нема». «Речовий доказ, речовий доказ!» – з тріумфом кричав Стальський, потрясаючи саквояжиком. «Оце сама! Не прилетіло з мого дому, не впало на ваше бюрко. Де вона? Покажіть її». «Пане, спокойтеся, я вам виясню все». «Де моя жінка, злодію?» – кричав Стальський, наступаючи до Євгенія. Цей цофнувся кроком взад. «Пане Стальський», – мовив він остро, – «не забувайтеся, ви в моїм домі. Вдерлися насильно, з компанією, нападом. Ображаєте мене. Пам'ятайте, що я сього плазом не пущу». «Де моя жінка?» – репетував Стальський. «Віддай мені жінку, а тоді говори й роби собі, що хочеш». «Кажу вам ще раз, її нема тут. Була перед тим у канцелярії, не застала мене, ждала і пішла, забувши цей саквояжик». «Неправда, неправда, вона перед хвилею була тут і мусить бути тут. Ану, панове», – мовив він, обертаючись до свого товариства. «Перешукаємо це гніздечко». «Не смійте рушитися з місця», – крикнув Євгеній. «Що, ти мені заборониш? Ти, смаркачу?» – крикнув Стальський і рушив до дверей спальні. В тій хвилі Євгеній скочив до нього, одною рукою вхопив його за горло і здушив так, що Стальський тільки зіпнув і вибалушив очі, а другою пхнув його в груди так міцно, що Стальський, мов з пращі, вилетів за двері через вузенький коридорчик і з гуркотом покотився долі сходами. «За ним!» – крикнув Євгеній до інших, що стояли, не знаючи, що робити. Шнадельський перший сунувся наперед до Євгенія, але усього в руці в тій хвилі блиснув револьвер, якого дуло опинилось на кілька цалів перед очима Шнадельського. «Прошу гречно, ось туди дорога», – мовив Євгеній, держачи револьвер у простертій руці. Два панки, що держалися ззаду, перші висмикнулися з комнати, а за ними, цофаючися взад гусь, вийшов і Шнадельський. Євгеній замкнув за ними двері. Потім узяв з бюрка лампу і, застукавши до дверей своєї спальні, війшов до середини. В спальні горіла свічка. Регіни не було ані сліду. Тільки дверці, що вели зі спальні до маленьких сінець, які знов дверима виходили на ганок, показували, куди вийшла вона. Євгеній заглянув до тих сінець на ганок. Регіни не було ніде. Розділ 56. Барана не було при тих подіях у Євгенієвім помешканні. Коли все товариство під проводом Стальського вийшло з шинку, Баран ішов також з ними.
Та ось на вулиці його взяв за плече Шварц і заговорив стиха. «Відки, баране?» «Був у Вагмана. Він дома?» «Дома. Сам?» «Сам. Що робить?» «Не знаю, певно, гроші лічить. Вислав мене на пошту». «На пошту?» «Так, з оцим листом. Велів надати за рецепісом і зараз вернути». «Давай сюди лист», – шепнув Шварц. «Але ж я маю занести його на пошту», – сперечався баран. «Я занесу сам, давай. А рецепіс?» «Занесу Вагманові. Я й так маю поговорити з ним». «Ну, то про мене, тут є гроші на рецепіс». «Не треба. Йди до шинку і кажи дати собі за них пива. Я зараз прийду». «А ви за свої зарекомендуєте?» «Так, іди, не турбуйся». Баран пішов до шинку. Шварц забіг також за ним і, вскочивши на нижі, де сиділо перед хвилею товариство і де стояли ще ледве надпиті гальби пива, зирнув на лист, що таким дивним способом дістався йому у руки. Лист було адресовано до графа Кшивотульського. «А це що таке?» – шепнув Шварц і, не думаючи довго, роздер коверту. В коверті була картка паперу і квит. На картці було написано по-німецьки. «Платячи мені гроші за відомі папери, ясновельможний граф забули у мене квит, посилаю його поштою, Вагман». А квит, нотаріально легалізований, виявляв, що за продані довжові папери, виставлені на ім'я пана Брикальського, під застав його маєтності на суму 70 тисяч гульденів, граф Кшивотульський заплатив їх властителеві Вагманові умовлену суму 50 тисяч гульденів. Одержавши цю суму, Вагман передає папери графові і зрікається всякого дальшого права до них. Дата була нинішнього дня. Перебігши очима лист і квит, Шварц зацмокав, сховав папери в кишеню і, стрілою вискочивши з шинку, погнав до Євгенієвого помешкання. Тут він зупинився в брамі і, вишукавши собі зовсім темне місце між парканом і сягом дров, що стояв на подвір'ї, заховався і почав ждати. Зараз у першій хвилі до його слуху дійшло скажене стукання і крик із першого поверху. Потім зробилось глухо. Потім попри нього промайнула тихо, мов тінь, висока жіноча постать. Уся в чорному, заслонена велюном і затулена в футро. З першого поверху долітали голоси, немов оживленої сварки. Потім знов крик, стук тяжкого тіла по сходах, потім гуркіт кроків і скажений вереск Стальського. «Злодію, віддай мою жінку! Поліція, сюди, на поміч! Мені вкрадено жінку!» «Але тихо, ша, не робіть скандалу!» – втишували Стальського його товариші, яким досить неприємно було, що встрягли всю історію, в якій почали підозрювати просту напасть Стальського. «Ні, не буду тихо, не буду!» – репетував Стальський, стоячи на подвір'ї. «Ось тут стоятиму і не вступлюся, і буду кричати цілу ніч, поки мені не верне жінки!» Вся камениця була збентежена. На ганках, у вікнах і сінях стояли люди, шептали, охали й ахали. «Пане Стальський», – мовив Шварц, наближаючися до нього, – «будьте ласкаві, спокійтеся, вашої пані тут нема. А ви як знаєте? Бо бачив її, як вийшла відси». «Вийшла? Як то може бути?» «Проста річ. Камениця має два виходи. Ви війшли переднім, а вона вийшла противним». «Давно. Вже буде за чверть години. І куди пішла?» «Не знаю». «Певно, додому», – додав хтось із товариства. «А ви надармо наробили галасу». «Надармо? О, ні, я нічого не роблю надармо. Я свого не дарую. Панове, прошу за мною. Може, ще догонимо її по дорозі?» «Трудно буде», – мовив Шварц. Вона, правдоподібно, сіла на санки, що проїжджали сюди, і поїхала. «А я думаю, що вам поперед усього треба вспокоїтися», – мовив один із товариства. «Успокоїтися і обдумати справу докладно». «Це ж не переливки, з адвокатом справа», – додав другий. «Я раджу, зайдімо ще на хвилю до шинку, допиймо пиво, а потім поможемо заглянути до вас додому, чи єсть пані дома». Стальський не дуже був рад цьому, але товариші майже силою потягли його з собою.
Шнадельський йшов також за ними, але коли дійшли до темного місця, де вулиця скривлювала, а лампи не було близько, Шварц потаємно шарпнув його за рукав. Він озирнувся і зупинився. «А що там?» – запитав. «Пст! Відстаньмо від них. Ходи сюди в закуток», – шептав Шварц. «А що, маєш що цікавого?» – запитав Шнадельський. «А вже ж, ідемо до Вагмана». «Чого? Ну, звісно, завтра до Америки». «Як то, маєш щось певного?» «Розуміється, певне те, що у нього є гроші. І він сам. І жде барана, значить, двері відчинені. А хоч би ні, то на стук вийде відчинити». «Ну і що? Ходи, по дорозі поговоримо. А цікаві річі». І, взявшися попід руки, вони пішли в противний бік у напрямі до Вагманового дому. Надія Шварцова, що Вагман, ждучи баранового повороту, лишить сінешні двері незамкненими, збулася. Навіть більше, і він забув замкнути двері з сіней до свого покою. Сидячи коло стола, заглиблений у якихось рахунках, він так був зайнятий, що не думав про двері. Коли брязнула клямка, він, не обертаючися і не підводячи голови, запитав: «Це ви, баране?» «Я». Почувся якийсь небаранів голос. Вагман обернувся. Перед ним стояв Шнадельський. У Вагмана лице поблідло, серце моментально перестало битися. І він зрозумів, що справа недобром пахне, і сидів, мов задеревілий. Ви до мене?» Почав він, ледве видушуючи з горла слова. Але в тій хвилі з-за плечей Шнадельського висунувся Шварц і скочив до Вагмана. Сей пробував схопитися з крісла, та Шнадельський одною рукою притиснув його за плече, а другою затулив йому рот. Вагман пробував крикнути, простяг руки, щоб відіпхнути Шнадельського, але в тій хвилі Шварц закинув на його шию тонкий міцний шнурок і стиснув щосили. Вагман широко витріщив очі, голос завмер у його горлі. «Пускай плече, тягни за шнур», – шептав Шварц. Шнадельський послухав наказу. Коли стиснули міцно за шнур, Шварц за один кінець, а Шнадельський за другий, то Вагман, сидячи на кріслі, скажено затрепетав ногами. Вони не пускали, тиснули щораз дужче. Ще кілька рухів то руками, то ногами і спокій. «Не живий», – шепнув Шнадельський, весь тремтячи при виді страшного Вагманового лиця. «Ні, жиє ще», – шептав Шварц. «Поможи». «Що хочеш робити?» «Ось тут його, на оцей гак, неначе сам повісився». І оба підняли Вагмана, потім Шварц зав'язав оба кінці шнура за гак, вбитий високо в стіні, колись там висів великий образ, і, підтягнувши тіло догори, пустили його висіти. Вагман ще трепав хвилю ногами, потім голова звісилась на груди, було по нім. «А тепер живо, за грішми, чи двері замкнені?» «Ні», – шепнув з переляком Шнадельський, бачачи, що вони відчинені навстіж. «Замкни». Поки Шнадельський замикав двері, Шварц перешукував Вагманові кишені, щоб знайти ключі від Вертгеймівки. Знайшовши ключі, він відімкнув касу. Гроші лежали на купі. Банкноти, золоті срібні монети, чистих 50 тисяч, нині одержаних Вагманом від Кшевотульського. Шварц загарбав їх у невеличкий мішечок, що лежав тут же в касі, і встромив до кишені. «Буде з нас», – мовив радісно. «А більше готівки нема?» – питав Шнадельський, переглядаючи ще шуфляду бюрка. «Нема. Векселі, скрипти. Чорт бери, це не для нас. Ходімо». І оба вийшли. Виходячи, вони замкнули на ключ двері Вагманової комнати, а ключ вкинули назад до середини і, відхиливши силою до лишню половину не дуже солідних дверей. Потім вийшли з сіней на вулицю, де в тій хвилі не було нікого. На дворі падав густий сніг, високо над містом у верхів'ях дерев гудів вітер. Місто дрімало. «Куди тепер?» – питав Шнадельський, цокочучи зубами з остраху.
Ходімо до шинку, до нашого товариства, мовив Шварц. До них? Ні, не можу. Я весь трясусь. На мені, певного, лиця нема. Зараз пізнають. Тьху, м'якушка з тебе, мовив Шварц. Ну, про мене, то лишись на вулиці. Я зайду сам. Конче треба, щоб нас тепер бачили в шинку. Це відверне від нас підозріння, бодай на перший час. І вони пішли вулицею, бродячи в глибокім снігу, яким за цей вечір покрилася земля. Перед шинком Шнадельський лишився сам на дворі, а Шварц увійшов до середини. «Пан Стальський тут?» – запитав він шинкаря. «Нема. Ось перед хвилею вийшов з панами». «Ну, та й поквапився, а я за ними шукаю». «Пішов додому. Можуть пан іще догонити його». В тій хвилі, озирнувшись, Шварц побачив барана, що клоняв за недопитою гальбою пива. Він приступив до нього і, потермосивши його за плече, крикнув: «Гей, баране, вставай!» «Га?» – крикнув Кейсон баран і почав протирати очі. «Ти тут спиш? Хіба тут тобі місце спати? Вставай, додому!» «А хіба що?» – спросоння запитав баран. «Пора тарабанити по місці. Ти забув?» – жартував Шварц. «Тарабанити? Ага! А я й забув. Добре, добре». І, чухаючися в потилицю, він рушив із шинку. Шварц зареготався. «Ще справді готов послухати та тарабанити?» – промовив весело, обертаючись до шинкаря. «А в такім разі ще пан комісар мене засудить на кару, що я намовив його». «Га-га-га!» – сміявся шинкар. «А я посвідчу, що так і справді було». Шварц, і собі ж засміявшися і побажавши шинкареві доброї ночі, вийшов на вулицю. Шнадельський стояв на вулиці і голосно дзвонив зубами. «Що, тобі ще не ліпше?» – шептав до нього Шварц. «Ні, все нутро мов кипить. А що, нема їх?» «Нема. Пішли всі до Стальського. Ходім і ми». «Не можу, ні за що не можу». «Ну, то ходім, де до іншого шинку, і візьмемо сепаратку, вип'єш, розігрієшся, або ляжеш трохи». «Ні, не ляжу, страшно мені». «Ну, не будь дитиною. Що це знову за фохи? Запануй над своїми нервами. Справа пішла чудесно». Ти ошукав мене?» – мовив несміливо Шнадельський. «Я думав, що це буде так. Заберемо, ну, закнеблюємо. Але сього я не надіявся». «Дурниця. Що там думати про це? Ходім. Передихаєш, а потім я би радив конче ще зайти до Стальського». І, взявши Шнадельського під руку, Шварц повів його якоюсь півперечною вуличкою в напрямі до ринку. Розділ 57. Ніч. Над містом глухо шумить вітер. Із навислих хмар сапле сніг, та вітер рве його і крутить у скаженім танці, і носить, кидає, знов підносить, поки в кінці розмелений на дрібну густу муку не кине на землю. Та й тут іще не дає спочити йому. Котить вулицями, збиває купи і розбиває, знов піднімає стовпами, туманами, б'є ним до вікон, натрушує його прохожому лице, в очі, за коміри, затикає ним усі шпари, заповнює рови, засипає сліди і стежки. Під тою курявою місто дрімає, мов скорчившись із холоду. Лише де на вулиці одинокий прохожий іде згорблений, бореться з вітром і з метелицею, що б'є на нього рівночасно з усіх боків. І хоч куди б він повернувся, все попадає йому в очі. Лиш де з вікон блимає світло, що ледве мерехтить за сніговим серпанком. Мерехтить таке світло в Регіниної спальні. Регіна, одягнена в свій чорний стрій, ходить, як звичайно, по покою, але не говорить нічого.
Вона держить себе руками за голову, мов боїться, щоб голова її не розкочилася, і ходить в перші очі кудись у неозначений простір, не бачачи нічого довкола себе, не думаючи нічого. Її шуба лежить на ліжку, так, як скинула її, вернувши перед чверть годиною додому. Калоші таки не скидала, і все чинить її хід легким, нечутним, мов хід мари, що йде по траві, не поглинаючи її. Нараз чути на ганку стукання кількох пар чобіт, що обтріпують сніг. Потім скрипнули двері, почулися голоси. «Вона дома, побачите, що це все якась байка», – мовить один голос. «А я думаю, що вона не дома», – голосно говорить Стальський. «Чуєте, її хід», – мовив знов перший голос. «А хоч і дома, то проте була у нього», – знов говорить Стальський. Кроки в покої. Стальський світить. Присувають крісла. Хтось торкнувся до клямки її дверей. Ті двері були не замкнені. Ось вони відчинилися. В дверях стоїть Стальський. «А, добрий вечір, пані», – мовить він. «Може би, пані були ласкаві вийти на хвильку до нас?» Регіна не оглядається на нього, не зупиняється і йде далі, повертаючися до нього плечима. «Регіно, чуєш? Ходи сюди», – мовить Стальський лагідно, але енергічно. Вона мовчить, мов не чує. Він наближається до неї, бере її за плечі і виводить до салону. Присутні в салоні два панове встають із крісел і стоять весь час дальшої сцени. «Скажи нам, Регінко», – мовить солоденько Стальський, виївши її насеред покою і стаючи напротив неї. «Ти виходила з дому кудись тепер вечором?» Регіна дивиться на нього, мов не чуючи або не розуміючи його питань. Вона бліда, як труп, а жовтавий відблиск нафтового світла надає її лицю в нижній частці якийсь зеленкуватий, страшний відтінок. «Ах, не заперечуєш?» – мовив Стальський. «Значить, це правда. Ти виходила. Тебе не було дома. А не можна би знати, гарна масочко, кудись ти виходила сама в таку пісню добу і в таку погану погоду? Нам було би дуже цікаво дізнатися про це». Регіна мовчить, вперше в нього свої великі чорні очі. «Не говориш? Може, забула? Пам'ять коротка. Позволь, що я пригадаю тобі. Там недалеко ринку, на розі, одноповерхова камениця, перед нею широке подвір'я, обведене парканом. А на поверсі мешкає молодий панок, кавалер, наш знайомий, добрий знайомий. Чи він просив тебе на гербатку? Чи ти сама з власної волі рішилась віддати йому візит?» Регіна мовчить, не зводячи з нього очей. Його слова, бачиться, не роблять на неї ніякого враження. Вона не блідне, ані червоніє, не плаче, не мішається, стоїть спокійно. Панам, що стоять збоку і дивляться на цю сцену, робиться моторошно. Один із них обертається до Стальського. «Пане офіціале, ваша пані, мабуть, нездорова? Прошу вас, покиньте тепер цю справу». «Нездорова?» – скрикнув весело Стальський. «Борони Боже! О, ми знаємо себе занадто добре. Ми знаємо всі ті фінти і хитрощі. Нам не заімпонуєте, гарна Масю, ані тими витріщеними очима, ані тою мовчанкою, ані тим уданим остовпінням. Ми розуміємо це все дуже добре і маємо надію таки дійти з вами до ладу. Отже, ще раз питаю. Скажи, ходила ти сьогодні вночі до Рафаловича? Чого ходила? Що там робила?
Якому ж я маю право знати все? Регіна мовчить. Стальський заломує руки, хитає головою. Жінко, жінко, і не сором тобі. 10 літ живемо з тобою, і тепер робиш мені такий скандал? І скажи, тут, при свідках, чи я дав тобі найменшу причину до невдоволення? І хто би був подумав, така релігійна, побожна жінка, і раптом забула про всі Божі закони, потоптала ногами Божу заповідь, втоптала в болото свою честь, осоромила мене перед світом. Регіно, бійся Бога, що ти зробила? Ну скажи, промов слово, нехай знаю, що маю думати про тебе. І, взявши її за плечі, він потермосив нею. Вона мовчала. Ну, Регіно, зачав він остріше. Цього вже забагато. Досить комедії, говори. Була сьогодні вночі у Рафаловича чи ні? Запитання міг Стальський звернути до одвірка, і відповідь була б така сама. Нараз він пригадав собі щось і скочив до своєї бунди. А, що я буду питати? Адже ж тут маємо. І він вийняв із кишені Регінин саквояжик, знайдений ним на Євгенієвім бірку. Це твоє, правда? Ось твій підпис, вигравірований на клямариці. Це лежало на його бірку. Ти все там поклала, правда? А тепер поглянемо, що там знаходиться всередині. Він відчинив саквояжик, вийняв із нього цінні папери, висипав на стіл біжутерії. А, ось що, скрикнув він. Панове, бачите, ця романтична історія має досить тверду матеріальну підвалину. Ідеальна любов, прошу дуже, льодовий трибун і невинна жертва сімейної тиранії. Що за чудова пара? А моральний сенс? Обікрасти тирана і драпнути в світ. Ха-ха-ха. І він реготався, і лице його наливалося кров'ю. Ну, скажи тепер, що це все мало значити? Пощо ти неслася до нього? Пощо поклалася на його бірку? Говори. І він наближався до неї звільно. В його очах палали огники дикої злості, тої самої жорстокості, з якою він колись 3 дні мучив кицьку. Мовчиш, злодійко, перелюбнице. Так ось тобі за все, ось тобі, ось тобі. І, прискочивши до неї, він з усього розмаху вдарив її в лице. Раз, і другий, і третій. Вона похилилася, мов верба від вихру. З її уст і носа закапала кров, але з її уст не вирвалось ані одне слово, ані один стогін. Один із присутніх панів ухопив Стальського за руку. «Пане Стальський, що ви робите? Чи ви при розумі?» «О, аж надто!» – кричав Стальський. «Але я мушу показати тій гадюці, що не хочу бути терпеливою і покірною жертвою її амурів. Хочу на старості літ амурів. Альо на вулицю, щаслива дорога. Але свого чесного дому я не дам плямувати. Чуєш це, ти?» І він, нахилившися до неї, плюнув їй у лице. Панам, що були свідками цієї огидної сцени, було всього забагато. Вони вхопили за капелюхи, попрощалися з Остальським і, не дивлячись на нещасну Регіну, засоромлені чогось до глибини душі, вийшли з покою і щезли в сніговійниці, що ревла на дворі. Стальський запер за ними двері. Розділ 58. Регіна все ще стояла на місці, німа, недвижна, вперши очі в полум'я лампи. «Ха-ха-ха-ха!» – реготався Стальський, вертаючи від дверей і кидаючися на совкул коло стола. «А що, Регінко? Добре я відіграв роль морально обуреного, роль мужа, ображеного в своїх
найсвятіших почуттях. Ха-ха-ха, все було пишно, як я зачав тобі вичитувати мораль. А що, болить письо? Ну-ну, обітрися і не гнівайся. Все було потрібне і для тебе, і для мене. Це не з злого серця, рибонько, а для нашого добра. Від любого пана мила й рана, правда, Регінко? Я знаю, ти у мене добра. Ти мені не візьмеш всього за зле. А нащо була потрібна вся та історія при свідках? Все ти пізнаєш, як трошки старша будеш. І як Бог дасть тобі ліпший розум, то, може, й подякуєш мені. А тепер годі вже стояти та глядіти на мене так, як на людоїда. Ну, заспокійся, промов слово. І він притім пробував усміхатися до неї, але якось не міг довше дивитися в її лице. Те лице виглядало страшно, слідами колишньої краси, оббрукане кров'ю, бліде, із несамовито блискучими очима. Воно виглядало, як лице медузи. Та що я буду до тебе балакати? Роби, як собі хочеш. Думай, як собі знаєш. Байдужісінько мені. І від сьогодні маю тебе в руках. Ось що головне. І від сьогодні мусиш гнутися передо мною. Мусиш так сказати, як я заграю. А скоро, що не по-моєму, нагоню з хати. Викину на вулицю. Ще й сам замельдую до поліції. Велю втягнути тебе на лісту таких женщин, знаєш? О, моя рибонько, я давно ждав на цю хвилю. Це буде мій тріумф, моя сатисфакція за Ориску. Тямиш? У мене пам'ять добра. Та й рахунку я знаю настільки, що хто мені зробить одну прикрість, я йому зроблю 10. Та й ще 11 додам причинку. Я казав тобі тоді. Пожалуєш цього? Ти не слухала. Тепер маєш. Він устав із софи, наблизився до неї, але зараз знов відступився, мов щось відпихало його. Тьфу, мовив, відвертаючись. Кілько клопоту мусить чоловік перейти з тим бабським насінням. Поки з ними договоришся до ладу, то волів би копу пшениці змолотити. Аж у горлі пересохло. Ану, чи є де в шафці хоч крапля якої живиці? І він пішов до креденцу, вийняв із нього фляжку горілки і, не шукаючи чарки, підійшов знову до стола. Ось приятелька ліпша від он того окатого опудала. Ця ніколи не зрадить. Небагато вона вміє, але те, що вміє, уділює завсіди однаково. Здорове було, опудало. І, приткнувши шийку фляжки до уст, він почав булькотати. Вицідивши з половини того, що було в ній, він поставив фляжку на стіл і сів знов на совку. О, все чудесно, мов огонь пішла по жилах. Ну, Регіно, випий і ти. На журбу добра річ випити. Ану, покріпись, побачиш, мов рукою відніме. Все забудеш. А потому пай-пай, обоє, як муж і жінка, га? Як думаєш? І, регочучись цинічно, він устав і наблизився до неї, але знов почув, немов якась таємна сила відпихала його і розлостився. Тьфу на тебе, відступися геть, чортяко. Ні п'єш, ні говориш, тільки мені своїм відьомським поглядом густ відбираєш. Махай спати. І він пхнув її в груди. Вона цофнулася о крок далі і знов стала недвижно. Стальський ще раз узявся за фляжку і поти цідив, поки не спорожнив її всю. А потім сів на кріслі, оперся ліктями на стіл, склонив голову, воркотів іще щось пару хвиль і заснув. Регіна стоїть німа, недвижна, не думає нічого.
витріщеними очима вдивляється в полум'я лампи, але не бачить нічого довкола себе. В її уяві мигають відірвані образи, мов обривки різнобарвної матерії, кидані шаленим вихром. Блискучий камінець на сонячній вершині, Євгенієве лице, молоде, свіже, як було тоді, коли обоє йшли вулицею зі школи фортепіанової гри, туркіт фіакрів, лице тітки. Воно більшає, наближається, робиться страшенною, гнилою, машкарою, розхиляє гнилі уста, показує чорні, щербаті зуби, істочений червами язик, бубонить прокляті слова. Най вас Бог благословить, най вас Бог благословить. А потім знову блискучий камінець на сонячнім вершку, і маленька дівчинка в ліжечку, і над нею похилене лице старої няньки, і бренить ледве чутно сумна пісенька. Ой, вербо, вербо кучерява, ой, хто ж тебе скучерявив? Скучерявила темна нічка, підмила корінь бистра річка. А потім знову блискучий камінець на сонячнім вершку, і маленька дівчинка, заблукана в лісі, і лице Ориськи, повновиде, червоне, з повними м'ясистими губами і з безсоромно усміхненими очима. І знов тітка в траурі, із струни висунена труп'яча рука киває на неї. І знов сумна пісня, мов жалібний бренькіт мушки, замотаної в павуковій сіті. Чи не будеш, моя мила, жадувати? Гей, якся буде сивий голуб трепетати. А потім знов блискучий камінець на сонячнім вершку. Євгенієве лице, зів'яле, старече, без світу молодості, без чару любові. І щось безформне, холодне, стоптане, столочене і викинене на смітник, але ще живе, ще не домучене до решти. І знов бренить жалібна мелодія, мов стогін розпуки. Ой, буду я, мій миленький, жалувати, гей, а хто ж буде дрібні діти годувати? І грядка фіалків, левкой, астрів. А то не астри, не левкові, не фіалки, а якісь дивні ростини з дитячими личками, дівчата з блакитними очима, хлопчики, чути дитячий сміх, галас, і рев хуртовини з надвору, і легкий стук до вікна. І вона помало обернула лице, і її очі спинилися на отворенім креденсі. На поличці креденсу лежав сікач, яким вона нині рано колола цукор і молоток. Вона зупинилась очима на тих предметах, і в ухах її знов забриніла жалібна мелодія, мов розпучний писк мушки, замотаної в павутину. Чи не будеш, моя мила, жалувати? Гей, як се буде сивий голуб трепотати? А справді, чи буде трепотатися? Сказав їй зично над ухом якийсь чужий, брутальний голос. Вона стрепенулася, оглянулась. Коло неї не було нікого. Стальський спав, поклавши голову на зложені руки, а невеличка лисина на його тімлі світилась до лампи. Регінині очі спочили на тій лисині, і їй здавалося, що з тім'я Стальського блиснув до її ока промінчик, подібний до того, який блискотів колись із сонячного вершка. А справді, чи буде трепотатися? Повторив той самий чужий, страшний голос. І вона знов стрепенулася і озирнулася. Але коло неї не було нікого. Вона напружила слух, напружила застанову і зрозуміла, що цей голос говорив унутрі її душі, на дні серця. Вона перелякалася страшенно, бо чула, що там устає якась нова грізна сила, незалежна від її волі, сильніша від неї. Ще хвилю вона мовчки, німо боролася з тою силою, але та сила була брутальна, непоборима. Га-га-га, реготалась та сила. Ну, що шкодить попробувати?
чи буде трепотатися? І Регіна, мов знехотя, піднялася на пальці. Потім піднесла одну ногу, зробила крок і станула знов на пальці. Тихо, не чути кроку. Хуртовина виє на дворі, товче снігом у вікна. Ще крок. Лампа мигоче на столі. Хробачок стукає в стіні. Раз, два, три, чотири. І став. Щось луснуло в її спальні. У неї завмерло серце. Тихо, тихо. Ще крок. Простягає руку до креденсу. Бере вліву сікач, вправо молоток. Тихо. Буря виє. Сніг сипле в вікна. Хробачок стукає в стіні. Раз, два, три, чотири. І знов замовк. Чому лише 4 стуки? А, більше не треба, мовить у її нутрі грубий, брутальний голос. 4 вистачить. Тихо. Вона простується, сміло йде до стола, легенько прикладає вістря сікача до тім'я стальського. Рука її не тремтить. Підносить праву з молотком і швидко, щосили 4 рази б'є по тупім краю сікача. Сікач широкий на добру долоню, весь аж по тупий край затонув у міску. «Г!» – гикнув Стальський. Механічним відрухом голова метнулась вгору. За нею все тіло. Воно перехилилось взад і разом з кріслом з глухим лускотом горілиць упало на поміст. Голова вдарилась до помоста. Сікач вискочив із рани. За сікачем потекла кров, змішана з міском. Стальський затрепетав ногами, силкувався щось ухопити руками. Ще раз. Легше, легше, годі. Регіна стоїть і дивиться на нього. В її вухах знов бринить мелодія. Ой, вербо, вербо, кучерява, ой, а хто ж тебе скучерявив? На дворі реве хуртовина. В її спальні щось немов зітхнуло важко-важко. Це моя мама, мигнуло їй у голові, і їй зовсім не було дивно, ані страшно. Хробачок застукав у стіні. Раз, два, три, 4. Так, 4 досить, сказав у її нутрі якийсь голос. Не той попередній брутальний, а якийсь інший, жалібний, мов останнє хлипання розбитого серця. Нараз скрізь рев бурі і шум сніговіниці почули всі якісь інші тони, острі, різкі. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Марш, тарабанений дерев'яними полінами по дерев'янім тарабані. Кличуть, мигнуло в її голові, і вона скочила з місця. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Чути було чимраз ближче. Я зараз, шептала Регіна, скочила до своєї спальні і почала надягати шубу. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Лупало крізь рев вихру на вулиці ось під її вікнами. Йду, мовила вона зовсім успокоєна, і, не гаючи світла, не замикаючи на ключ дверей, вийшла з покою. Пішла за голосом. Сніг сипав, крутився, засипував очі, запирав дух у грудях. Ноги грузли по коліна. Регіна йшла, поспішала за гуком тарабана. В кінці вона наблизилась до нього настільки, що побачила на яких 10 кроків перед собою високу згорблену постать тарабанщика, що, б'ючи праниками по балії, йшов звільна, борючись з вітром і бродячи в сипкім снігу. І він ішов, не озираючись, просто наперед. Дихав важко, так, що в хвилях, коли паузував тарабан, навіть крізь шум хуртовини чути було його важке сапання. Ідучи за бараном, усе в однаковім віддаленні, Регіна відійшла, може, на 100 кроків від свого дому.
Коли була б обернулась тепер, не була б побачила не то дверей, ані ганку, ані хвіртки, ані навіть жовтих плям, що падали на вулицю, а освітлених вікон. Снігова курява була надто густа. Але дві мужицькі постаті, що надійшли з противного кінця вулиці, побачили ті жовті плями. Чи я не казав, Стальський не спить іще, а де у нього світиться? Війдімо до нього, мовив Шварц, ведучи попід руки Шнадельського, що, загорнувшися в свій довгий плащ і закотивши ковнір угору, йшов згорблений, мов опираючись. «І чого ти тягнеш мене?» – мовив він. «Чого нас тут треба так пізно?» Треба. Ти вже здайся на мене», – мовив Шварц і відчинив хвіртку. «Але ж я чую себе недобре, тремчу. Мене б'є пропасниця». «Нічого, все ж кожний зрозуміє, що ти змерз, простудився. А до розмови можеш не мішатися. Здайся на мене». «Подивляю тебе», – мовив Шнадельський, цокочучи зубами. Шварц тим часом війшов на ганок, застукав до дверей, а не чуючи ніякого голосу знутра, взяв за клямку. Двері відчинились. Вони були не замкнені. «О, а це що таке?» – мовив він, обертаючись до Шнадельського, відчинив двері і війшов до покою. «А!» – вирвалося з його горла, а потім він став на місці, як вритий. «Що там?» – запитав Шнадельський і війшов також до покою. Зирнув і, вхопившися руками за одвіру, занімів. Довгу хвилю стояли оба, не можучи здобутись на слово. Мертве лице Стальського з примерзлим на ньому окриком болю лежало на долівці. Вишкірені зуби, виболошені очі і заціплені кулаки надавали цьому лицю вираз якоїсь страшної дикості і жорстокості. «Що тут сталося?» – перший прошептав Шнадельський, обертаючися до Шварца. «Укоськали його», – мовив Шварц, поборюючи своє зворушення. «Але хто? Можливо, що вона, а може...» І він задумався. «Може, хто? Може, Рафалович?» «Рафалович?» «Так, щоб помститися за зроблений йому скандал». «А в такім разі де ж вона?» «Поглянемо». І Шварц зазирнув до Регіниної спальні. «Нема її. Може, втекла і не вернула, може, в змові з Рафаловичем?» «Що ж нам робити? Розбудити служницю, сусід, наробити гвалту?» «Або що?» – запитав Шварц. «Що нас це обходить? Який інтерес маємо розголошуватися?» «Або я знаю. Я думаю навпаки. Чим пізніше завтра викриється це вбійство, тим ліпше. Лишімо все служниці. Навіть ще більше. Погасімо лампи і замкнімо покій від вулиці. Чи ти вдурів? А як нас застануть? Ще на нас кинуть підозріння». «Хто нас застане? Служниця мусить твердо спати, коли не збудилася в часі бійки. А з вулиці не прийде ніхто. Виходь, я зараз усе зроблю». І Шнадельський тихенько вийшов із покою. Шварц загасив лампу в Регіниній спальні, а потім, наблизившись до трупа Стальського, зиркнув довкола. «О, тут і капітали розсипані», – шепнув він, побачивши на столі Регінині цінні папери та біжутерії. «На дорогу все може здатися». І він швидко зібрав усе і заховав до кишені. Потім загасив лампу і напомацки вийшов із покою. Ключ був у дверях таки з надвору. Замкнувши покій, Шварц натягнув ключ і кинув його геть у глибокий сніг. Потім, засунувши шапку на очі і закотивши ковнір на голову, пішов доганяти Шнадельського. Тим часом Регіна йшла за бароном чимраз далі й далі. Її приваблювало торохкотіння дерев'яного тарабана, що, мов невідомий, а могутній поклик, тягло її далі й далі в пітьму, в бурю, в снігову куряву. Вона говорила ще сама до себе, але буря виривала її слова з уст і розкидала геть у простори. Вона йшла не озираючись, не дивлячись, куди веде дорога. Міські доми скінчилися давно. Довкола вулиці по обох боках
Тяглись рядами низенькі передміські хатини, присипані снігом, мов великі копиці. Де-де заскрипить журавель, затріщить під напором вітру безлиста дуплява липа. Гуркіт баранового тарабана торохтить ледве чутно серед реву хуртовини, що робиться чимраз сильнішим. Та ось щезли й ті хатки, під ногами не чути вулиці, всюди глибокий сніг, але довкола дороги видно дерев'яне поруччя. Це міст. Баран іде далі, тарабанячи з подвійною силою. Регіна якось неясно пригадує собі цей міст і якісь образи, і зв'язки образів мигають у її голові. І, понуривши голову, вона йде за бараном, шепчучи ненастанно: «Іду, іду, іду, іду». Та ось баран зупиняється насеред моста, похиляється на поруччя, силкується заглянути вниз. Там не видно нічого, тільки чути крізь рев вихру голосний булькіт води, що не встигла замерзнути і скаженіло б'ється о камінь і у дубові колоди. Це клекіт не дрімає, провадить свою дику музику, достроєну до не менше дикого скиглення вітру в платвах і балках мостового в'язання. Регіна наблизилась до барана і також сперлась на поруччя та почала заглядати вниз. Побачивши її, баран ані крихти не здивувався. І він тільки засміявся голосно і показав рукою вниз у клекіт. Регіна побігла очима в напрямі, куди показував баран, але її очі не могли добачити нічого. Тоді вона попробувала перелізти через поруччя, але не могла. Її черевики, шуба, спідниця – все було обліплене снігом. Тоді вона схилилася і пролізла попід поруччя, майже доторкаючись лицем до снігу. А ставши за поруччям, на краю моста, вона почала знов пильно вдивлятись у глибину. З пітьми визирнуло до неї щось страшне, бо вона жахнулася і вхопилася руками за поруччя. «Ха-ха-ха!» – зареготався баран. «Негарно там!» Регіна випростувалась і глянула на нього. «Ну-ну, сміло!» – мовив він. «Ану!» І сильним розмахом він зіпхнув її з моста. Вона скрикнула, але в тій же хвилі чути було, як її голова стукнулась о камінь, як тіло плюснуло у воду, а потім не чути було більше нічого, крім реву вітру і глухого плюскоту води в клекоті. «Ха-ха-ха!» знов зареготався баран і, вхопивши свої праники, затарабанив ними по балії щосили. І він кілька разів кивнув головою, мов на прощання, і тарабанячи пішов далі. Не до міста, а за міст на вигоду в поля. Дорогу замело снігом. Йому все було байдуже. І він ішов, западаючи де по коліна, а де й по пояс, копався в снігах, боровся з вітром, що гуляв по полю зо страшною силою. Праники давно повипадали з його рук, а балію він загубив у снігу, та проте йшов далі і далі, мов наперекір сніговійниці, що майже моментально замітала його сліди. Він балакав сам до себе, усміхався, махав руками, мов квапився до якоїсь незвісної, але недалекої мети. Розділ 59. Другого дня над раном вітер утих, і сніг перестав падати. Та проте небо було понуре, насуплене. Розвиднювалося дуже помалу і пізно. Було щось важке в повітрі, якесь пригноблення, якась утома. Торговиці аж десь коло 9-ї почали потрохи заповнюватися приїжджими на ярмарок селянами. Мужицькі сани, запряжені косматими коненятами, тяглись до міста по безмежних снігових полях.
Коненята стрягли по черева в заметах. Сніг топився на них і мерз наново, нависав ледяними борульками, що дзюркали при кожнім живішім руху, мов скляні коралі. І візники щохвилі мусили злазити з сани, бродити по коліна в снігу і відшукуючи дорогу. Тяжка, оплакана се була їзда сьогодні. А проте сани тяглись за саньми з усіх сторін, з усіх сіл, усіма дорогами і гостинцями. На санях сиділи поважні господарі в кожухах, одягнених зверха гунями або полотнянками і у високих кучмах. Візники, молоді парубки, звішували з саней ноги в великих чоботях, загрібаючи ними сніг. Хоча віче мало зачатись о 11, то проте вже 9 коло заїзду Мотя Парнаса почали збиратись зразу невеличкі, а дедалі чимраз більші купи народу. Одні приходили, другі відходили, віталися, балакали про свої домашні справи, обминаючи якось тривожно те, що в даній хвилі цікавило найбільше – справу віча. Коло 10-ї появилися серед селян деякі священики. Селяни кланялися їм, деякі цілували знайомих священників у руки. Тепер у купках почалися живіші розмови про віче і про справи, поставлені на дневнім порядку. Звільна один за одним витягали за пазухи та з чересів покладені відозви, якими Рафалович закликав людей на віче, і яких через знайомих розкинув кілька тисяч по всіх селах повіту. Письменні почали відчитувати відозву на голос, із купнописьменних слухачів почулись притакування, а далі окрики. Коли у відозви дійшло до місця, наші опікуни, позабиравши з сіл громадські каси і зробивши з них ніби хлопську касу повітову, хочуть тепер наложити руки на ті ваші гроші і повернути їх на латання своєї дірявої кишені, то з усіх боків залунали окрики обурення і погрози. О, не діждуть, то наша кривавиця стане їм кісточкою в горлі. Коло 10:50 надійшов Євгеній. Він вітався з селянами, з котрих більша часть були йому знайомі особисто. Довкола нього зібралась ще на ринку велика купа народу, що тепер разом із ним густою лавою валила до заїзду. Вкупі йшов веселий гамір. На всіх лицях видно було радість, надію і тривожне ожидання. Деякі священики протоплювали скрізь юрбу до Євгенія, стискали його руку і шепотом запитували, чи справді староство позволило на віче, чи не робило трудностей, чи є надія, що все відбудеться без перешкоди. Але ж розуміється, весело відповідав Євгеній, можете бути зовсім спокійні. Йдемо законною дорогою і не потребуємо критися ні з чим. А в такім разі і засідки ніякої не боїмося. Мотів заїзд був отворений, а возівню, де мало відбутися віче, ще вчора коштом Євгенія вичистили і випорожнили. Мотю дав дощок, із яких зроблено невеличкий подіум. На ньому поставлено стіл і кілька крісел. Вічовики мусили стояти. Жолоби й драбини заступали місця лож і галереї. Дощані стіни були тут і там діряві, значить, надовго великої задухи не було що боятися. Мотю ходив у шабасовім халаті і робив гонори дому. Його жінка стояла за шинквасом і з якимсь понурим видом наливала та ставила на ляді пиво, яким частували себе взаємно вічовики. Возіння наповнилась майже моментально, а тим часом із міста плели раз у раз нові лави. У Євгенія радувалось серце, коли дивився на ті купи селян, у яких видно було хоч невисоку інтелігенцію, але щире зацікавлення тим новим, нечуваним досі явищем, яке відтепер мало зробитися важним чинником у їх житті. Політичний рух, самодумання про ширші політичні справи, читання політичних газет, а далі політична організація і боротьба – все були речі досі чужі селянству, незрозумілі для нього, адже ж його давніші опікуни малювали йому все те, як речі далекі, недоступні для хлопського розуму, а не раз навіть попросту заборонені. А тепер перший раз інтелігенти бралися говорити селянам про ту таємну політику. Що то буде?
як то воно піде? Чи справді уряд дозволить на це? Не диво, що всі присутні, не виключаючи священиків та й самого Євгенія, з деякою тривогою ждали, як то воно піде. Вдарило 11:45. Що таке, що нема нікого від староства? Правда, на вулиці проти заїзду появилось аж 6 жандармів. Вони парами почали проходжуватись вулицею, наїживши свої карабіни багнетами. Ходили мовчки, протискаючися крізь купи селян. Деякі селяни, залякані самим їх видом, кланялись їм низько, але вони не відповідали на поклони. Тільки часом, стрітивши якого знайомого селянина, запитували його, куди йде, а почувши, що навіче, не говорили нічого більше і йшли далі. Проходячи повз заїзд і видячи на вулиці якого інтелігента, вони відвертались так, мов і зовсім не хотіли бачити заїзду, мов зібрані в ньому і довкола нього сотки людей зовсім не існували для них. Аж ось зробився шум і гомін між народом. Староста йде, староста йде. І справді, перед заїздом показався пан староста у супроводі будовничого, ще кількох панів і бурмістра. Селяни мовчки поклонилися йому і зробили йому дорогу, якою він, випростований, мов свічка, пройшов аж до подіуму. За ним слідом і прочі пани. На подіумі стояв уже Євгеній в товаристві кількох священиків і обох референтів селян. Пан староста дуже чемно привітався з Євгенієм, а вийшовши на подіум, окинув оком величезну возівню, заповнену мужицькими головами. «Ну, численне зібрання», мовив, обертаючись до Євгенія. «Справді, можна вам погратулювати, пане меценасе?» «І біда вовка з ліса гонить, пане старосто, а селянь навіче», – з успіхом мовив Євгеній. «Жаль тільки, що сьогодні даремний був їх труд», – з удаваним співчуттям мовив староста. «Як то даремний?» «Не з моєї вини, пане меценасе, їй-богу, не з моєї вини», – сквапно додав староста. «Але ж я не розумію, що сталося?» «Ось прошу, пан міський будовничий, оглянувши комісіонально цей будинок, заявив під своєю урядовою присягою, що вважає його небезпечним для життя і здоров'я такого численного зібрання. І для того, дуже мені прикро, пане меценасе, прошу вірити, ти прикріше, що зібрання справді дуже гарне». «Значить, пан староста?» «Повторяю, не я. Справоздання пана будівничого було для мене правдивою несподіванкою». «Значить, наше нинішнє віче не відбудеться?» Весь поблідлий запитав Євгеній. «На жаль, ні. Прошу все зараз оголосити зібраним і зарядити, щоб безпроволочно опорожнили локаль». Ця розмова велася півголосом, так що тільки ті, хто стояв у безпосередній близькості, могли чути її. Тим часом у возівні стояв глухий гамір і відсоток зібраного народу. Деякі, що їм зачинало бути гаряче в кожухах серед стиску, почали домагатися, щоб розпочинати віче. Та ось у перших рядах зібраних, тих, що були найближче коло подіуму, почав уставати якийсь гамір, якийсь неспокій. «Що там? Що там?» летіли швидкі півголосні запитання з різних боків. У відповідь на ті питання перекидалось якісь уривані слова, рухи, окрики. Гамір ріс з кожною хвилею. «Прошу втишитись», – крикнув Євгеній, виходячи наперед. «Тихо, тихо, мовчіть там, слухайте», – лунали голоси з різних кутках возівні. «Треба бути з півмінути, поки вони втишаться». «Братці селяни», – мовив Євгеній, – «дякую вам сердечно, що, незважаючи на негоду й заметіль, ви прибули так численно на мій поклик. Тим ви дали доказ, що розумієте своє положення і щиро бажаєте подумати про його поправу. Ви доказали, що хочете самі працювати, самі боротися з лихом, яке допікає вам з різних боків. Ви показали, як безсоромно брежуть або навмисне дурять себе ті, котрі вважають вас якимись недорослими дітьми, якимось стадом баранів, що їх пастух мусить пасти і стригти». «Пане меценасе», – перервав йому староста, – «перепрошаю, таким тоном говорити я не позволю, прошу зараз». «Зараз скінчу, а щодо тону, то най пан староста будуть спокійні.
Я знаю, яким тоном маю промовляти і готов відповідати за кожне слово. Що там, вільніть слова, гукнув з юрби один священик. Вільність слова, повторило кількадесят селян. Дорогі браття, мовив Євгеній, то та наша вільність слова нині ще така буде, як теля на дуже коротенькім припоні. Власне, пан староста завідомив мене, що наше нинішнє віче не може відбутися. А, як все? Чому все? Заревла ціла юрба величезним окриком. Прошу вспокоїтися, крикнув Євгеній, а по хвилі говорив далі. Бачите, оця возівня, подивіться на неї. Як вам здається? Правда, вона ще не дуже стара, і ми не такі самсони, щоб могли розперти її плечима. А тим часом тутешній пан будовничий, ось він, придивіться йому. Він присягою зізнав, що вона грозить заваленням, і він не ручить за наше безпеченство. Брехня, безсоромна брехня, сором будовничому. Фальшиво присяг, посипались окрики. Дорогі браття, прошу вас, покажіться вдячними всьому нашому опікунові, що так дбає за наше життя і здоров'я. А тепер, бачите, пан староста жадає, щоб ми розійшлися. Не підемо, будемо радити, аж оця халабута розвалиться, ревли голоси з юрби. Іменем закону розв'язую зібрання, закричав острим голосом староста. Прошу розійтися, бо велю жандармам випорожнити локаль. А хто буде кричати та противитись, того зараз велю арештувати. Ці слова зробили своє. Глибока тишина залягла в возівні. Всі побачили, що не переливки. Дорогі браття, мовив Євгеній, чуєте самі, як пан староста чемно просить. Було б негарно, якби не послухали його просьби. Відложимо свої вічі на тиждень. І віднині за тиждень прошу вас зібратись знов. Славно, залунало з соток уст. Пригноблення, викликане словами старости, щезло в одній хвилі. Та ось наперед виступив пан бурмістр, і за ким хто-небудь міг отямитись з тиву, випалив ось яку промову, щоправда по-польськи. Шановне зібрання, маю честь завідомити вас, що я на нині скликав зібрання з таким самим дневним порядком. Правда, я скликав жидів, але про те, хто з вас ласкавий, прошу на мої зібрання, на вигоду за містом. Євгеній аж мало не підскочив. Йому відразу стало ясно, що й до чого воно йде. Всі йдемо, всі, крикнув він, обертаючись до зібраних, і окрик «всі» залунав стоголосою луною. З тим окриком на устах купи селян почали висипатися з Парнасового заїзду. Бурмістр попід руку з Євгенієм, оба окружені врадуваними селянами, посунули передом. Староста будовничий і ті панки, що прийшли з ними, стояли на подіумі, мов змиті холодною водою, і ждали, аж возівня випорожниться настільки, щоб могли вийти свобідно. Ну, пан бурмістр зробив мені збитка, мовив староста до будовничого, але я надіюсь віддячитись йому за це. І хто би був надіявся, охав будовничий, такий порядний чоловік, такий патріот. Жид усе жидом, саркастично додав один панок, і всі вони похнюплені пішли до староства. Розділ 60. В своїй канцелярії пан староста застав маршалка Веркальського. Ну що ж, заборонено віче? Запитався й зараз по першім привітанню. Заборонено, але тільки наполовину. Як то наполовину? Так, що забралось з одного місця, а має відбутися в другім. Хіба ж це так може бути? Староста пояснив маршалкові підступ, на який узяв його бурмістр. От диво, аж скрикнув пан маршалок. Я би по нім ніколи не надіявся. Хлопсько-жидівська конспірація, пане маршалку, мовив напівжартливо староста. І пан староста не мають способу розбити цю конспірацію? Що ж я зроблю? На бурмістрове зібрання поїхав комісар. Ми думали, що це буде зібрання самих жидів. І для того я не дав йому ніяких спеціальних інструкцій. Але ж через присутність хлопів характер зібрання зміниться. Причина до розв'язання? Ні, пане маршалку. І віче заповіджено як публічне, значить, кожний має право прийти. Ну, то уже є собі там пан Рафалович. Ах, до речі, чули, пан староста,
Які галантні авантюри мав той пан Рафалович цієї ночі? Ні, не чув нічого. О, цікаві історії. І пан маршалок розповів з власним перебільшенням історію про нічний напад Стальського на Рафаловичеве помешкання. Розуміється, ставлячи справу так, що ведення Рафаловичем жінки Стальського являлось безсумнівним фактом. «Бійтеся Бога!» – скрикував раз по раз староста під час цього оповідання. Але відки ж пан маршалок знають це? Власне, оповів мені один із свідків цієї авантюри. Зрештою, по місті скрізь говорять про неї голосно. В цій хвилі війшов возний і подав старості якесь письмо. Цей перебіг його очима і аж підскочив з дива. Представте собі, пане маршалку, донесення від поліції. Стальського знайшли нині рано вбитого в його помешканню. Його жінка щезла безслідно. От і бачите, це він, це його рука. Коли не сам, то хтось із його намови. Ах, це показує нам справу в новім світлі, мовив староста, тручи себе долоною по чолі, мов бажаючи видобути відтам те нове світло. Я би радив зараз на вічу, спосеред хлопів, арештувати цього панича. Це раз назавсіди заріже його в їх очах, зробить його неможливим, мовив рішуче маршалок. Розуміється, тільки на власну руку я не можу цього зробити. Суд недалеко, мовив маршалок. Він чув себе в тій хвилі премудрим стратегом, що видає накази і інструкції, від яких залежить закінчення великої битви. Не гаючись, вони вибігли оба за старостою і подались просто до президента суду. А на вигоді тим часом розпочалося віче в дуже піднесенім, навіть веселім настрої. Жидів зібралося дуже небагато. Це знав бурмістр дуже добре наперед, що в торговий день кожному жидові 100 раз важливіше діло – торг, ніж якась там повітова організація. Та й ті жиди, що зійшлися з цікавості, уступили на бік і згубилися в юрбі, коли величезний заїзд наповнили селяни, що густими лавами надтягли з міста під проводом бурмістра і Рафаловича. Комісар від староства ждав уже і широко витріщив очі, побачивши такий склад жидівського віча. Він пробував супротивлятися, але бурмістр вияснив йому, що немає причини до протесту, що ні характер, ані порядок денний, і віча через це не зміняться. Комісар, не маючи на цей випадок ніякої виразної інструкції від старости, і не хочучи задиратися з бурмістром, успокоївся і постановив ждати, що буде далі. Перший промовив до зібраних бурмістр. І він перепросив шановних зібраних, що говорять по-польськи, сказав кілька слів про важність таких зібрань, похвалив селян, що явились так численно, підпустив шпильку жидам і інтелігенції, що хоч зібрання було оповіщене плакатами, їх явилось тут так мало. На наш сором навіть референт, що мав говорити про першу точку в справі вибору нової кагальної старшини, Вагман не явився. В залі сміх і брава. І для того бесідник просить зібраних змінити денний порядок і покласти теперішнім першу точку на друге місце, а взяти наперед другу – справи повіту. Загальні оплески і брава покрили кінець бурмістрової промови. На внесок Євгенія вибрано пана бурмістра одноголосно головою всього першого в всьому повіті народного віча і висловлено йому подяку за несподівану гостинність. Потім забрав голос Євгеній як референт другої точки. Гарячими, різкими словами змалював він сумний стан людності в повіті, бідність, брак опіки, здирства, лихву, темноту. Потім, оповівши докладну історію так званої хлопської каси, вияснив думку так званої реформи на основі нового проекту. Він говорив виразно, що тут ходить у загарбання хлопського гроша для рятування панських маєтків в часі, коли селянські хати й поля за неуплату не раз кількох ринських ідуть на літизацію. Промова від перших речень ударила всіх зібраних по серцях. Майже за кожним реченням локаль лунав грімкими окриками признання, у зібраних горіли очі, тремтіли уста, деяким старшим виступали сльози на віях.
Браття селяни, говорив Євгеній, покажім, що ми не діти, що не дамо водити себе за ніс. Не даймо загарбати собі своєї кривавиці. Піднесімо грімкий голос проти всього панського замаху на наше добро, такий грімкий, щоб і глухі почули нас. Станьмо як один муж проти нього. Цей новий проект не сміє бути ухвалений в Раді повітовій. Окрики «Не сміє, не сміє». Зобов'яжім усіх членів Ради, вибраних із сільської курії, що були противні тій реформі. Посилаємо з кожного села подання до Ради повітової і до виділу краєвого проти неї. А коли б наші вельможні, але незаможні опікуни не заважали на це все і таки перевели таку зміну, то ми маємо в руках ще один спосіб. Кожна громада зажадає судового дорогою звороту своїх грошей, узятих до повітової каси, і вона виграє той процес. Ця промова відразу влила в зібрання бадьорий, живий настрій. Один за одним почали виступати на мовницю селяни. Люди, про яких, судячи з їх зверхнього вигляду, всякий сказав би, що ледве вміють дорахувати до 5, нараз виявляли себе неабиякими бесідниками. Але ж бо тема, горе і злидні сільського життя, визиски лихварів, надожиття урядників та дрібних повітових п'явок, ця тема була аж надто відома всім, аж надто налялась кожному горлом і вухами. Одні говорили про своє бідування поважно, сумовито, з тим лаконізмом, що не раз дуже хапає за серце, ніж цвітисті промови. Інші, і таких було більше, малювали свою нужду жартовливо, досадними порівняннями, прикладами та приповідками. Ого, пішли наші парафіяни глаголити в опритчах, мовив отець Зварич до Євгенія, коли зібрання при таких промовах раз вибухало голосним масовим реготом та знов нагороджувало бесідника гучними оплесками та криками одобрення. Навіть бурмістр, що зразу досить скептично дивився на перших бесідників у кожухах і пасових чоботях, швидко змінив свій погляд, реготався до розпуку на своїм резидіальним кріслі, бив брава і, похиляючись до Євгенія, з роз'ясненим лицем мовив: «Ну, пане меценасе, гратулювати вам таких бесідників. Вони могли б зробити ефект на кожнім зібранні. Але ж бо їх учителька, галицька нужда, могла б зробити ефект у цілій Європі, якби було більше звісно їй», – відповів Євгеній. «Ну, сама нужда всього не зробить. Не кривдіть свій народ. Треба подивляти вроджений талант тих людей, в яких нужда не приглушила, не заморочила його. І що найцікавіше для мене, признаюсь вам, це їх гумор, що блискає, мов огники з попелу». Тема «Нужда в повіті» була невичерпана. Селяни, розоходившись, були б говорили бозна доки. Євгеній просив бесідників обмежитись на тім, що було сказано, і предложив вічу резолюцію до ухвали. Ці резолюції протестовано проти наміреної реформи каси, взивано до агітування по селах в тім дусі і до вношення писаних протестів до Ради повітової і до виділу краєвого. Резолюцію з радісними окриками прийнято. Тепер переходимо до дальшої точки денного порядку, мовив бурмістр. Але в тій хвилі сталося щось таке, що відразу змінило настрій віча. Бурмістрові слова були заглушені якимось гомоном із надвору, і від входових дверей заїзду чути було гукання: набік, розступіться, пан староста йде». Євгеній схопився з місця, прочуваючи якусь нову пакість. Так само зірвався зі свого місця і пан комісар і почав пильно заглядати, що там таке діється. Зібрані з трудом проступилися, творячи серединою не дуже широку вулицю. Цією вулицею почав протискатись до президіального стола пан староста в супроводі поліційного комісара і одного звичайного поліційного капрала,
при шаблі і в рогатівці на голові. В локалі залягла мертва тиша. У всіх тьохнуло щось у груді. Всі розуміли, що ця поява не віщує добра. «Хто тут президент?» – запитав строго урядовим тоном пан староста, ступивши на подіум і не дивлячись ні на кого. «Я, пане старосто», – мовив бурмістр, – «заявляю вам, що приходимо сюди іменем закону. Пане меценас Рафалович», – додав він, обертаючись до Євгенія, – «дуже мені прикро, що мушу перервати вам вашу приємну забаву, але...» «Іменем закону арештую пана», – мовив поліційний комісар, наближаючись і кладучи Євгенію руку на плече. Євгеній стрепенувся, мов від дотику гадюки. «Можу запитати, за що арештуєте мене?» «Ось судовий наказ», – мовив комісар, подаючи йому піваркуш паперу. Євгеній поблід. Літери скакали у нього перед очима. Серце билося сильно, то знов хвилями, немов зовсім завмирало в грудях. Тільки по страшенних зусиллях він здужав прочитати в наказі фатальні слова, наслідком сильного підозріння о сповненні злочину з параграфа 136 закону карного. «Що?» – промовив він ледве чутно, задихавши зі зворушення. «Злочину з параграфа 136-го? Себто убійство? Це що, невчасний жарт?» «Ні, панове, не жарт», – мовив староста. «Сеї ночі сповнено страшний злочин на особі Стальського. Не заперечите, що ви знали його. Не заперечите, що сеї ночі ви мали з ним не дуже дружну стрічу. Не заперечите, що з його жінкою...» «Пане!» – скрикнув Євгеній, і вся кров збіглась до його серця, його руки задрожали. «Ну, та це не моє діло», – байдужно мовив староста. «В суді будете толкуватися. Поліція, відвести його». Всі зібрані стояли ні живі, ні мертві. Хоча дальші не чули і не розуміли нічого, що тут діялось, але всі чули, що твориться щось погане. Євгеній тим часом відзискав свою притомність духа. «Дорогі браття», – обернувся він до селян, – «мене арештують. Не знаю, яким дивом я попав у підозріння, що нібито я сеї ночі замордував чоловіка, з яким учора мав сварку. Клянусь Богом і сумлінням, що я невинний. Але коли суд велить ув'язнити мене, то я не можу спротивитись. Маю надію, що моя невинність швидко виясниться. Для того розстаюсь з вами зовсім спокійно. Не падайте духом. Робіть своє, щоб ваші вороги не тішились нашого занепаду. А тепер бувайте здорові. Радьте спокійно далі. Я піду, куди мене тягнуть. Чисте сумління додасть мені сили знести і всю тяжку пробу. Прощавайте». І в супроводі поліціянтів і він зійшов із подіуму і вийшов. На вулиці ждали санки, на які посаджено Євгенія. Поліціянти сіли по обох боках його, коні рушили, і швидко снігова курява закрила санки перед очима селян, що цілою купою виринули з заїзду, проважаючи очима Євгенія. Настрій річа по відході Євгенія був подібний до настрою в домі, з якого винесено мерця. Пан бурмістр сидів на президіальнім кріслі ні всіх, ні в тих. Селян багато вийшло за Євгенієм і не вернуло вже назад. А тих, що лишилися, освердлував пан староста своїми проникливими очима, немов запитував їх, що властиво тут роблять і на кого ждуть. Перший очуняв отець Варич. Він попросив голосу і предложив селянам внесок. З огляду на несподівану сьогоднішню пригоду розійтися і, не забуваючи того, що ухвалено нині, агітувати далі за вічем, яке буде скликане, скоро тільки обставини дозволять на все. Він закінчив словами заохоти й надії, що пригода, якої жертвою зробився Євгеній, швидко мине і не принесе ніякої шкоди народній справі ані народному рухові в повіті. Ця промова підбадьорила зібраних. Зваричів внесок прийнято і віче замкнено, тим більше, що жиди, які буцімто мали обговорювати ще вибори до Кагалу,
Всі пішли до міста зараз по веденню Євгенія. Так скінчилося те перше повітове віче. Живо розмовляючи, йшли селяни купками з Вигоди до міста. Староста з бурмістром поїхали передом у фіакрі. Свіжий факт арештування адвоката, та й то ще підозрюваного за вбійство, усунув на бік усякі інші теми розмови. Бурмістр розпитував про деталі, про обтяжливі моменти, які вказали конечним арештування. Староста чув себе якимсь невдоволеним, мов потрохи винуватим, толкував, вияснював. Боюсь, що панове перехопились, хитаючи головою, мовив бурмістр. Це ж не дрібниця. Адвокат не втікав нікуди. Можна було підождати, вияснити справу ліпше. Адже ж це арештування наробить гомону в цілім краю. І прошу вірити, не в самих тільки руських сферах повстане думка, що це тенденційне арештування. Тенденційне? Мов ужалений скрикнув староста. Із ваших уст чую се, пане бурмістру. Доказ, як швидко, само собою насувається така думка. І коли нема абсолютної певності, що Рафалович винен, а я боюсь, що такої певності нема, то все готово вийти на нову компромітацію наших властей. Староста понурив голову і замовк. Коли доїжджали до ринку, фіакр спинився у вулиці проти Вагманового помешкання. Вулицю залягла густа купа народу, серед якої видно було високу постать Шнадельського, що блідий, розхристаний, говорив щось живо й голосно. «Що це таке? Що тут?» скрикували рівночасно оба достойники, на різні боки зіскачкуючи з фіакра. «Жид повісився», відповіла якась перекупка. «Що за жид?» «Властитель камениці. Вагман?» Бурмістр одним скоком був коло Шнадельського. Цей з якимсь гарячковим запалом говорив швидко, уриваними фразами, обертаючись на різні боки. «Але ж нема півгодини. Притисло мене, конче потрібно було грошей. Приходжу, сінешні двері отворені, а від покою замкнені. Жінка десь виїхала і досі не вернулась. Служниці також нема. Крізь зірку від ключа бачу. Стоїть насупроти під стіною. Кличу, стукаю, не рушається. Поліція мусила посилати послюсаря, бо двері замкнено знутра, ще й ключ витягнено. Розуміється, що сам». Староста вже був усередині, де урядувала поліція, і по кількох минутах, вислухавши реляції ревізора і не приписуючи справі ніякого більшого значення, побіг до президента суду, щоб порозумітися в справі арештованого Рафаловича. В президентовім передпокої він застав Шварца. Сей оповів йому, що прийшов сюди з паном маршалком, який, власне, є у президента, що пан президент послав, власне, за слідчим суддею і що він, Шварц, може служити щодо всієї справи деяким поясненням. Потім староста війшов до президіального бюра. «А ось і пан староста», – скрикнув весело пан маршалок. «Ну, що ж чувати?» «Якийсь феральний день сьогодні, пане маршалку», – мовив староста. «Власне, довідаюсь, що наш любенький Вагман повісився». «Що? Вагман? Повісився?» «Так, повісився в своїм покою, коло своєї каси, яку лишив отвореною». «Але, може, то знов яке вбійство?» – запитав президент. «Ледво. Ані слідів мордування, ані слідів рабунку не знати. Зрештою, тіло взяли до обдукції, а поліція веде слідство на місці. Але, повторяю, убійство дуже сумнівне. Двері покою замкнені були зсередини, і ключ лежав насеред покою». «Насеред покою? Чому не в дірці?» – завважив президент. «А в касі, здається, не бракує нічого. Зрештою, побачимо, що скаже поліція. Та що там? Невелика птиця, Вагман. Одною п'явкою менше в повіті». «Ну так, а все-таки це самовбійство видається мені загадковим», – мовив президент. «Вагман не виглядає на чоловіка, що носиться з самовбійчими думками». «Навпаки», – закинув маршалок. «І від часу, як умер його син, ходив засумований. Кажуть, що журився дуже, плакав по ночах. Можливо, що це й доконало його?»
Можливо, в задумі мовив староста. Ну, а що ж наш демагог? Дуже пручився перед арештуванням? Ні, мовив, що дужче задумуючись староста. Був над сподівання спокійний. Перелякався, тремтів. Виглядало так, немов вість про вбивство Стальського була для нього несподіванкою. На відхіднім запевняв усіх зібраних про свою невинність. Ну, це справді був би досить незвичний феномен, мовив президент, щоб убійця зараз на другий день аранжував публічне зібрання наперекір властям і промовляв аж до самої хвилі арештування. Так, зовсім неможливим все не було би, мовив староста. Всякі феномени бувають, але своєю дорогою я пильно обсервував його весь час і дійшов до такого погляду, що або цей панич незвичайно рафінований злочинець, або винен у вбивстві Стальського стільки ж, що ви або я. В тій хвилі застукано до дверей і війшов слідчий суддя, який успів уже здебільшого переслухати Рафаловича, за ким велів відпровадити його до арешту. «Ну що?» – запитав його президент. «Розуміється, перечить?» – лаконічно мовив суддя. «Сьому перечить?» «Ні, навпаки. Оповів мені зовсім щиро всю історію своєї знайомості зі Стальським і з панею Стальською». «А, так і з нею він був знайомий?» «Так. Це, так сказати, його юнацьке кохання. Вчора вечором вона надумала покинути мужа. Була у нього, давала йому свій саквояжик на агітаційний фонд. Що було в саквояжику, він не знає. Тут надійшов Стальський з освідками. Вона усунулась до його спальні. Він виконав Стальського. Все признав так, як говорили свідки. В спальні пані Стальської вже не застав і не бачив її більше. І це все? І це все. І ви йому вірите? Признаюсь панові президентові, я заявив йому виразно, що не вірю, не маю права вірити. Останні його твердження нічим не доказані. Де поділася Стальська? Куди ділось те, що було в саквояжику? Ось питання, яких роз'яснення мало б вияснити справу вбивства. А на ці питання він не знаходить ніякої відповіді. Але ж свідки стверджують, що вона потім була дома, і що між нею і Стальським прийшло до сварки, закинув президент. Все так, мовив слідчий. Але це ще не доказ, що Рафалович потім не виходив із дому, і не зайшов до Стальських, і не вбив Стальського, і не поміг їй скритись десь кудись. А вважаєте виключеним припущення, що вона сама вбила його? Виключеним не виключеним, але мало правдоподібним. Удар був страшенно сильний, хоч завданий у сні. Сікач не дуже той острий, увесь затонув у чашці. Значить, по вашій думці тепер? По моїй думці, треба вислідити, де поділася пані Стальська. Вона зможе найліпше пояснити нам останні фатальні хвилі. Ах, тут є Шварц, скрикнув пан маршалок. І він каже, що має деякі деталі до вияснення цієї справи. Покликали Шварца. Я, власне, написав для пана Шварца візвання на завтра, мовив слідчий. Показується, що пан Шварц належав до товариства, що забавлялося зі Стальським у реставрації в хвилі, коли сторож, треба буде визвати ще й того сторожа. Отже, коли сторож доніс про сходини пани Стальської з Рафаловичем. Що пан Шварц має нам сказати? Шварц оповів коротко про вчорашні події. Коли Стальський з освідками пішов до Рафаловича, він лишився в реставрації, не хотів мішатися всю неприємну історію. Потім здибав Шнадельського, що зі зворушенням аж розхорувався. Оба пішли додому. Але сьогодні рано, о 9-й, він бачив пану Стальську за залізничнім двірці. Поїхала, здається, в напрямі до Львова. Це було дуже важке відкриття. Зараз телеграфую на всі станції і до львівської поліції, мовив слідчий. Віднайдення цієї пані для слідства першорадна річ. Чи не міг би я прислужити з чим? Закинув Шварц. От, приміром, об'їхати найближчі станції і розвідати усно, чи не висіла де там, а в крайнім разі доїхати аж до Львова.
Президент обернувся до слідчого. Як пан совітник думають? Що ж, все було б не зле. Мати чоловіка, що особисто знає дотичну особу, все ліпше, ніж телеграфічно посилати рисопис, який і так не все осягне мету. Добре, згодився і президент. Розуміється, поїдете як приватний агент. Я дам вам свій білет. Коли пану президентові залежить на поспіху, то добре було б зробити це зараз. О першій відходить поїзд. Але де я вам візьму гроші на дорогу? Без ухвали радної палати не можу. На перший раз у мене є пару ринських, а там я зателеграфую, куди мені вислати. Коли так, то в ім'я Боже, мовив президент і, написавши кілька слів на своїм білеті та вложивши його в коверту, вручив Шварцові. Сей поклонився всім панам і побіг із цього будинка, де під впливом виводів слідчого, який він підслухав під дверима, і під впливом його запитань йому почало було робитись душно і нелюбо. Вирвавшися з суду, Шварц пустив збігти додому, де надіявся застати Шнадельського. Але на ринку йому надсунула назустріч купа народу, серед якої Шнадельський, розхристаний, увесь червоний від гарячки, що палила його, захриплий і ледве притомний, усе ще викрикував уриваними, безв'язними реченнями своє оповідання про те, як він відкрив неживого вагмана. Шварц увесь похолов, зрозумівши ситуацію. Він знав, що Шнадельський хворий, що його палить гарячка. Він усю ніч усе говорив про вагмана. Над раном, коли Шварц обложив був його голову снігом, він трохи вспокоївся і заснув. Шварц також не мав спокою. Його тягло до міста, на ті місця, де він господарював уночі. Він перейшов пару разів попід вагманові вікна, але, бачачи все в спокої, лагодився йти до Стальського, коли його здибав на вулиці пан маршалок. Цьому він розповів про нічну пригоду між Стальським і Рафаловичем, не згадуючи про те, що бачив Стальського вбитим. Коли маршалок із цією новиною побіг до старости, Шварц, гонений тривогою, побіг до свого помешкання, де жив також Шнадельський. Сей, власне, прокинувся і збирався вийти, хоч гарячка його поменшила мало. Шварц успокоїв його, поклав знов до ліжка, обложив голову снігом і просив, щоб не йшов нікуди, поки він не верне. Шнадельський обіцяв, і Шварц пішов, щоб полювати на яку добру нагоду. І він знов здибав маршалка і з ним разом пішов до президента. А Шнадельський тим часом зібрався і побіг до вагманового помешкання, де й справді наробив розруху і відкривши вагманового трупа. Шварц розумів небезпеку положення. Хорий, напівнепритомний чоловік, що ще весь стоїть під враженням сповненого вчора злочину, а довкола юрба народу, а там слідчий суддя, що вже так близький до розмотання всіх тайн учорашньої ночі, поліційні пошукування в вагмановім помешканні, ще чого доброго покажеться граф Кшивотульський і виявиться брак готівки в вагмановій касі. Все це полум'я ударило на нього, і він незамітно підійшов до Шнадельського і, взявши його за руку, шепнув йому: «Ходи додому». «Га?» – також шептом запитав Шнадельський і весь стрепенувся від Шварцового дотику. «Це ти? А ти чого хочеш?» «Ходи додому», – знов з притиском шепнув Шварц і потягнув його з собою. Шнадельський пішов, усе щось балакаючи про вагмана, про шнур, про ключ насеред покою і про касу, яка знаходиться в порядку, зовсім у порядку. «Бійся Бога, чоловіче, мовчи», – шепнув йому Шварц, виївши його з юрби. «Що ти робиш? Пощо ти йшов із дому? Сам не тямиш, що з тобою?» Шнадельський витріщив на нього очі. Більш інстинктом, як розумом, він зміркував небезпеку і дав без опору вести себе. За півгодини оба були зібрані. Фіакр завів їх на залізницю. Шварц узяв 2 білети до одної недалекої станції, де залізниця розділювалась на двоє.
Там, замість до Львова, він узяв білети до Перемишля. В Перемишлі він узяв білети до Кракова, цим разом білети другої класи. Давши гульдена кондукторові, одержав окреме купе, в якому замкнувся з хорем Шнадельським. З Кракова він узяв білети до Берліна. Коли доїхали до Берліна, Шнадельський лежав у купе зовсім непритомний, у страшенній гарячці, кричав, зривався і знов падав, стогнав, то знов балакав щось незрозуміле. Шварц рад не рад мусив лишити його. За порадою кондуктора і він завіз його до якоїсь приватної лічниці, де у нього сконстатоване остре запалення легких, занедбане в перших стадіях. Шварц записав його на фальшиве ім'я, заплатив за лічення на місяць наперед, подав свою також фальшиву адресу в Берліні і, не озираючись довше, дмухнув до Бремергафен, а відси під фальшивою назвою «За море». Слідчий арешт Євгенія протягся довше, ніж він надіявся зразу. Правда, слідчий суддя вже по кількох днях важких і старанних пошукувань дійшов до внеску, що Євгенієве зізнання абсолютно правдиве, і що правдоподібність його вини чи співвини в убійстві Стальського дуже мала. Та проте палата радна під впливом старости і президента не згоджувалась випустити його на вільну стопу. Ті дігнітарі боялись закиду тенденційного арештування, і слідчий суддя одержував усе нові поручення доповнювати слідство. Обставини наче змовились проти Євгенія. Два найважніші свідки, що могли бути пояснити справу, Регіна і Баран, пропали без сліду. А тут в додатку щезли, мов камінь у воду, ще два важні свідки – Шварц і Шнадельський. Правда, зразу здавалося, що нічого важного вони не могли зізнати. Але слідчому чим далі, тим більш загадковою видавалась їх роль тої фатальної ночі. Та ось у тиждень по арештуванню Євгенія приїхав до міста граф Кшивотульський. Він лежав хворий і тільки недавно довідався про самовбійство Вахмана. Прибувши до міста, він пішов просто до президента суду і запитав його, чи в Вахмановій касі знайдено 50 тисяч ринських, які він день перед тим дав був йому за продані цінні папери. Президент витріщив очі. Це була абсолютно новина. Ніякої готівки в касі не знайдено. І хоча лікарська обдукція не знайшла слідів убійства, то тепер справа комплітувалась правдоподібністю рабунку. Хитра втеча Шварца, поводження Шнадельського при відкритті Вахманового трупа – це були моменти, що кидали підозріння в їх бік. Слідчий зробив ревізію в Шварцовім помешканні і знайшов Вахманів квит, виставлений в Шивотульському, і Вахманів лист. Це відразу кидало на справу погане світло, і за обома джентльменами розіслано гончі листи. Тим часом справа арештування Євгенія вдарила голосною луною в цілій краєвій пресі і відгукнулася також у Відні. Обвинувачення його за такий страшний злочин зразу замикало уста його прихильникам, усувало на бік підозріння щодо політичного характеру цього процесу. Правда, факт, що арештування було доконане на вічу і при участі старости, кидав відразу дивне світло на цілу подію. Та проте преса здержувалась від коментарів. Натомість кілька адвокатів-русинів зголосилося до суду, що хочуть взяти на себе оборону Євгенія. А віденська газета, що друкувала Євгенієві дописи, прислала свого кореспондента, щоб на місці розвідався про справу. Цей кореспондент пішов розвідувати у священиків, міщан, урядників, мав довгу розмову з бурмістром, і його кореспонденція вдарила, мов грім, на штучну будову підозрінь і припущень, якими в першій хвилі обмотано Євгенія. Обік того кореспондент змалював досадно загальний настрій людності, її безпомічність супроти надужить, і на тім тлі показав Євгенієву роботу як промінь світла в темному царстві.
Пан староста лютився. Пан президент шкоробився на лисині, а пан маршалок... Пан маршалок мав інші клопоти, що не дозволяли йому надто живо займатися Євгенієвим процесом. У повіті клекотіло. Селяни грозили вітам і членам Ради повітової каліцтвом в разі їх згоди на реформу каси. Проект реформи, який пан маршалок бажав перевести в тихості, з нагоди справоздань і звіча дістався до газет і дочекався в руських і деяких польських газетах острої критики та осуду. Пан маршалок мусив махнути на нього рукою, тим більше, що він тепер був йому непотрібний. Швидко по вічі зробив йому візит граф Кшивотульський і попросив на розмову в 4 очі. Розмова тривала довгенько, а наслідком її було, що пан маршалок зрезигнував із усіх своїх дигнітарств у повіті, добровільно продав свої добра графові і забрався з рештою капіталу до Львова, де незабаром дістав якусь посаду при одній високій автономічній інституції. Було середопістя, коли майже безпосередньо один за одним наскочили факти, що вияснили Євгенієву справу. Почало таяти. Ворони й лиси на полі віднайшли замерзлого барана, що досі лежав присипаний снігом, а рибаки витягли з клекоту трупа Регіни. В кінці з Берліна привезено Шнадельського, що, видужавши трохи в лічниці, сказав свою правдиву назву і тим зрадив себе супроти поліції. Він був безнадійно хворий. Передавнене запалення легких розвело у нього зароди туберкул. Приставлений до суду, він оповів докладно про вбійство Вагмана і про свій із Шварцом візит в домі Стальського. Самовбійство Регіни давало всяку правдоподібність, що вона сама вбила свого мужа, а оповідання Шнадельського веліло догадуватись, що не хто, як Шварц, забрав ці цінні речі, які були в Регінинім саквояжику, і які при свідках висипав із нього Стальський. Все змінило справу відразу. Євгенія випущено з арешту і слідства щодо вбійства Стальського занехано. Натомість проти Шнадельського виточено процес у вбійство Вагмана. Та він, не дожидаючись навіть акту оскарження, повісився в своїй келії. Вийшовши з тюрми, Євгеній зараз на другий день зголосився в бюрі пана старости. «Ага, пан меценас, вітаю!» З вимушеною чемністю вітав його староста. «Запевняю вас, мені страшенно прикро було та фатальна помилка, але, признають, пан меценас, обставини зложились були так. Ну, та я рад, дуже рад, що все вияснилось і що будемо знов мати приємність». І він щиро потрясав Євгенієву руку. «Дуже вдячний пану старості за гуманні почуття», – спокійно мовив Євгеній. «Але у мене до пана старости одна просьба». «О, прошу, чим можу служити?» «Пан староста винні мені маленьку реабілітацію». «Я, пану?» «Так. Пан староста були так ласкаві асистувати при моїм арештуванні в часі віча. Думаю, що все не буде з мого боку нічим несправедливим, коли попрошу пана старосту перед таким самим вічем прилюдно вернути мені честь і заявити урядово». «Але ж, пане, це не моя річ», – скрикнув староста. «Розумію, це буде трошка некорект, але, власне, лиш скільки некорект було поступування пана старости при моїм арештуванню. Надіюсь, що гуманність пана старости виявить себе тут вповні. Інакше мусив би я вжити інших, правних способів. Ось тут маю честь вручити пану старості донесення про віче, яке скликаю на слідуючий торговий день до вигоди. Надіюсь, що перешкод цим разом не буде ніяких». Євгеній чемно вклонився і вийшов. А пан староста довго потім ходив по своїй канцелярії, тер рукою чоло, фукав і плював, розкладав руками і воркотав щось сам до себе. В кінці з резигнацією кинувся на свій урядовий фотель і зітхнув важко. «Чорт його візьми!
чи сяк зроблю, чи так, а орден пропав, напевно. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.